Доброго вечора, з вами Лимон, і це 15-й стрім по виживанню в грі 7 Days to Die. Як і завжди, я буду грати з Сергієм, своїм френдом. Можливо, до нас ще доєднається ще один френд, з яким я розпочинав грати в 7 Day, перші записи стрімів. Тому приємного перегляду. Як я пам'ятаю, з минулого стріма ми нещодавно пережили 7-му ніч. Тому моєю задачею на даний момент є покращення бетонної, тобто кам'яної стіни в бетон, щоб подальша 7-ма ніч була більш безпечною. Так, серед ночі, звісно, я нікуди йти зараз не дуже хочу. Ой, тільки я на перекус, зараз прийду, поки грати. Смачного. Так, це ж треба піти крафтити бетон. Мабуть, спочатку гляну, що там у нас по камням. Чи є що? Так, бетону нема. Короче, і зайдіть верхом. Доброго вечора. Доброго.
А я тобі скажу, а ти помниш, як Бодя казав, що з нами в Севендейку гулять буде? Серій. Як прилетів, так і улетів. Да, мабуть, камня треба надибати. Скільки ми зможемо? Давай. Якщо 1500, з них по 10 на... Ні, там ж 1500 тоді бетону, 150 бетонних блоків. Там їбать як захрена треба. Ну нехай всі крафтяться. Треба ще завантажити каміння сюди. О, Хаюшки. тепер добрий вечір. Кажу, пам'ятаєш, як нам Бодя казав, що з нами Севендейку буде гуляти? Було. От я сьогодні йому напомнив про це, тому як він пообіцяв на наступний стрім бути. Угу. Хм. Ну, Побачим. ти ж призабув про це, а я вспомнив. І зараз Андрюха на зв'язку. Знайомтесь. Андрюха, привіт. Це Серега, якщо що. А він пішов, якщо що, обідать. Чи вечерять. Понятно. Ну, коротше, він сказав, що я пойду похаваю. Та я щас собі теж які-то бутери зроблю. Мгм. Привет. Напомни, Кость, как там подключиться? А я приголос должен кинуть. Бо я ж Так, не ну, гуляв ми скоро. можемо Ти вже приєднався? Ну, то есть ти в ігрі? Да. Я Андрюхі кажу. Ну ми оба в ігрі. А, ну тоді я Вам все вам таки зараз ні. приголоси кидаю. Там без пароля у тебя? Да, тільки для друзів стоїть. О, принял. Сейчас Тільки ти будеш починати з половину бомжа. Тобто там якісь інструменти можеш брати, а щось будеш з нуля робити. Это типа новый сервер, типа. Да. Там сложнее чи легче, что мы с тобой играли? Ой, чесно, я не помню. Ладненько, воно поки буде довго заграти, піду перекидав на куліку. Можу сказати тільки то, що зміни з того моменту, як ми з тобою востаннє грали, капець які. Ну, розкажеш. Ладненько. Та побачиш. Угу. Нам надо з серії срочно камня до хрена. Угу. Ну я щас піду по-любому уголь і селітру добувати, і там буде камінь. Це ти для чого хочеш? Для бетонної стінки вокруг башні. А ти башню вже зробив? В смысле? Ну повністю бетоном. А, ну, кстати, да. Вот. Ну, суть це не міняє сильно. Все одно це все робити треба. Так. Ну, Бодя сказав, що сьогодні на закачку поставив. Ну так, отож. Пісюк який. Так, я тоді пішов довбати камінь. Угу. Де там уголь, там і камінь. Вроді би чувак тільки що жерти хотів, щось вже різко перехотів. Буває таке. А, ні, я ж эти, блін, консерви похавав. Точно. Да, надо что-то похавать приготовить. Надо. О, чуєш, дивись. Андрюх, якраз тут є шахтерська каска сразу з фонариком. Да. Це, кстати, удобно, йому вже буде проще трохи. Угу. Не надо сендвіч скидувати в хавчик. Серий. Блядь, да я по привичці, він же ж їда. От і по привичці Ніхуя він скину. не їда. Якщо б він не вбивав, був би їдою. Ні, серйозно. Та я поняв.
Коротше, я яйця з беконом поставив. Угу. Так, я зараз вернусь. Блять. А куди ти? Дерево рубну. А, я У понял. мене дерева ніхіра Ну, нема. коротше, через 25 хвилин якраз закінчиться готування. У меня еще грузится, так что. Це очікувано, тому що перший раз на сервак всі довго загружаються. А, Андрюха, це ж в мене этот. Скільки є? По 8. Це ж в мене 36 ГБ зараз, азушки. Уже 36. Ну, если 8... А, нет, 24. Фу, блин. Подожди. 8, Ты казав 4 32. планки. 16... Да, 32, тю-тю. 32 ГБ оперативки ж тепер. Так що тепер чехлиться, дай Боже. То хорошо. Так, яму, в яку можна впасти, знайшов, а де виход з неї? Ми десь викапували, щось я не пам'ятаю. А походу знайшов. Чи не знайшов? А, це ж якраз таки і є вихід. Так, ну там у нас селітри капець скільки, конечно. На перше время хватить. Та там аж цілих 3 стака по 6 тисяч. Я думаю, це піздець дохуя. Ці літри? Да. Ну нічого, ще довбатимемо. У нас порох, я тобі скажу. Ну тут, да, тут я з тобою згоден. Так що, О, угля поки подовбав. я теж. Так, а це він чи ні? Ага. Ні, подожди, це Та я якась друга яма. спустився, алло. Якраз в неї. Та я вже понял. Ага. Так. Тут якраз такий плавний спуск. Странне поведение кота. Недавно йому пизди давав, так він тепер... Ах ти ж падла, сейчас точно добавлю. Короче, этот, лащиться біля ног. А потім, як він тільки що ламанув за больний палець, я тепер передумав. Эля, ще загрузка. Молодий енергічний Качество китай. мира 60%. А, фу, блін, це ти топаєш, так. Що, злякався? Да, є таке. Так, Зараз а де просто- уголь? Такой же ж чорне. А, точно, ось бачу. Ні, це желізо, стоп. Та я ось уголь якраз доблю. 600 на долбом. Біля тебе теж вже добре. Ну нічого, ми зараз Андрюху обуємо, одінем. Дамо автомат в руки. Или пістолет. Ага, потім випустимо в город погулять, там його виїбуть зомбаки. Ой. До речі, втроєм буде лутать хати піздець як мощно. Та ну да. Там можна буде, знаєш, якесь велике здання залутати. Та я ж про це й Бистріше кажу. буде. Що, сьогодні Щось працював? походу, уголь закончив. Сьогодні ні. А, ну як? Їздив, коротше, брату помагав. Ти хоч привіт Ух. йому передав? Передав, сьогодні передав. Кажу, не О. цілу неділю, просто він тобі теж передав. Порядок. Нарешті, бля. Кухню помагав встановлювати на другій хаті в ньому. М.
А, Як це? в плані устанавливать. Ну, йому привезли навісну кухню, поняв? Це як? Тумбочки. Тумбочки, шкафчики. А, це ти, мебель. Да, мебель. І, короче, надо дюпеля, поняв. Дюпелей нема, короче. Ждем дюпеля. Так, а то я поміряв там, що де як, розмітки поробив. Угу. Так що. О, кажу, уголь заканчується, ніхера тут яма чорна. І в От. тебе теж Я піздець там. гетце. Та нам з углем тут повезло вообще. Так, це ж ми сьому пережили, повезло. Угу. Це ж я трошки перестановку зробив все на столі. Тепер у Ага. мене основний монік в іншій стороні, а системник возле шифонера. Мгм. Пространство А скільки буде- свободно стало. Бодя кидалова саме настояще. Вчора пише, типа, пішли в КС десь в 12 ночі. Угу. Кажу, ну пішли. Тільки заходжу, він каже, я зараз каже, трошки зайнятий, каже, зайду пізніше. Ну думаю, ладно, катну пару каточок там в напарниках, поки його немає. Начав грати. Пишу, Бодя, я вже катку зіграв, тебе жду. Ти будеш, не будеш, кажу, ждать, не ждать. Ігнор. Опять потім катку зіграв, пишу, кажу, дивися, кажу, я зараз останню катку граю, якщо ти нічого не відвітиш, я кажу, йду спать. Короче, 3 катки зіграв, блядь, пишу йому все, на добраніч. Пише, на добраніч. Думаю, піздець, блядь, так тяжело було відвітити мені, коли я писав, чуєш? Це не перший раз за ним таке. Того, можливо, Так. так і в Севендейке буде. А потім оправдується. Мов зайнятий ще херня. Я не знаю, чим він там такий зайнятий. О! Чиназис. Принимай приглас в этому. И нажми английскую. То есть не а инвентарь. То. Ау, тебе херово чутно. Андрюха. Андрюха. Я вроді як зайшов. Я тобі приглас кинув у паті. Так, зараз я тоді піду Андрюху одіну обую, покажу йому де Я що. воду розлив. І приглот, подожди. І нажмеш потім. Тільки не ото то що, а як інвентар визивати. Типу. Блядь, а тепер вибратися отсюди надо, йомаю. Та є же ж яма, що ж ти так, я ж спеціально помниш Так, а де викапував. тут лабіринти, ти бачив, які тут? Давай я тебе виведу. Виведи мене, І пожалуйста. нажми. Інвентар, типу як. А, я, ага, союзники все кинув. А тепер не соняк нельзя? Ти в нас паті і мене можна побачити на этому. На карті. Та ебать, типа 2,6 кілометра я здаю. Ну пиздуй сюди. А тебе голый, я что со шмотками был. Так, ти ж в новій грі. Вроде как. Сервак другий же ж. Подожди. Хоть бы ТП, что соняк. Ні, пиздуй через це все розстояння. Серега теж до мене пиздував. Да, о, железо. Костик, ты хату опять такой жопы построил или где-то возле города? Плюс-минус. Возле города. Да, О, ну Ми хоть не, якраз лутаємо. хоть не в жопе. Кожен день виходимо на прогулку. В город. Ми вже і другий все з город нуля. були. Що Та те, де ми тільки знаєш, не я були. якось теж заблудився. А то що, Походу, каже, давай я тебе либо, виведу. либо ти роз'їбав, подйом. Ні. Що ви скажете, буде мені поділитися? Побач. Прийдеш, Серега тебе один не буде. Абує. Я, короче, як кладовщик, Андрюха, поняв? Головне, щоб не Я мені грабовщик. на синій цей, на синій оцей як його. Що? На синю точку. Що сінь? Та на мене якийсь бігун напав, йоп, твою мать, мене нема виносили. Так, Андрюха жовтим у мене позначений. Ну, у Ага, мене все. теж жовтим. Короче, це походу. Здання. Піщець. Слухай, 5 зв'язок, Серый, так можна 4. взяти мопед, дати йому велик і хай пиздує сюди швидше. А я Да. скоро Ми ж- побіжу. Ми ж раніше не чуєш, могли так зробити. Кстати, да, він уже А. 400 метрів пробіжав. А привезти я його не зможу, да? Ні, привезти ні. Блядь, та Вона я ж компанія вилізти буде. хочу. Кстати, ви проходили 5 зв'язочок, 4 черепка проходили? Чотири, 5 4 проходили. проходили, да.
На 6, Офігеть короче, просто. не рискнули, потому що на 6 то стрьомно дуже. Так, а ми з Костиком вроді 4 проходили, чи 5 ми- лісопілку, помните, як Ну ми лісопілку тоді п'ять? потели жорстко. А зараз як ти Ну. все знаєш, полегче йде. Ти скажи йому про наші 7 ночі. Та це вообще піздець. Ні, последнє вообще чотенько все. Це як доктор приписав. Строїтельство дає свої плоди. Да. Та він приїде, точніше приїде, побачить. Я що-то Ні, не я понял, а 30 мою яму закопали чи що, через яку я... Костик, я ж примерно выкупаешь, у вас я ж стримы смотрел. Ну тож. Я вот не смотрел кретку, только толком и не смотрел дрочь, потому что дрочь. Та дрочь, то дрочь, є дрочь. Андрюха, ти хочеш сказати, ти дивився повністю стріми до кінця від начала? Ну да, я на работе скучаю, сижу, Костика стримы втыкаю. Сталкера смотрел, аномалии. Так они, знаешь, такой сталкер аномалии, это какая-то новая версия. Ні, це ото помниш, коли в Чорнобиль, це просто улучшена версія цього мода. Потом смотрел дрочь, ну, дрочь так вот, моментами, по дрочь, не дрочь. А Севенрейку смотрел, как там, Бать, у мене нервів не хватило. Я помню, передивлявся, сидів, не хватило нервів на 4 часа тільки. Не, на все 4 читаешь так вот, ну, там, А, трошки до речі, проїхав. забув попередити, хлопці, а сьогодні строго-настрого до 12. Так, не вопрос. Угу. Тебя вообще я гоняю пересвет? На роботу. А, на работу, чтобы высыпал. Да, щоб я Я там скажу, зомбаком не не був. Да, А то що прости. ти і так зомбаков Ну, хвата. Серый, я Короче, нашел Костя, выход. Я нашел выход. я Иди сделал- сюда. Та я вже, Да я вже иди сюда, лестницю ты зробив. дебил. Иди сюда. Я лестницю вже зробив. Ну, понятно. Не ищешь легких Только путей. я походу торгаша нашел. Ты не торгаш? Что, серьезно, торгаша? Да, торгаш. Ну ладно, походу передать. А, возможно, может, той він возле другий? второго, а ну сейчас гляну. Карту открою. Наверно, да. Скоріше за Не, все. а ну подожди. Подожди, реально торгаша нашел? А Ну я же пробежал. да Пробежал в я один сейчас момент, метку там поставлю, чтобы мы, если что, на мопедах туда попиздували. Блять, упав. Ладненько, я потихоньку чапаю там. Угу. Щас я до тебе примчу. Да чё я дочапаю уже 1,5 километра. Так, сейчас секунду до 5 собак Тут, чё, серый, тут кролик упал в ямку. Да. Ага. Сейчас я его захуяру, бедненького. Оп. Кстати, це ж если курка упаде сюда, можно будет подземную эту курятницу сделать. Ловушку взяв. Змія десь. Шипить. Сзади тебе. Так, погнав я по мопеда, щас. Згоцею до Андрюхи. Ага. І велик захвати, щоб його потім подобрати. Так я же це. В мене велик з собою завжди. Бля, час до мене прилетить. Ага, от А ви, підходить. ви з Андрюхою до міні-байків ще не доходили? Там ні. Це з тобою ми дошли до міні-байків. Та з Ми, тобою ми, не і до, дохера, ми і що до до сторони великів кажуть. навіть не доходили тоді, ми пішкадрали їбашили. Все, я погнав по Мгм. Андрюху. Ти велик взяв з собою? Да, велик Мгм. со мной всегда. Так, Андрюха, ти мене бачиш? Я до тебе їду. Короче, Серега синій. А я яким отображаюсь у вас? Зеленим, походу. Да, ти у мене зеленим, а Андрюха жовтим. Андрюха О, умер. Андрюха. Зомбак, походу. А в принципі він може спавнитися возле рюкзака. Почувся? Да, блин, зварив апельсину кашу, походу, сдох. А, ти упав? Єбать. Да, у мене, короче, собаки сейчас їсти варю параллельно. М. Повторное появление прямо сейчас. А где... Ёб твою мать. Та чо, не так ти й далеко. Да нифига, опять 2,2 Та кимеча. щас до тебе під'їде Серега і велик тобі дасть. Кстати, а він на Бать, я нього сісти уїбався в зможе? забор. Серий. Ну я йому розблокирую, щас і сяде, він сміло на нього. Блин. Він чисто пішов кашу проверить, чи сварила, чи не сварила. Пішов уже похуй, блин. Капець. Капець. Тяпать Ну, тепер один і сім.
А було 1,5. Та я зараз приїду до тебе, швидше буде. А що ви зараз, Костік, більше упарюєтесь? В строительство или в цей? Ми і то, і друге, все Да, буває. ми Що-то все по чуть-чуть. всього потроху. Я вон садоводством в основному займаюсь. Потом А, строительством нахера? займаюсь. Я тобі тут глини ношу піздець скільки. Та глина Ой, мені а нахуй це- не це надо. ми- Мені гнилі Не надо. надо Гниль. Глину я тобі я собі накопаю. Гниль. Гниль надо. Щас, блядь, тут на мене аж 4 напало. А це ж там зачистки хат огромных там, территорий. Что потом? Ну, мы этим тоже занимаемся. В основном по дню мы рейдерим, а по вечорам же що це ж будівництво. Да. Так просто проще, ночі ти нікуди не підеш. По ночью замокнет? Вони бігають ночі. Да, в принципе, что бегать не страшно, аби только якось не вселялись. Таких багато. А, еще не погано. Та вони ще й такі, що жовтоглазики, он Серег розкаже тобі побольше о таких. Потому що... Ну, Короче, так, Андрюха, Жовтоглазі. жовтоглазі зомбі, вони, короче, бігають і днем, і ночі. І якщо вони на тебе нападають, то у них хпшки більше, ніж в обичних зомбі. А есть То там есть такие, они- что даже регенерируют, там и такие зомби. То есть Да. видео дивишься все виды зомби в игре. Там такая их Да. срака. Харкуни попадається чаще вам всього такі? бісять. Тут ще такі Ой, попадаються, ой. короче, опасайся пригунів, що пригають, і тих зомбі, короче, які мінти жирні, поняв, що плюються кислотою. И То метом мы с опасно. Костиком мочили, байкеров мочили. Ну, І тут ще є тут і зомбаки, жовтоглазий, і які... байкери даже є. Да, короче, є зомбі, які світяться зеленим, як фосфор, поняв. Да, вот это вообще жопа. Ну я таких Мы поки такого що не просто зустрічав. Там же еще и вроде и военные ж такие, что здоровые, прям типа разрушители из этого, из Dying Light. Да. Ну, їх ми ще не бачили. Ми бачили обичних воєнних. Вони теж виносливі за що того, що в них броніки і каска, поняв. А, кстати, Так, Серый, короче, мы в прошлый раз просто играли, и я прочитал, что есть навык, який бронепробитие против броньки дає. Ну, именно прям там в более точные места. Якийсь там есть якийсь замок, типа він тоже як военный, только він здоровый, в броне, у него еще такая красная, типа это, красная мигал, ну типа бомба у него на грудном кармане, если ты его мочишь, он взрывается. Что такое? А, так це і мінти так само. Ти його мочиш і він зривається. Ну, не завжди. Я же добежал до этого, до якогось, що там воно, чи... А я не від знаю, тебе вже в 300 метрах. Просто стоїш до мене, я виліз. щас приїду. Типа, о, до постера добежал. Постеры, чи то ли заправка, то ли якась хрень. Все, жди, я щас вже ось на підході. Вже 100 метрів. Я, наверное, 200 до метрів. торгаша змотаюся, возьму квест, бо в нас же ж недавно ночь тютю, надо А якось що поповняти запас фішек, щоб їм лабораторію купити. Точно, А я то думаю, на ну, табличку чи на зачистку. так, це ти, да? Єбать, Да. ти якийсь коричневий. Ого. Страшний. О, що це Так. за драндулет такий? Держи Прикольно. велосипеда. Де він тут? Що це за дырчик такой? Це ж мопеда? міні-байк. Да, Нет, там мені просто байк. есть обычный байк, есть байк, там джип еще есть, вертушка. Є вроде. мотоцикл, є міні-байк, є автожир, якраз вертушка, то що ти кажеш. Кидай. Но ми до автожира ще Поїхали. не дожили, там вроде би слідущим іде після мотоцикла Убьем автомобіль. пока. Не, не надо, він, короче, ламається велосипед потом. Кстати, а что монтировки. по поводу цього? А, воно ж ламається. Якщо давить зомбі, то вони потом Ты, транспорт кстати, ламається. это, знаешь, Андрюха, ты на цешку нажми сейчас на велике. На цешку? Несколько Ну, раз прыгай. понажимай, і будеш отак, як Прыгай. я. Пригаєш, ну. Ну, цього я раніше не знав. О, знаєш, Костя, як ото в Гравіті, ото Да. І ми ще це часто вспоминаємо про це. Не сади акумулятор, дивись, сади акумулятор, скачи. Сигнали, бля. Акумулятор не сади, бля. Бібікає. Біга Костік Ти- уїхав. Ти там успіваєш, ну? Да, только сейчас дыхалка закончится, без дыхалки просто ходить. Так, подожди, я дома Чу, отмітив. кстати, Серий, хлопці, собираємо долари. Вони, короче, 3351 продається за 4925. Єба. Так я знаю, я ж тобі за це і казав, що долари вони Опа, теж Короче, стоять. делать? щоб хім лабораторію купити, осталось 3000. Костик, прикинь, палатки реворкнули, бо вони ж раніше були, помниш, які такі кончені, як в Майнкрафті. Прям. Угу. Короче, я беру просто не квест. знаю. Ого, вже 3-го уровня квести дає.
Хотя Костик там щось діпрок жорстко обновився, там, не знаю. Ну, не жорстко, там якісь нові Та обновлення. щось обнова недавно було. Щось я поглянув, треба буде. Ну, Це я не Льоха мені заходив. вчора посоветував, короче, вона зараз безплатна, поняв. А, кстати, Где? игрушка охуенна. Ми он уже з Льохою, он має стріми даже є. Якщо цікаво, Мені вона можеш не ознайомитись. Не зайшла ні каплі. Ми вчора з Льохою гуляли, мені вона щось не зайшла. Ну, це это ж воно таке. на любителя. Кому нравится, кому ні. Там з Чересчур Костиком така вона фантастична, прям екшен там таке. О, уголь вона ще ж нашов. Хлопці. Нет, там есть и плотные миссии, жуки, там замесы есть, там таких. Да я знаю, Серий, бачу. серий, захвати ремкомплект, моя велик 20%. Сейчас я уголь сохраню. А де ваша хата, кстати? Сейчас, подожди. А ви Подожди, жорсткі, ми з Макс. Костиком даже велики не смогли намаслати. Ми з Костиком довго грали, ну даже велики не намаслали. Отведи його на хату, хай він спальний мішок кине. А ви типа Ай, цей сюди Костик доїжджай. легче мир сделали, чи мир такий сам? Чи Та вроді би такий самий, я тобі скажу. ти там не подстраивал ресурси, там більше що Ні, було? ні, по умовчанню це все. Я їбав просто тоді довго. Тільки що карта, ну, я хотів карту здорову. Но так як воно їбать як довго думало, я такий, в пізду, блять, наверное, пускай по умовчанню буде карта. О, я бачу вашу Ну, по карту. факту, Красиво. все одно здорова карта вийшла. Тормози, А де тормози, велик тормози. красивий? Та тормози тут кидай, я заберу. Хай этот спальник Всё. кине. Ходьом, я тебе одіну. Хай спальник кине. Стой, да, пішли спальник, зараз тобі трави надовбем. Надовби, трави Давай. зробай собі спальник. Сколько Там- ви їх рубали ці штуки? Сколько ви їх ставили? Місяць? Довго. Два? Довго, довго. Серега заїбався, я тобі скажу точно. А водичку ви як надибали? А водичку, воду не короче, в пий, бо відрі тебе приніс. нема. Без фільтра ти її Це не ж поп'єш нормально, бо вона заражена. Є Я що за- модифікація, фільтр на шапку. Єбать, Андрюх, що ви тут за бункер зробили? Чуєш? Андрюха, іди этот, надовби собі трави, зробай собі спальник. Та дай я зараз хоч полажу, тут мені цікаво, що у вас тут. А трава пішли. у нас є в будматеріалах. А сколько хп у цих дверей? Не ламай. Металлических? 15 15 тисяч. тисяч. Ніхуя себе. Тільки нічого не Це у ламай. вас тут, конечно, бункер страшний. Ідеш? Ти де? Так, паник себе вспомнил, делается. Так, изготовить. Так, ремкомплект ти кажеш, да? Да, хоча б Дай пару как штук. спальник сделаем. Пара штук. Короче, 4 візьму, щоб 2 мені, 2 тобі. Угу. Там, Катя, котик, дивись, но по зомбоиду там мелкие обновления. Как бы, если какие крупные. Та я, может, кстати, будут що-то серьезные. про Зомбоїд теж вспоминав, но потом такі, бля, мене 7 дейки хвата. Не, зомбоид там да якісь обновления или что-то придумывать. Кстати, тоді ж помниш, мене Зомбоїд со стрімом кашляв, а зараз я думаю, Кашляв? должен... Ну да. Та не думаю. Да. А, він кашляв, коли ти зомбаков дохуя було. А сейчас должно быть охуенно. А як там проворачивать його? На О. R вроді би. Или на кнопку. Да, на яркого поворачивать. Одного когось поставлю біля свечи. Чуєш, Костя, у нас по суті є руль, є рама, ми можемо йому велосипед создати. Создавай. Колес у нас хватає. Ну Бля, да. ще не всі Та спомнити, як його давай. поставити. Пускай у него будет свой транспорт. Поставити. Так, я подобрав твою свечку, зараз поставлю на її місце собі спав. Угу. Тільки вспомню, як він ставиться. Правой кнопкой мыши. А, Ебать, все, моя палец занемил на руке. Ох ты ж, блядь. не гуляв давно вже в Севенти, вже ніхуя. Так, свечку, куди б поставити? Ты если Андрюха, сначала короче, тут, в этот... тут є... Подожди, дай я скажу. Ты если свечку взял, там, короче, на ней рецепты кликни и сделай так, чтобы она смогла ставиться. Ну, я поставив її. Окей. Так, а спальник Андрюха, сам ставить цю точку автоматически? Что? Бля, пацаны, как справа? О, я 4 качества лук могу создавать. О, ніхера у нас угля вже 6000. Це ще не, Хорошо, це ще не дохуя. Ну це нормально, чуєш. Він нам по суті нужен. Куди цю, блядь, гниль складувати? Гниль там, де насіння. Угу. Угу.
Андрюха, тут, короче, верстаки, велосипед забереш внизу. Почув? Він куди-то пропав. Ти тут? Смотри кому. Та щось він стоїть на одному місці. Може він пішов хавчик перевірити собаки. Прикрий Може пока. бути. Та він в хаті стільки ще двері просто закрию. Піду похаваю, бо він у мене щось їсти хоче, піздець. як. Мгм. О, все. 10 яичниц есть. Я, короче, выключу костер. Ага. Ебалась каша для собаки. Ти, що там, що я Короче, хотів? велик в верстаке Да. забери. Иди сюда. Спускайся, спускайся. А чого ви так глибоко прокопали? Та ще не глибоко. Ти Стой, вспомни, стой, яка стой, у нас назад, база була. назад. Ось, верстак, Куди забери я тут хоч велосипед. подивлюсь, на що у вас тут є. Зброя. Ніхера собі, йо. Набої, Я могу калаш другого уровня создать. модифікації, ніхрена собі. Для Ти подивиш, що у мене в руках. базука якась. А, ні, я А, думав ні. базука. Арбалетик. Що таке для створювання зброї броні, для створювання набоїв, фарби. А як типу розібратися, типу, що куди лежить? Створювання набоїв. Ну це ти Таксі. будеш питати у мене, я буду тебе тикати. Короче, выбирай одежду, выбирай броню собі. Там одівайся. одяг. Броня и одежда типа с разные вещи? Чи? Да, да. Модификации. Ё. А цінності це воно що? Туда фишки этого. Потом бенз. Вот, да, Не, бенз понятно. вроде бы не туда. Костя, А ти, їжу кстати, понятно. в курсі, Или- що в тебе в цьому в бетономішалці 1660 піска? Я спеціально поставив. Ну, воно вже готове. Ну і пускай Я буде говорю. готово. Там ще печка должна этот цемент наготовить. Камня надо, Точно, бачу. Костя. щоб я потом такое бетон разное? поставив. А що ви Разне. скидаєте в В разне, що попало. То есть, Ну, если ты, подивися, що там если ты лежить. по ящикам не бачиш щось. Короче, там же ж есть кнопочка, вот сейчас я тебе скажу. Кликаешь на ящик, и там слева на ящику есть кнопочка с одной стрелочкой вгору. Короче, Да, я... Так само и Коробка в инвентаре есть такая сама кнопочка. текстерки, типа, скидываешь то, что есть уже. Да, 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 да. Одинаковые, типа, скидываешь. Угу. Що, одівайся, да погнали з Костя, сейчас задання виповнимо. А брать, типа, любое что-то чешованное, чи брать кеды? Ну, бери, Як хочеш. ось дивись, спочатку починай з одежди. Ти спочатку одінь одежду, а потім бронік. Каску там, на ноги там щось, що тобі, короче, нравиться. Угу. Так, ботинки вроді все. появились. Ага. о. Вроді все йди. Так, тепер броня. А як перевірити, що на мені надіто? Б нажми. Так, а що в мене ще є? Осталось. У мене якісь перчатки і поножи остались. А, у вас на Б, я просто собі на І поставив. На І Ага, в мене рукавички. групу визивати. Андрюха, я тобі советую, короче, із броні, ну там в одежді, короче, чи в броні, я не помню. Тут є шахтерська каска. Ти якщо одінеш, у тебе на кнопку F нажиматиметься фонарик на лоб. Только шапка есть, связанная шапкой. Не-не, в броні, в броні. В броню як заходиш, зайди в броню. Так, Ось, броня. Ну, кепка есть, бейсболка. Ти не поняв, ось ящик, броня. Повернись. А, ти б з цього і почав. Ну, я ж тобі кажу. Так, есть кепка шахтерская. Взял кепку. Один, Так, носить. Тепер ти на F можеш А, этот если- фонарик если использовать. кепку. нажимай F. Ой, я тепер охотничий нож можу создавати. О, Понял. нифига себе. А Ага, что воно я что делаю. ломается? Надо его менять? Или не менять? Не ламається. Кого? Тільки ламається. саму каску чинить і все. Фонарик, ні, каску чини. Короче, бери тут собі. Дальше там нагрудник із металлолома, Это теперь вернуть. сапожки. Дай наручи бейсболку верну. Так, я вернуть бейсболку, вернуть. Ну, Андрюха, ми з Серегою кожну п'ятницю, суботу гуляємо. На следующем стриме вроде бы должны быть 4, если ты будешь. Нас Мгм. 4.
Тому Мгм. можна традиційно залітати на вихідні. Ну, будешь скидывать, яке время, если смогу, залечу. Добро. Не смогу, Так. Костя, я йому даю, короче, металлическую лопату, кирку і топор. Все, що в этому в ящику, і свободне для использования. А ти потім, якщо що, создаси назад положиш. Ключик йому мене... дать? Да, Чи давай, думаєш не давай, розбирати? давай. У мене все є. Я не нуждаюсь в інструментах. Ти не поняв, просто создай, положи в інструменти, щоб було в случае чого з запасом. Ні, я создам, якщо надо. Ладно, видати мені якийсь інструмент в плані... Так, на. Давай Держи, йому держи. все, що є, Раз, два, три, все, що чотири. необхідне. Топор, я понял, а нафіга гаечний ключ, типа, це як оружие ближнього боя? чи? Ні, гаечний ключ, це гаечний ти ключ. розбираєш що то машини, електрику. А, серйозно? Так можна? Да, це ж ти не дійшов тоді до того місця зі мною. Так, зброя, що тобі зі зброї дати? Я тобі Щас, дам. секундочку, я розложу. Тобі який? Так, Костяний нож третього уровня или охотничий металлический нож першого уровня? Пускай охотничий лежить. Пускай лежить. Костяной давай. Так, нам Хорошо, я тоді привик костяной костяной. А дам. ты же ему можешь создать вроде бы, не? Там у нас костей, заебись. Могу Создай создать. ему лучше нож, щоб він з тим этим бомжацьким Ага. не ходив. Топор. І ресурсів Так. більше буде крафтити. Кості. У нас Так, давай. різне перше. Ну, у мене якраз 4 уровня. Угу. Зараз создається. Держи, іди сюди. Андрюха. Я Сюда. температуру хоть. О, так. Костяной нож. Так, що тобі Так. создати ще? Да все, можно, я дальним боем не пользуюсь. man. Коротше, Есть. держися рядом возле мене, і буде все тіп-топ. А де викину записку, можна і той блок притязання на землю якось. типу, А лучше розламай його. А як його розламати? Оцей Кидай блок на мені не нужно, я притязання, щас він отсортирую. херня повна. Диви, яка в мене біта. Я викинув. Ніфіга купа. Як оце викинув, це говно, треба викинути його так. от. Угу. Да, добро, давай мені, я зараз цю Там, записку короче, розламаю. Що Серега посортує, а що поламає, короче. Угу. А, все, типа, одна стрелочка, типа, это все, это кинуть позже, а 3 стрелочки скинуть все. Да. Ну да, 3 стрілочки я не помню, да. Да, скинуть да, все да, вроде. він все правильно каже. Если тут Ладненько, я заперто. свою водичку скинул вам. Щоб була з собою там. Слухай, Так, Серый, а яйки у нас... возись Костик, пока яйки что давай. с ним этим, шапку, если что, позычай по поводу фильтра. Угу. Костя, Як ты я куда с тобой яйки был. складывать? В еду? Или Ага. в сырое? Яйки куда В складывать? еду. Яйця їжі складова, да. Їжа. Так, бинт себе ставлю, перья, перед, наверное, для створения набоев. Бензин складывай в этому, либо в Перья. разные один, либо в цінності. Я про перышки. Перышки. Перышки для створення набоїв. Так, а як пользоваться кузницей? Кузницю Кузницю пока не поки там трогай. це. Пока Да, ти до не неї надо не пока. дорос. Железо, латунь, свинец. Короче, в Топливо кузницю кузниця виплавляються ресурси туди, закидується, Андрюха, воно пішли. переплавлюється. Після того, як воно там переплавлювалось, тоді можна создавати щось. Костя, ти можеш йому лук создати, кстати? Ну, Да так нам надо інструменти. всім трьом зробити лук. Тільки для цього захвати ресурси, я тобі зараз скажу які. Давай. А кузню вы типа уже улучшили сами или оно еще не улучшено? Кого? Кузню вы уже улучшили, типа, или кузня еще не улучшена? Вона дважди улучшена, там ще не вистачає одного інструмента. Короче, Бетонная Что надо? мешалка, асфальт, бетон, гравий, тропленый песок, камень. Кажи, що надо. та погоди, я сейчас. Дайте хоть трошки Короче, що тут делать. возьми А что на верстаке 36 делать? кожи, 36. потом части лука арбалета 12 штук. Подожди. Де вони модифіковані? Части лука, Ладно, там, где что вот делать? второй ящик рядом со зброєю, то. А что на 12? верстаке делать? Коротше, я всі заберу, а Для там створення зброї. Нет, іменно части арбалета. Всі не нахуй не надо, ми ж лутаться йдемо, алло. А что делать с такой 12 верстак? штук є. Да, подключение. 12 штук надо. Взяв. Угу. Потом сюда входить клей. Подожди, скільки ти казав кожи?
частей лука надо Кожи 12, скільки надо? кожи надо 36. С собой дерево захвати 240. Подожди, а де тут дерево? Нарубаешь по дороге. Угу. Потом Ну, то да, то- липка лента надо 12 штук. Не 12. 12 це тільки на один. 36 липких лент. Короче, А у нас немає. возьми тряпки, возьми клей, У нас 39 штук тільки клеє. бери весь клей. Бери весь клей, возьми чисту воду, возьми кости и, короче, там, де ми хавчик готовим, там третя вкладочка, постав клей на изготовку. Подожди, не тараторь так Просто быстро. да. Я... Стоп, секунду. Не Я не можу все так быстро фильтровать. Ти мене запутав. Возьми кости. Блядь. Кості є. Возьми чисту воду. Взяв. Скільки? 10 штук? 20 штук возьми. Зайди там, де готовить хавчик. Ага. І там третя вкладочка, клей. Создавать. Ага. 20 штук буде. Можеш і більше, це все залежить від чистої води. А хватить. Ну дивись. Тік, питаннячко. Як починити металічний інструмент? А, З ремкомплектом. помощью ремонтного набору. А що, Ремонт поломаний? трошки поломані. На, я тобі дам. І лісапет там ще був в верстаке. Чи забирати його, чи не забирати? Забирай, це для так, тебе його просто тобі робили. сюди. А ще питаннячко хімлабораторія, де вона? А я її У нас куплю. такої нема. Я А, її ти не куплю хочеш після делать квеста. Да, я її куплю. Просто Що щоб... таке ще Дивися, вопрос? Андрюха, як зробили. Короче, щоб делать всякі оці эти, надо читати дохуя книжок. Пока що я не дочитався до хімлабораторії. Также последним улучшением кузні, тоже воно саме последнее по книжкам, цим же ж. Но я пока не дочитався. Та хуй. Вроде видно є. Об'яснив? Да, я вдуплив. І ще Костік питання електричества. Де його брати, підключати? Пока що ми самі даже до електричества сильно не доросли. Тільки я дорос до електричества, но я пока що нема, ще нічого. Не буде такий провод Type-C. В машині не. І десь пройобаний. Можна зробити. Так, Так. клейка лента создається по чуть-чуть. Якийсь з цих проводов не робить. Що ще треба, Костя? Клей обычный, клейка лента, кожа, дерево і часті лука. Все. Це все, що треба для лука. Клея сколько надо? 8 24. 24 клея, да? І до Костіка. Ну, на лісапеті до Костіка. Ти одівся повністю, щоб їхати сюди. Да. Короче, на шифте можна ускорятися, но тоді виносливість тратиться. Забирати тоді собі лісапет. Забирай. Костік, привет. Лісапет. Так, подожди, скільки ти казав надо клея? Клея надо 24, чистого клея. Липких лент Мгм. надо 36. Піть, з вами не перезванювали? Ні. Ну, Костік наркоман, блядь, хуяри там клей втіхаря. Це ж він собі заказує, по-любому. Так, все я пошел. 24, ось якраз зараз создам. Попер я до Костіка. Ти хоч зброю взяв, попер. У мене ніжик з собою є. Ну, ладно, розживайся потім зброю. Ти про якось типа щось, типа дальнобойне? Ну да, бажано. Хоча б як... я ж тобі лук создам потім. Сейчас Серега всі ресурси поприносить, я создам. Потому що тут без лука... Ну, луку ще надо привикнути к навесу, к Є- этому, к не-не-не. балістике. Не-не-не. Андрюха, той лук, який появився в ігрі, не стандартний, а отой вторий уже. Той помощніше буде. Не простий лук, а дерев'яний лук, поняв? Мгм. Ну, це вже Кстати, це без рофла, він так і називається. Є простий лук, а є дерев'яний. А там він типа Хедвін ложить з одної стріли чи? Може і з Ні, одної. він, Це він просто качається быстріше навик. перезаряджа. Перезаряджа быстрее, поняв? Стрілу быстрее, короче, в тетиву натягує. А, Костік десь настройки примір. Ну не совсем прям настройки. Трошки далі.
Щось він пролагав чуть-чуть. Хто? Андрюха? Андрюх. Ага. Бува. Кажу, ти возле этого, возле башенного крана, Ну, я на вулицю не виходив, не дивився. був 5 звезд, ёб твою мать. Клейки ленти скажеш, скільки надо? 36? 36, да. У мене вже 40 создалося. Я за церквою, Андрюха. Серый, мы ж тебя ждем, если что. Пока, Ждем, пока мы ждем. тебя ждем, я болтаю в местность. А де церква? Ну, в моем направлении идти, ты побачишь. Бачу, так, все, а що з тебе не бачу. Я в помещении. Щось бачу рядом, Ти шариться. просто десятин? Чи моцика, де ти його просиш? Ти можеш його зажати єшку на ньому і взяти з собою в інвентар. Да, забрать? Да. Ну да. Не розібрати, а Є, забрати. Рука відкрита, нарисована. Вести. Взять. Угу. О, взяв. І потім же ж в карман. А, це торгаш? Чи не торгаш? Ні. Це у нас тут квест. А що ми розбираємо? Ключом. Левой кнопкой. Левой кнопкой. Левой? Левой. Значит, не то разбираешь. Ось, попробуй Нічого, кассу ні. разобрать. Левой кнопкой, не Розібрати? правой. Левой, кассу. Бачу, так он О, разбирает. разобрал. Типа другая анимация. Не Да-да-да. бьешь, а... То ты ломаешь инструмент просто. Ой! Чуть поебалу не получил. От шлюхи. Поезды, Костик, поезды. Жизнь запустим. Да, уже. Так, а що можна ще розібрати? О, ти Все розбираєш. машины можешь разбирать. А що вона дає, Костик? Дай я посмотрю. Инструменты, Электрику ой, даёт запчасти и выпадают. Железо. Электрика и железо дало. Ну, смотря что ты разбираешь. Ну, не ломай же ж ты инструмент. Так я ж металлическая. Справа, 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 отходь. Все, Ты что, ваншотнул ее? почти. Добивай, чтоб тебе экспа упал. Щас я ворвусь в ігру. Так, а що дають хлопчики електрика, синтетический мусор, железо? Вроде Це все надо, короче, Це для... ресурси для крафта. Да, для, короче, Так, для а типа, кто розкруту. собирает? Кто металл, кто собирает дерево, или все собирает? Ну, по-разному. У нас в основном Андрюха на дереве. Так, Костя, давай пройдемся ще раз. Части лука и арбалета 12, клей 24, клейка лента 36 и кожа 36. І дерево 240. Плюс, це по дорозі. Угу, все. Я такой таки разберу раковину. Андрюха, подбирай тут эти. А то у мене вже місця нема свободного. Так, а что подбирать? А ось я зайшов тут на вулицю. Ось, подбирай. 260 уже... На полу. Цемент Мішок на создано. полу. Где? На полу Де? мішок. Под ногами, от. І ось Я собрал. в этому, Велопарник. в холодильнику вода. Парни, короче, я до вас выдвигаюсь, потихоньку давай. еду взять. Да возьми, О, да, наверное. Короче, я возьму яичницы с беконом Да. десятку. Вот. Ну, то ти перебор. Давай 9 бери. Каждому по 3. А кости берем и разлагающееся мясо или не надо? Та разлагающееся мясо берем, а кости у нас їх і так дохуя. А хай Кости бере. можно. Лишнім не буде, я завжди беру. У нас костей там 3 стака по 250. Хай Ну і що? этот гнилуху лучше бере. По 1200 у нас Сейчас костей. я металл соберу, подожди, правда. Даже так, но все одно 3 стака. Кстати, ты туалет можешь разобрать. Если хочешь. Оттуда, правда, труба туалет тільки без випаде. нього. О, части этого арбалета надыбал. О, рюкзачок. Не, у нас 2 стака. И неповних, кстати. По 1200. Ну, А все одно. толчка не отдается. Что ж дает? Там труба дается. Землю нахуй выкинуть. Так, що ви далеко, ні? Вы нам слева Ага. так. Ну, 600 метров осталось тебе. Я до вас мопедом прилечу. Костюм за место. Та от у мене. 57% бензина. Там еще он вдали. О, це жирненький.
Добивай. Так, де я розбираю толчок? Да, без Б. Я розібрав толчок. Микроволновку можно Холодильники разобрать. розбираються? Холодильники холодильники тоже. Только дивись, некоторые холодильники током бьются. І не хуйово так. Да, це ми типа этот, фудхаусом накинемся. Маркет. Ты можешь этот, микроволновку разобрать. Та виносливості ж. Ну, не кассу. Так касса ж тоже, по идее, должна разбирать. Да, она Не. тоже разбирается. Да, она А, разбирается? разбирается. І що там У дає мене вона? б'ється по касі. А вот А, я не, не помню, разбирается. железо, наверное, дає. Так, я на второй этаж поднимаюсь. Тут є Скільки ти кажеш дерева? Ось ці нема. 240. Плюс. Ось же виносливість трошки прокачан. Ну да. Так, а що ми двері робимо? Двері Да зараз. хай стоит. Мы по-другому заходим сюда просто. Так, Ось все, тут дерево є. сходилось. А ви жуки прохавали. Так, дивись, там попереду є. Шипить он. О, заїбашив з двох тичок, вообще, імба. Хто ти? Не, А. Андрюха. угу. А чую, йде зомбака щось тихо. Ты, кстати, Я там трохи скрытный не урон бахаться. увеличивается 2 раза, если что. Я просто не обосрався з тими, блін, з подливанням. Десь там Сука. чуєш шипить уже. Запалився чи що? О, сука! Сука! Все одно піздів. Смог. Так, да, я посрався трошки, я витру подливу свою. Іди ти красиві. Ебано жирно, конечно. О, тут эти можно разобрать, чуешь? Не на левой кнопке. Блять, я ж забуваю, що Ой, не правой, а левой. я Так, ж іди забуваю. создавай Мене лук. ж ключ ламає, блін. Де ти А там? подберешь у мене ресурси, щоб я смог твої підняти? Хорошо. Короче, спускайтесь, ви там, що там. Ай-яй-яй, как я мог книжки Да. сломать? Я їбав до вас лізти. Ти зламав? Книжки. Книжки зламав, скотина, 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 йоба. Так, я тряпки не знаю. А експу дають в общу или чисто в розборки? В общем, в общем, в общем. Сейчас я спущусь. Долутаємо уже ж хату. Щоб не зря спускався. Галяк. Так, хлопчики, у нас тут есть на исследование крыша. О, булыжники крыша. забери, чуєш, Андрюха? А где булыжник? А тут возле мене, в ящичку. В комнаті у мене. Я і Так, там ще а ти- трохи. Он в ящику Булыжник, возле шифонера. Хотять На хату закрий його. матеріали можна буде отнести. Так, есть булыжник, забрал. О, гнилу. Забрал. Забошем. Так, це забрав. А, там Так. сумка лежить он вверху. Так що, ти спускаєшся, ні? Короче, Андрюха, Так, долутай ну, хату, я спускаюсь. Части арбалета лука берем. Да, берем, Да-да-да-да. берем. Там еще есть крыша, чи не будем крышу? Да, забирай крышу, на крышу иди, я сейчас подкачусь. Так, а теперь мы с Лехой гуляем. Леха будет подтягивать? Льоха не гуляє, це Серега. А, Серега, будешь подтягивать? На крышу. Куда? На крышу. Та я щас Кості ресурси скину, короче. Я щоб возле этот- входа. А Я что уже мы тебя теперь потерял. скидываем Андрюха? в одной? Ой, серый. Сейчас, Да, да, я так. тебе поскидаю. На трубу, Раз, на два, тряпки, три. на Блять. бумагу. Ну, там барщик. Подожди, я ще не все доскидав. На. Потом. На. У мене Да. вже загруженості 7. На. Хватить. Все, давай. Єбать, я не привик, що у нас це, як його, персонаж дівчинки в команді. Воно так прикольно Андрюха кричиться. всегда, сторони. кстати, в 7 Day кітьолкою гуля. Держи, Не только держи. в А давай. везде. Так, хлопчики, я на крыше. Трошки очко жим. Та Дерево погоди. мені там скинеш. А в тебе орет там якраз. О! Що ще, що ще? А він ще й Що не ще на тобі? криші. А деталі не скинув. Или скинув. Підарас!
Скину, Ёбаный. скину. Щас Нахера тоді. топовать, блядь, курица, ты, сука, не это, курица сраная. Блядь, Кто я не хотел? обосрался, писец. Боже, я обосрался. Костя, а чого ти з собою селітру носиш? А, клей, клей, клей. Да, я ж думаю, щось не хватає. Части ружья, глинистый грунт. Ти Якраз... селітру зачем носиш з собою? Так я ж довбав якраз, просто попав сюди. Костик, части ружья это полезная штука или нет? Да. А, кстати, Серый, ты мог тут на крышу подняться, оказывается. Поднимайся. Ну, Ё-моё, хлопчики. Авик закрытый Надо ему через помогти. двери. Жесткие. А де ты подъем нашел? покажи, де там вони жорсткі, я щас покажу їм жорсткості. Не будь, пацаны! Бежим, бежим. Іду, Мне іду, главное іду. зрение лишает. Ебал я в рот. Щось Ладно. тебе ніхто не їбе тут, а. Так они внизу, вон, смотри, там, вот там. А, А, чо? єба. Не йди туди просто і все. Пожалуйста, всегда. Я обосрался. Я думаю, що за звуки? Я думав, він чихнув чи що. Ой, оказується, птичку хтось завалив на сусідній хаті. Так, что у нас есть? О, еженедельная дробь. Что? Еженедельная дробь улучшает навык изготовления дробовиков. Кому надо? О, то неси мені, я по дробовикам тут. Электроловушки. А ви коли-небудь матрицю смотрели? Ні. Короче, я сейчас Дуже буду да- дуже давно. в ролі Нео. Хочеш побачити? Короче, есть что? Изготовление брони, Ну книжки, шо? есть готовка Серый, книжки. готов узріть падение? Пацаны, блядь, пацаны, блядь, пиздец, вы. Хоп, Ти мені дерево трохи верни, там же ж дуже Ой. багато дерева. а тут пташка. Та-та-та-та-та-та. Я думав, вони дохлі. Спасибо. Ладно, хлопчики, я пришел до вас. Там просто внизу офиса, там столько зомбей. Это же жопа. Хорошо, що ти прикрив, блін, це ж вообще. А, вы на другую хату пойдете? Ми щас ти мені- спустимся. Ми щас Костя, ти спустимся. мені трохи дерева верни. Там Так. скільки тобі треба, остачу верни. Да, да, щас, Так, да. хлопчики, книжки сейчас долетят. Забрав? Секундочку. Забирай. Сейчас, Да, ловите да. книжки, О. хлопцы, книжки. Да. Так пригай сюди, а та зачем же ж ти вниз кинув, йо-моє. Воно просто пропаде. Блять. Блядь, хуёво. А як тепер спускатися тепер? Короче, я Блядь, раз... ловите книжки. Опа, я на бордюрке. Оп. Я в окне. Костя, книжка якраз про тебе. Подожди, стой, я на тебе пригаю. Оп. Я спустився якраз на тебе. Так, книжки я поскидал вроде все, что были. Там, Андрюха, падай на нас. Тільки ровно на нас. Ще треба ж долутати, там еще он офисы. Ні, з тої хати слазь. Нам іменно цю хату надо було долутати. А там еще ж офисы есть, там книжек багато. Нам хату цю надо було облутати. Серый, прикрий, Ну, пока я- я модификации этот переснимаю. Там просто офисы еще все долутать тоже надо. В цьому здании? Да. Там еще ж офисы книжек куча, просто ми не влад, там зомбаков мы не Я понял. Тоді долутуй. Блядь, Я арбалет там охуєнний бачу. все-таки. Оказывается, Свої короче, слова у цього 4-уровневого этого лука 3 вместо под улучшение. Мгм. Ти Тепер. ж на карту. Сейчас я скину лук. Вот який тут байкер ходить, страшний хлопець. Нельзя. Серый, на. Спасибо. Я, короче, первого уровня не буду його розбирати. Я Да, просто хай сніму лежить модифікацію. просто. Я слежу за тобой. Та тут, Катя, ще нормально Серый, а там в тебе книжек. есть блоки строительные? Ні, нема з собою. Понял. А в тебе дерево есть зато. Создай блоков, пожалуйста. Там Скільки? байкер на горі. Та мені тут залізти, подойти сюди, постав і забери, розбери. Я. Так, я замочил жирного. А я байкера снял. Іди на, забирай. Ты стычки байкера снял? Ні, з 3. Дякую. Хвата. Та мені, я ж не знаю, зараз попробую поставити його як-то сюди. Не, будь тут зомбаку, ёбаный. А ну. Мені сюди, щоб залізти, поняв?
А, Ты шухер! Я скидаю. Шухер! Та щас, Живу. подожди. Хулиганы зрения лишают. О, тут патрони якраз чув. І якраз те саме усилення, яке мені необхідно було. Щас, Андрюха, я залечу до тебе. Не надо типа. давай, вони у мене. О, оказывается, тут есть закрытый этаж. Да, я ж Ой-ой-ой, сказал, толстяк! Я ж тебе про него и говорил. Ай-яй, толстяк! Серый, это, болты на арбалет нашел. Подберешь. Хорош, бери, Так, бери, Сера, бери. если Подбереш буду сам, сейчас моє місця дезактивировать. нема. Та є, Ёбаный в рот! блядь, не можу понять, де ви є. Серый, хелпани. А де ви? Я не можу понять. Помнишь, де я бігаю, блоки блядь. ставив? Поднимайся сюда. Ой-ой-ой. Та щас, у мене тут теж гості. У мене, блядь, Єбать. загруженості, виносливості ніхуя немає, а ви хочете, щоб я хелпанув. Все, отбой тривоги. У мене все. я Блядь, сам. нахуй я Вот, лізете сюди. ни хрена. Ні, ти тут, конечно, нужен, бо тут лута дохуя. Я, короче, всі двері пооткриваю. Все. Хлопчики, тут до хера, кстати, лута. Да, і Так ми що ми знаємо. робимо? Серый, Зомбей тоже ой, не было. Андрюха, я тебе лук создал, так что можешь подтягиваться. Фу, блядь, еба, или зачистил. А Костя, как на тебя попасть? Закрытая дверь. Ёб твою мать. Ты упал? Куда я залез? Ёбаный пиздец. О, До мене ніхера, я можна шлем впасти наш. вниз. Железний шлем первого уровня. А це іменно як сталкера, поняв? Я вас вообще проебал, в принципе. О, я Костика нашел. А, це улучшення не ставиться сюди. Печально. О, Костик, есть ящик, который ломать нужно. Понимаю. А це тут паніка, конечно. Я боюсь, щоб зомбак очередний не упав. Костик, есть зомбаки. А, це ти А, тут, Лёха, да. ой, Серега помочит. Серега помочит. На, У хедшот, мене FPS просів. хедшот. Андрюха, Серега снайпер. лутай. Лутай, Андрюха. Этаж. Если що, хлопці, я взяв з собою отмички, тут железний ящик сидить. Угу. Я якраз... А, сломать его типа не варик? Чи перший Варик, отмычки? Варик. Кстати, помнишь, мы с тобой 15-тисячний ламали? Що він Да. потім пропав. Да. Тепер же ж Так можна ми їх так просто довго поламати, ламали. і тоді вон Серега показував, що можна налутатися. Так, Короче- хлопчики, а что по хавчику? По хивчику? Тобі хавчик дать? Могу дать. Да. Іди сюди. Раз, два. Так і в мене є. А то в мене. А, кстати, і лук забери, на, це для тебе. Могу тобі от столько стріл откинуть. Так, а луком... Так, не вспомню, как луком пользоваться. Береш і пользуйся. Да, блядь. Легко сказать. Так, а что, он тоже ломает? Да. Все логічно, в принципі. А ну, блядь, ничего в этой игре не логично. Так, а як воно? 4 стрелы типа у мене, як його? Так, ставим стрелу. Забирай патрони, що там. Короче, ага. Сейчас ломаем ящик чи ні? Чи Да, ти його обычно? я вже доламав. Забери булыжники. Забери булыжники. Не ламай микроволновку. Да я ж пытаюсь її відкрити. Левой кнопкой. Так левой, Костик. Ну то ли левой нажимал. Ну, можно на правах. Забери в ящике там это, булыжники. Я знаю, что в тебе есть как раз до слота, похоже. Снизу. Пацани, я на секунду отлучусь. І Давай, зверху получай. патрони забери. Окей. Ненадовго. Так. Буфет. Буфет пусто. Так, буфет не левой ламається. кнопкой. Так воно ж не... От ти на! Розібрав автомат. Хуяри тепер тебе. Все, попустило. Так, а ще можна його раз розібрати? Ні-ні-ні, не трогай його. Його не можна Чи розбирати. Ти здохнеш просто. От компи у ці можеш забирати. Розбирати. О, я знайшов Так, глушитель даже. Підлічитися? Надо бажано якось. Книжки. Тобі хілку дать? Стой. Сейчас, да, дам. У мене є стілка. Хілься, на. Забери этот. Щоб інвентар мене не заповняв. Ще. Так, а ці штуки можна ламати? Ще Ого. забери.
Андрюха, Що? яйця ще ось на. Улучшення на этот. На інструмент. На. Він вирішив все поскидувати. Ну не все. Це ж не є. Оце. Оце. Ти вирішив мені все покидати. І ти якраз розбираєш на електрику. Ти мені прям все покидав. Все, що можна позбагати. Ну не все. Ну, почти все. Я освободив себе хоча б для твоєї защити. Тут Ну, ще давай етаж. дочистимо цю хату, а потім підемо до Сереги. В його хату. Тут ще етаж. Нам же ж. Я тобі скажу, Андрюха, нам цей ще раз облутувати хату треба буде. Потому що для... Та серйозно? коли квест я начну, весь лут обновиться. В натурі? Мы такие нашли ход. В натуре. Поэтому лутай пока можешь все. І були хрущі, звісно. Це от хрущі. Ну, нашли. Так, свинец, латунь, каменная стрела, боеприпасы. Блин, столько всякого, что я опять не выкупаю. Механические части. Сколько всякого. Сколько всякого. Ты на почти Катя ключ сломал. Костик, ты наверх пошел или на низ? Я наверх. Наверх. Понял. Ключ сломал, а все, теперь ремкомплектом чинить. Да, не маска, я уже два использовал. У Ремкомплект. этого, у Сереги есть. Надо Серегу дождаться. Вроде бы разбираюсь, да? Ну, пока еще разбираюсь. Сломав це О, коли сейф. гроха почув. Де сейф? Стой, Блядь, не сейф. ламай, я сам його відкрию. Мої отмички якраз. Я пока тогда буду компы разбирать. Угу. О, Серий. Серега. Короче, дай Андрюхі ремкомплект і мені один. У меня ключ сломался. І я тобі дам одну аптечку, щоб ти захилився. Кстати, я я? сейф зламав. Да. Блядь, ви мені поможіть вибратися нахуй. Щас. А як понял. нам Я вибратися? застряг. А ти на блоки заліз сюди. Не, там вроде можно стекло разбить. Или не? И дверь надо якось открыть. Костик, там дверь то открыть надо. Я А, поламав двері там. Як на лестницю Тут залазить, є- Серий, я тобі блоки є- скидав. Помниш? Тут Серий. точно построить типа як переход на цю хату. Серий. Ти знаєш, де я тут є? А, Ага. а ти не хочеш блоки з одної хати поставити сюди на лестницю, ні? Я ж це і хотів предложить. За- Только Леха, там, подожди. о, Серега, там ще два ящика на тебе на криші. Серий, Пластика. вилазь нагору. А я їбав рот ту гору, я щас ось через вікно вилізу. О, все. Дай я вийду. Костик, а ми цю хату доуталить ще поки ні? Да, наверное, же, не знаю даже. Ой, там толпа Вот, да, зомбаков ящик возле открываешь. церкви шарится. Пойду это. Блядь. Ой, бетон проваливается. А як він провалюється? А вот дирка он тепер на крыше. Понял, да? А це раніше такое було, чи це якесь обнова? А я от не помню. Походу це... Ну от, коли ми з тобою последній раз гуляли, я такого не бачив. Ну, коротше, хата, Бля, прям якийсь хата облутана, хлопці. Да. Тільки тут зомбаков скоплення большое. Цей Костик, чуєш, тепер якийсь, виходить, вже Майнкрафт, блін. Все розвалюється, все розрушається. А як эти прицелиться? Левый кноп... Ой, правый, правильно. Бля, в одного зомбака целился, попало в второго. Ну и же ж толпа ходит. Не, просто яка сорили. Сорила яичко. Та ставте ви мені хоч когось. Попробуй О, мішок попасти. випав. Серега, можно я протестирую цей, пожалуйста, лук? Бо я сейчас не Хорошо, выкупаю. хорошо. Пацаны, я ни на что не намекаю, но все-таки уже 20:01, а у нас задание даже не началось еще. Давайте я начну задание, а вы пока добывайте всех. И начнем Я- лутать. А, кстати, это, Серый, давай ты аптечку скину, ты похились. Ага. У Андрюхи А аптечка. что, зомбаков хитбокс какой-то другой или как? Почти вообще не выкупаю. Пособирайте то, что я сейчас поскидаю. Хотя як вони стріли Андрюх, ой, собирають? этот, Серый, глушак надыбал. Давай. А я сейчас попробую. У мене на песик його не ставить, на глушак. На песик можна поставити. Є Кстати, книжечка. глушак иду. Блять, что я тут делаю? Охуенная тема глушак этот.
Для пестика. Кому А где я книжку дать? пестик Костик, свидел? есть Великое ограбление, том 4. Давай мені. Угу. Коротше, хай. Костик, коли тобі щось дарять. Дякую, кажу. Я теж пестик заберу. Блядь, мені Короче. треба, пацани, щоб ви мені помогли. Погнали. Дайте я пристреляюсь, Кетті. Можна я попробую сейчас луком Андрюха, поубивать? залітай. Все для тебе. Обновився лут, єбаш. Можна я трошки попристрелю? Сейчас, А, топчик. этот, серый. Можно я в твій бак скину этот байк? А я сам буду складувати, тому що в мене немає міста. Короче, Андрюхе надо ремкомплект дать. Та подожди. Ему надо починить ключ. Ебаш, ебаш. Бажано в бошку Блядь, попадать. И стрелы можно а собирать. Я Єбать, у просто мене пробую більше, в голову херачить, а в голову вона якась ця, типу. більше половина освободилась. Так, Кому беру ремкомплект? бумажку. Андрюхи, А шмотки Де? берем? Шмотки не берем. разбираем их. Ідіть на те. Ремкомплект. Шмотки І похавать агро комусь. забрати. А, мені один А, ремкомплект. Можна ще один. Так, ремонтний набор. Мені Якраз і в велик. мене один остається. Угу, І дякую. на те похавать, пацани. Я пока хавать не хохаю, тебе стак. Эти Андрюха, хлопчики, тобі вони ж- похавать надо? Не, ну в мене вже подзабитий інвентар уже почти. Сейчас не зможу прям Давайте зараз собирати. облутаем заново цю хату и съебаем, пока можем. Так, разломать эск. Да. Типа шмотки Да, будем да, да. рвать? Быстро лутаем всю хату и съебаем отсюда. Так, я двери за собой сразу закрываю. Потому что скоро 10 часов и нас будет ебать во все щельки. Так, а це ж Я ще один пестик нашел. Андрюха, тебе пестик О. надо? Костик забак? Да. Це я. А, фу, А- Серега, це ти. Андрюха, Тебе- пестик Да, дать? да. Пестик дать, Андрюха. Он провалился в текстуры. А пестик бери, потом заберем, если что. Так хай буде, Я оружки просто всі себе, хотів- Костя. Оружки лишніми не будуть. Ну, Я пока сам соберу мусор всякий. ви не пропускайте Так, нічого, бідний дід. пожалуйста. А, Серій, арбалетний болт забери, пожалуйста, бо він мене стак забира. А де збій, тут зомбі. На. Скидаю ззаді. Подожди. Ззаді. Я ззаді скинув. Ззаді тебе. Де ззаді? На синім зомбаке. Все, забрав. Блять. Так, а стрелы мы потом сделаем, правильно? Бажано не поем. Стріли делаються. Береш камінь, береш траву, береш доски і Подошел фігачиш. Костик, Ні, окей. там і не надо, просто камінь і этот, І пір'я. вроде бы. Да, Костик, камінь і окей, пір'я. ты ж там просив клей. А клей уже наприніс Серега. Но давай, моя якраз этот есть ячейка з клеєм, щоб вам ячейку не забивати. Я собі закину. Угу. Прям будем все разламывать, Костик, сейф есть, антиколонка. Давай просто сейф собирать. трогать не. Ну, сейф будем трогать, но все остальне розбирати давайте нема часу. Свинець, заберіть хлопці на низу. А чё пацик ползать начал? Вроде ходил, начал ползать. Ладно, я заберу. А вони тут ползають, да. А вони друг на друга пригають, кстати. Тут ще й змія ползає. Ну, насчет змії він знає. Бо це саме лайтове таке. Так, що тут ще можна надибати? Так, Прям. другий поверх. Крылу. Із-під тяжка в'їбав. Хорош. Так, Жир. А ты Бассейн. с контрола или как их? що, присідать? А, типу в скритному режимі їбашить. Так, закрытая дверь будем ломать? Та ми з криші можемо туди попасти. Я вже на криші, пацани, якщо що. Там на пожарну лестницу спускайся, и ты попадешь в этот. Вот ту дверь надо ломать. А яку дверь? То, что с пожарной лестницы. Опа, книжки. Под ногами книжки. Так, медикаменты. Я заберу. Таблеточки, книжечку. Ну ладно. А, у меня же перегрузка, Костик, можешь забрать, пожалуйста? Да, Книжку? ты, Так, сразу. И таблетки, может.
забрати. У мене вже Ем, Блин, моя тоже, кстати. О, стой, иди сюда, иди сюда. Там, Чуєш, я він помню, мені я може- тебе свинец кидал, подбери свинец. Латунь А вроде що у тебе скидал, ще и можу тобі железо. скинути? Що у тебе ще можу тобі скинути? Вода грязная. Нема, що у тебе ще є таке? Селитра. Селітра нема. А може кинь мені все своє железо, На, кості, пестик. кусок ткани, латунь, кидай. Кусок ткани. Механические части, электрические части, все кидай. Не, На пестик электро. Труба. Дробь. Вот ты не место знаю. освободилось? Я Да. тебе сейчас колеса. Давай. Кости мне скидай. Кости Не, можно дробь выкидать. Коротше, я погнав додому. А мы сейчас А не шо? лопнем. Всё. Ще. А я забитий. А сумку Там ты еще забрал? стоит. Ты свою сумку забрал по квесту? А, Серый? точно. Сумка курьера, Кать. Да, цю сумку и надо забирать для квеста. Потом приходим все дружно до этого, до торгаша и получаем каждый по кусочку награды. Не, Костя, понятно, там ты- просто ще ты, цей, там кстати- книжек багато, Костик, не проїбіть книжки, Ось, хлопчик. ти, кстати, в курсі, що на цьому самому на мопеді, коротше, на міні-байки можна світ дальній, ближній включати. Насчет переключения света не знал. А что, за Просто які ти их книжки, нажимаешь. Андрюха, кажеш? Кузнец своего счастья, Де, книжка есть. де, на горі? Там, где я, не, на втором этаже офиса. Що? Ти що, перепригнув на пусть- втору хату, чи що? Не, в той же хате, де ото пожарний виход. Помниш? Да. А як ти туди попав? Через кришу? Сейчас, секундочку, зомбака убью. О, я знайшов сумку. Отлично. Кстати, Андрюха, вона ти пуста. свою сумку знайшов? Не, я не знаю про яку А, сумку. оце жовтоглазий був. Книжку забрав. Кстати, я тут і не був, щось я не припоминаю вообще. Тут книжок дуже багато. Що-то я, оказується, получается, ми проїбали це, да? Или прошлый раз лутали це, не? Ну, я сам полутав, я же вам подавал все книжки. То я поскидывал вниз туда книжки Ага. на пол. Вот тоже были отсюда. Вот. Понял? Поняв, це хорошо. Бо якщо бак. ми це проїбали, це... Верный. О-оу. Все, запиздили. Так. Ого, их тут. Я сейф пока вскрываю. Так що прикривайте. Андрюха, прикрий Нема, мене! винос... Нема выносливости. Там Выносливости. запчасти на оружие заберіть. Так, надо спать похавать. Сейчас я похаваю. Могу. На яйца есть Бля. твои, папа, яйца. Де ж ця сумка, їбуть? Та ні, у мене хавка є, що ж ви? А уже поздно же яйца пошли. На, держи. О, я можу создать охотничье ружье качество 4. На, забирай. Так, Если давайте находите книжки по готовке, Серега в курсе. Андрюха, если книжку с миска и хавчика нашел, кидаешь мені. Ну я не помню, Так, чи я щас первый тобі этаж чому, залутаем. вроде було. И можем текать. А я сумку я сумку. находил, только она у меня была пустая. І в мене пуста. Ну, в мене ще показує, що десь Ой-ой-ой! вона... Ребята! А, Ого, тут ебать, не ще й патрони закончились. Фух, я завалу толстяка. всех зачистили. Чи не всех? Опа. Фух, блядь, лутаємося, хлопці. Так, а что такое? Кусок ткани есть? А, Тут есть ключики, ящик. Ой. ключики используйте. А бейсболку я использую. А Короче, будем я двері взламывать? відкрив, хлопці. Я Хлопчики, взламаю, взламывать. в мене є взлом. Блять, а вже і перегружений, ще ящики. теж. Возьміть Я хавчик, вже там взламую. этот лежить, я пока взламую. Та я так уже нагрібся, що можна гребти. О, сумка курьера наверху. О, забирай, ти свою сумку знайшов. Так это не моя, она пустая. Тоді моя. це Серегіна. Десь ще одна Да. та ж О, сумка. этот, Це моя. ніхуя себе. Удлиненный ствол, модификация. Короче, что мог забрал, там улучшение и этот шлем.
Ладно, надо ще мою сумку пошукати, кур'єра. А удлінений ствол це на яку модифікацію? Куди? А це, напевно, на любий ствол. Не Ну. знаю, це не модифік... Ну, я ізучив її, щоб создавати. Хлопчики, ще Короче- де мені сумку. Всі понаходив. М, Нам нужна кувалда і все, взривчатки. Все, взрывчатки, да. А Кувалда. кувалду викине? Кувалду я заберу, де вона? Коротше, я на низ погнав. Мені осталось мою сумку знайти після. А ти это, там справа пише, куди йти. І зготовить кам'яний топор. Ось не то. Ні, ми ж по квесту зараз пиздуємо. І в тебе чуть-чуть ниже должно що-то писати. Не? Ні, у мене по квестам глушняк. У мене поки то какое-то обучение. Блін, тобі точно надо було обучення пройти. Выживание. Короче, Ну, ладно. Андрюха, съебаем через крышу отсюда. Та пофігу, пішли без потом. Погнали. Ми зараз лутом. Я База. походу знаю, де Андрюхана сумка. Так у нього ж Ну, я своє ж должно хотів бути. А, квест, ти не знайшов що його. Ні, Да, всьо, в просто тебе вона ж пуста. теж должен бути У квест. мене показує, що вона у мене пуста. Так, а ну, може Костіка сумка. Подожди. Ні, треба до мене йти сюди. Так, а де Серега внизу десь? Я упав, но я Да. живий. Не... Печку за... Ну попробуй. Вона ж може виползти сюди. Через цю ячейку. Да, вона у мене ось тут, походу. Короче, Андрюха, Іди сюди. Алло, да, будь. іди через вулицю отута, отута. На второй этаж поднимайся. Ага. Ти вже завтра був. Тута, тута, Завтра тута. на 10 уже, не на 11. Сюда йди. А, на 10:40. Все, хорошо. Поднимайся сюда. Андрюха, не туда пошел. Андрюха! Ну, 5 Ну, это- дней, я понял, да. Да пизда. Что там? Сера, ты ее забрать не Мгм, можешь? да, я понял. Я пока крою вход. Вона пуста, понял. Ага. Да, я понял, Бодька. Это вообще без вопросов. Вона, кстати, може бути і твоя, я не знаю. Не, я свою забрал. Сюда, сюда. Сюда, Андрюха, сюда. Хорошо. Ой, назад, назад. Хорошо. Назад іди. Ага, хорошо. Да, есть, там номера, не переживай, кого питать. Все, ладненько, давай тогда. Да не, ясно. О, от радость. Ладненько, давай тогда, не за що. Ні, Серега, це Костяна сумка, вона мене пустая. Все, понял тоді. Та тоді пиздуємо отсюда. Та тобі ж треба сумку знайти. Ні, у мене квест тільки по обучению, я просто мог не взять квест. Так подожди, нажми J. Не? Или не? Як тут квест глянуть? Нажимаю цей Б, просто. Б нажми, и там восклицательный Б. знак справа, задание. Основа виживання, все. А больше ніяких не світиться. А хто оленя забере м'ясо? Нет, я не заберу, у мене вообще 0. Ні, хлопчики, у мене воно цей не работает. Виживання. Ну, короче, я ще не пройшов обучение, поэтому я не можу цей квест. Короче, Ну, Серега, пиздуем тебе додому. розібрати? Додому? Да, їдемо додому. А за ким їхати? За Серегою или за Костю? За нами. Серега, О, Блін, ще нема- один олень. Тут Ну, вы там олени же разбежалась вообще. Кстати, автосалон должен быть прикольный. Там можно какие-то запчасти будет найти для машины или для мотоцикла. Кстати, Мне модификации есть для транспорта. Хрена себе 5 звезд, це плотненько. Но мы ее залутали Здоровий дважды. дом. Ви лутали її? Да, дважды. Говорю.
І дважди. Жорсткий ви хлопчики. Погоді, це ти ще на ну той на висотці не був. Там вообще пиздец. Там, де я П'ятьма сам пригав. черепами. Або з Одна п'ятьма девушка, черепами. самый потный был. Самый такой потный рейд делалось был. Потный прям рейд. Очень потный. 5 черепов. Та щось Це було отак, таке. Костя. Помниш там, де у нас це Чотирьохетажка. парковка знизу була? Так, Андрюха, чуєш? Андрюха. Короче, поки Костя зараз буде займатися своїми ділами, ми з тобою підемо дерев порубаємо. Хорошо. Ну прям, Классно. хлопцы, такой прям рейд, что вы прям жопу рвали, капец, потно было. Ну, да, як... це п'ять черепов, чотири Серий. Ну як для мене, це помниш, була хата, многоетажка, і там. Ні, там, наверное, 4 П'ять етажа, черепов. і вниз іще черепов. парковка п'ять була. черепов. В цій Це ось парковці возле ще того. каналізація була з бігунами. Возле торговця, оце ж вона. Ми приїхали її тільки що, возле торговця. Оце вона сама потна була, і то ми її дважди лутнули. Типа вообще напрягались, чи потно в натуре было? А ні, вона потно було, просто нам хотілося, блядь, ми понімали, що там буде заїбати лут, і ми хотіли туди піти. Велик бросаем, чи забираем? Лучше забирай. Забрать, типа, лучше? Да. Надо буде Мгм. ще подивитися йому улучшення фільтра той. Чтоб пить А воду? Да. А мені ж знайшли його чисто, поняв. Ну, нашли, а йому купити можна. Та на... Так, Костик, ты велик ну, можешь просто не ну. так бросить. Просто занести його в хату, і хай лежить там. Ну, може і так. Забирай. Просто це ж Он Серега тобі ж, мотика бросить. тобі ж создавати ніхто вже ж не буде. Ми тобі первоначально його создали раз. Як это, стартап. Кстати, его портреша ты кажешь, я могу проебать? Слухай, у мене так дважди він проїбався. Интересно, І, кино і в по- основному і забагав ігри. А стриппер, что такое стриппер? Провода что-то делать? Да, це з електричеством. А, электрику прокладываешь. Понял. Так, будматериалы подкидывал, різне. Кстати, кто сделал блок притязания на землю? Хтось в різне кинуть? Можна викинути. Лучше сломати його. Ось, подивись на пістолет тепер. З глушаком. Подожди. Блядь, їбать охуєнно. Ага. Мені б це ще одне улучшення на этот. На лук якесь надибать. Ну, у мене ж є оцей усилена рукоятка. Да, Чи воно не на лук? воно на лук це і не становиться. Тут у нас їх аж 4 штуки таких улучшень. Костик, я там Семен тебя позапихивал. Семен. Что-что? Семен. Я тебе там Семен позапихивал. Угу. Так, будматеріали, це у нас глинистий ґрунт, дерево, булыжники. Там на магнум опять понаходив патрони. Модификация одяг броня. А Костя. одяг... А, хотя подожди, точно, что я делаю? А делать модификация рук? А, модификация сброи. Кидаю. А модификацию на ближний бой на кирку лучше куда кинуть? А, все, бачу. Уже есть. О, молодец. Набои. А гильд это ж не набои? Хто? Гільзи? Ні, це для создання. Там рядом ящик є. Для створа, все понял, кидаю. Так, Так, пішов я пистолет. по другу партію лута. Серія, а де у нас это, механічні часті лежать? В різному, по-моєму, перший. Ага, я понял. Ценности мы ничего не складываем? Ценности? Туда, если ты нашел фишечки, Не, фишечек нет. бенз, Электрика, доллары. электрика. доллары, Ой, если нашел. электрика. Механические части, латунь, кость, железный наконечник. О, части лука арбалета. Так, Часті зброя, лука зброя. арбалета це для створення зброї і броня. Да, вижу, так, для створения набоев, зброя, броня. Все, кинул. Так, кусок ткани, це у нас. А в різне. Трапки в різне. Різне? Ну ладно.
кости, тряпки в різне, а вопрос механические части Теж в різному. тоже в різному. Латунь в будматеріали. Латунь, будматериал. Я просто запоминаю, потом буду сам. Лучше передивись усі ящики і поймеш, який лут куди. Железо, железо, железо. А ну можеш железо. поки отойти від ящика цього строїтельного? Чуєте, парні, да тут же ж все набагато проще. Просто Що? підходиш до ящика, на будь-який ящик нажимаєш і коробка со стрілочкою, і так сортируєш. Я ж так і Так быстріше роблю буде. вообще-то. Не, у мене Я вот так э, в себе забирается в инвентарь, поняли? Ні, так ти Мгм. в інвентарі є така кнопочка. Там А, оттуда А. воно викидає. а я ж в себе забираю, Ну поняли? я просто тобі ізначально неправильно сказав, де Дайте ж- будь де ж матеріали мені. Пацани, дайте. Я ящик. все, я отошов, я отошов. Я селітру туди скину. Угу. Так, що ще сюди? Ага. Так, більше в мене туди нічого нема. Різне. Мгм. Доски. Только в різне заліти, только і будматеріали позалазили, все позабирали. Так я он Всі- создаю это для растительности блоки. Я всі Все, позабирали. все, я будматеріали покидаю. А хто пісок забрав, кстати? Блять. Мне осталось клей, пластик остался, куда его девать? Серый, це ти пісок там куди-то збагрив? В смислі? Де пісок дівся із бетономішалки? Откуда? А, так я ж його положив сюди. Ага. В будматеріал. Я клей в різне запихаю, бо я не знаю, куда его ловить. Клей Нікуди туди не- і надо. В різному воно там і должно бути. И пластик тоже в этом, да? Да. Так, а что у Песок. нас наконечники? А де Для камінь? створення Мені забору. нужен камінь. Та подожди ж. Ладно, сейчас. Ми ж тільки вернулися. Так, а куда трубу железную? Короткая железная труба. Железна труба теж в різному. Ну, вроде все, осталось патроны запихать 301. и пойду рубать дерево. Да, зараз вместе підемо якраз. Рубать А я Серега камінь должно буду довбати. подливаны чечи. Там нужно энное, так скажем, количество их. Ну, будемо рубати, я там спеціально насадив дерев і будемо рубати, поки не зрубаємо всі ті, що я посадив. Ага. Ну я буду довбати камінь, як посвітає, сразу до торгаша попиздую. Ну да, сразу як світає, йдемо по своїм ділам потім. Ну, торгаша я не знаю, чи смисл мені є на нього, типу, я ж нічого не А, бачу. Андрюха, сделай первоначальные квесты. То, что А я їх справа уже світяться. удалявся. Я їх уже скіпнув. Ну ладно. Просто в тебе ти мог би зараз другого вообще торгаша побачити. Ні, Костик, я їх уже скіпнув. Добив. Квест. А, я походу бачу, про які дерева казав Серега. Такі. Бач, вони Так. рядышком, друг біля друга. О, картофель. Классное дерево под названием картофель. Да, картофель, дерево под названием тыква сейчас срубаем. Не Дерево под надо, названием кукуруза. не Дай стебусь, ламай. Я ж стебусь. Дерево под названием что у нас тут еще есть? Я, Алоэ короче, вера. Буде. Поставив на ізготовку где-то 260 бетона, із них 226 буде блоків. Серега, Короче. захвати, пожалуйста, цей ще як його. Оцей. Як його, блядь. Ай, водички захвати мені. Ага. А, ні, скинь йому шапку, Мгм. хай він з колодця поп'є. Іди сюди, іди сюди. Та я вже побіг дерева рубати. Ні, іди сюди, вернись. Я тобі зараз скину свій шлем, ти його одінеш на себе і ти зможеш з допомогою цього шлема попити грязної води через фільтр і, коротше, буде нормально. Колодце якраз. А, мені кажется, я дорубаю дерева і я звати. Я щас Мені теж так можна брати. Ну, з другої сторони, виносливості не буде. Чуєш, Костя, а ну глянь, будь ласка, якщо не в западло, які в нас там є модифікації на пістолет. А як я так провірив? А, ти так не можеш перевірити, да? Надо. А я там якусь приніс модифікацію. Чи сам пістолет я приніс? Хтось там я приніс. А чого ти без велика? Андрюх. А нафіга велик до дерева? Тут недалеко ж деревья. Ні, Кто ну не все деревья равно. подрубал. Алло, мам. Бать, Коротше, зараз срубаємо ці всі дерева, не потім надо было звідси... спать, матюкаться и орать. Я люблю. Іди сюди.
Ось, одівай мій шлем, знімай свій, одівай цей, іди води попий, а потім вернеш мені його. Там гостья зашла. Она живет в соседней квартире. Так. Мы вместе работали на сумку. Не надо спускатися. Так, пий. Присядь пустими руками. Андрюха, з пустими руками пий. Ешкай на этот. Андрюха, з пустими руками. Та вези, мама, бо щось нема нікого. Ну, хорошо, что ты так получил. Андрій, Спокойно и просто. Решили просто отдохнуть решил. з пустими руками. Бляха. Там як там свої борги не ростуть. Да не, нормально, если не переживай. Ну, я Нет, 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 сам справлюсь. О, модифікація наук Здравствуйте. А я хотіла у вас спитати. Ви казали по комуналці, там тільки у вас в этом бабанке отображається. Скільки там пройшло? Руся, точно за місяць. 113, Да нифига, мам. У нас долг на дом 100 тысяч, отключили лифт. А, лифт. платила. І Да, походу на пістолет тут ніхуя нема модифікації. Серий, забирай шлем. случаї Щас. платила. Ну не знаю, мам, у нас не Ні, платено. у нас нема ключів. Платила. Нет, там просто мы вывесили список, народ типа не платит за это обслуговывание, уже лифт обрубили, все уже пообрубали, ходим теперь ноги. Это больше лифт выключили не потому, что света нет, а потому что не платят за обслуживание. На. Серий, на. Я забрав, щоб він не пропав. Там вывесили список квартир, Ага. там... Не, ну мы тоже платим. Костя, а ну-ка глянь на мене, в мене тільки со шлема світиться фонарь. Да ну что? Ні, то з пестика світа. Со шлема не світа ніхуя. А тепер со А шлема, да? тепер світа со шлема, да. Це на пестик модифікація нова. А я ж знаю. Блядь, ну глушак, я його ж хочу протестувати, блядь, дайте мені зомбака якогось. Нам камней надо надибати. Ну зараз ми дерев порубаємо і підемо всі гуртом довбать камні. Я так бачу, всі гуртом, тут один балака, другий... Що непонятно, що Другий- робить. Деревами займатися йде. Тепер понятно. Я пошел поставлю эти 21 блоков Куди поставиш? фермерских. Угу. Чуєш, а скільки в тебе уходить бетону на один блок? 10. 10. Ого, ну це ти не хірово так надо для першого слоя стіни. Да, ти Покрухувати просто вспомни, потрібно. скільки ти. Я спам'ятаю, скільки ти казав, тобі треба було накрафтити камінних. Я такий, їбать, 300-400, блядь, я такий, офу. Ти що? Єбать, у нас тепер здалека, як дивишся на цю, як його, башню, так вона, як знаєш, як со сторони, як вроді там тюрма. І вишка стоїть, типа, надзор, короче. А, понял? дозорно, ага. Аж стремнувато, так думаю, кого там посадили вже. Чуєш, треба буде Андрюхі об'яснити, що там треба пригати, якщо вдруг він туди піде. Куда? А, Ну, поняв, да? ну побачимо. Кстати, создай там ремнаборів несколько штук. Бо у нас там осталось, по-моему, 3. Серый. Я отошел пока что с этим. Угу. Блять, уже 3 часа, нихуя себе, чё так быстро? А то ж. Потому что мы пока допиздили сюда. Везучий искатель себе качнул. Я как раз сейчас был собирать урожай. Думал камень долбать, ага. Моя тут все поспила. Короче, Андрюха вибув, да? Он по телефону балака. Я ж кажу, вибув. Ну,
Вибув у відпустку. Що він там орет? Андрюха, Там мамка набрала трохи. Так, що куди тяпать? та йди до мене, сюди дерева помагай рубати. Посадку. Ти прийшов на кухню водички попити, а я заставила тебе мити плиту. Андрюха, там тобі просто треба було з пустими руками сісти і Є нажимати. Использовать, короче. Я вже попив водички. А, И в игре, и в жизни. Заебись. Ну, Серега, про вот эту посадку я и говорил. Ты с Ебать, питом пістолет вообще безшумний. О, ровненько. кстати, так це ж хорошо, крикуня не буде приходити. так чуєш, на пістолеті охуєнно тим, що в нього тут ще є дальній і ближній. О, А ты вообще Єбать. стрелок. Стрелок теперь у нас. Стрелок основной остаешься. Так мы должны полностью вырубать это все, Да, а ці дерева, що стоять, треба вирубати всі. а высаживать их. Ну а висаджувати потім просто бачиш, де саженці появляються. З кожного Нема зробленого саджанців. дерева. Єсть. Два только семя. Только два. Ну, це ж воно і є. Ну, они не за всех падают, только снег. Ні, вони падають з кожного по одному, просто один тобі, один мені попадає. Якась надо його одобрять, щось робити, чи просто так як він. Ні, просто сажаєш, і вони самі ростуть. Ну, потом Ти, кстати, покажеш. ззаді бачив нашу крепость, Ага. на якій ми відбиваємося від зомбаків? А, я думав, то просто. Ні, це ми построїли, ми тут від зомбаків відбиваємося на 7 ночь, щоб вони нам хату не портили. А, то есть то возле Красной Луны крепость, да. а Мгм. то ваша хата. Що? А. То, короче, вы в Красную Луну отбиваетесь, а то просто ваша хата. Да. Коротше, ти якщо туди захочеш зайти, без сам не йди, тому що там ти можеш упасти на колья, поламати, коротше. Там От спеціальна там, система. короче, надо дважди пригання. перепригувати. Таймінг ловить, коротше, щоб нормально впасти. Короче, мы як высаживаем, ой, ломаем деревья, а потом их высаживаем обратно, правильно? Да? Зараз побачиш, як я це буду робити просто. Блядь, наскільки проще цей рубати дерева вдвох. Да, вроде так само. Ничего не Та меняется. ні, повір, коли один рубаєш, то це довше. От, допустим, ми з тобою 2 дерева вже зрубали, то есть мінус 2 дерева. Ну, Костик у нас садоводит. Костя у нас фермер, Ну, я- Хе-хе. домохозяйка. Так ти, сука. Кстати, у мене вже 2 меда дало, прикинь. Порядок. То, мабуть, якийсь все-таки скіл дає. Просто Да, мультик, все-таки. что за, Що? что за мэтт там у вас? Із дерев Та падає. у мене просто Подожди. прокачаний навик який-то, що в мене в мед попадає. Оленятко, подожди, оленятко. А, съебало. То треба з арбалета його їбашить. Стой, не стріляй. Блін. Андрюха, я тобі скажу, поначалу було тяжко піздець. Води не хватало, хавчика не хватало, ми тут потерпали жорстко. Це зараз уже на чилі на розслабоні, бо все вже почти готово. Да, можна сказати, Андрюха зайшов в нову жизнь вже з металічними інструментами. Ну да, мы А тут, чё, конечно, Костиком тоже потели Окей, пиздец. Хоч те саме з Костиком от грали, води не було, тільки була гнилая вода, із хавчика був тільки от горілий якийсь стейк, що первоначальний, помниш, Костик, без рецепту? Угу. Выносливости никогда не хватало. Так ми Момент теж, був кстати, говно. на горелом м'ясі виростали. А потім я ж оце що книжки і почав читати, що типу готовка на мені, що-то на Серегі, і отак от ділили між собою навики і прокачувались. Короче, я любитель по оружию, Костя по хавчику. Ну, я больше любитель был типа территорию защищать. Не, ну, я имею в виду про навики, Ага. про создание. Там тоді, коли ми гуляли, Костик, кстати, він строїв хату один, а я бігав тоді Город сам лутав. лутав у ці хати. Воно важко було одному лутати, важко було бігати, а Костику важко було строїть, бо він один строїв. Надо було це, як ви правильно зробили, ночью строїть, а днем лутати, щоб типа і Чуєш, вам, і Костя, нам. кажу, якщо Андрюха доживе до 7 ночі, то, короче, я думаю, він буде за мною на камні виживати.
Ну, як решете, мені якось. Ні, ну просто так буде проще. Кстати, ви друг другу спину будете крити якраз. Во, і я ж про що. Головне, Бля, щоб ви ну це друг друга глушитель, просто це не імпакт, перехуярили. їбать тобі повезло. А як ми перехуярим А друг вы друга? эти палатки разбирали? Не разбирали. Я ж його убити не можу, так же само, як і тебе, поки його не Кого? викинеш А ну, із- Андрюха, повтори. Вы палатки у тебя разбирали, что для вас? Кого? На материалы палатки разбирали, что для вас? Серый, ты разбрашиваешь? Скидуй дерево. Дерево скинь. Палатки, что вы для вас А, есть так палатки? ми їх уже с бомбом. почекали. Андрюха, скидуй дерево. Так давай построим вместе, в ряд так построим. Ты один ряд, и другой ряд построим. Или не? Ты хочешь сам построить? Точнее, посадить? Дерево. Кого? Ні, Семена. ти мені семена скину, я тобі кажу дерево скинь. А, что ты дерево. Я Да. думал, ты семена хочешь посадить. О. Так на, іди, якщо хочеш, помагай мені теж сажати. Ну, типа, машину разобрать. Таке. Ось, дивись, отак, хоп. Не, я поки це розберу машину. Угольок. Я поки розберу машину, порозбираю цей весь метал. Чуєш, я б кота так не називав. Я б знаєш, як назвав би кота. Просто надо як це Мгм. полетить. Якщо кіт чорний, то я б його назвав Snoop Dogg. Я буду Или Доктор Дре там. Ні. не знаю. Та ладно, шутки шутками, а це, блядь, все-таки легенди, на яких ми виросли. Кстати, недавно я оце ж слишком копнув цю тему. Что это викопав? такая, как это? Интересно, я тебе скажу. Тільки жарений. Заїбала, не сказала Документалки купити. некоторые поизучал. Я не казала купити, я тобі казала, що вона мені не нравиться. Купіть копченої колбаси, сказав. Чуєш, Ти ти все одно бачив, будеш саме, блядь, варіанта, не таку. блядь, як этот, як сиділи в студії, короче, Eminem і Майк Тайсон, як вони друг про друга інтерв'ю давали. А тривок бачив, но я не повним дивився. Блядь, ну смішнувато. Ну, є таке. Так, короче. Я сломал тачку, с нее выпало дофига полезного всего. Помні, Ты, кстати, помні, двигатель можешь дыбать, кстати. Да не, Помню, вроде ди- пока движок не выбыл. Єдинственне, що я запомнив від Майка Тайсона тоді, чи ні, от Емінема, він каже, типа, ну що йому сказати, типа, я каже Тайсона боюсь, типа, поняв. Тайсон сидить, улибається, типа. Да, я ж помню цей момент. Ну, А це тоді ж щось шутки, каже, типа, шутки. а що ти про Емінема скажеш, типа, ну що, каже, я не розумію, каже, як він так каже, типа, швидко читає, поняв. Сказал бы, я Эминема боюсь. Топ тему. Та я думаю, Емінем то красавчик, але я думаю, він в рінгі там ну, нічого не зробить. Не-не-не. Да, я каждый скажу по силен приколу. в своем. Его боится, его боится. 7 слов в секунду, блядь, не кожен чоловік на землі зараз А не може 8. прочитати. Чи 7, чи 8? Ні, по-моєму 7. 8. Сейчас загуглю даже. Давай. А такие дела загубить. Ладненько, тогда я пока складываю вещи с машины. Складываю. Металл, дерьмо всякие. Так, сказал, будто бы попрощался. Не, и будем день уже, пора лутаться. Да, кстати, да. Так. Так. 7,5 слов в секунду. Короче, 7,5. Ніхто не вгадав. І не вгадав, і Костик не вгадав. і Серега. Ну, я помню, що це з семеркою було зв'язано. О, радіатор є, автомобільний акумулятор. Короче, трек Чего там? Годзилла, Eminem читає 225 слов за полминуты. Це їбануться. А в чем прикол аккумулятора? У него какие-то хп есть? Или типа запас какой-то? Разряжается. Коли мы будем электричеством пользоваться, я так понимаю, надо будет заменять. Ну, походу, да. А що, ми довбать ідем щось, не? Чи їдемо в город? Ну, и идем не Я- долбать, а лутать. Ну, лутать так. город, но я пока что рассаду поставлю, вон дождь хуяра якраз. А я поки не знаю. До того Так, І що що-то ти- йдемо що-то в мене до цього. гриби хуйово йдуть. Хлопчики, де зробити це можна? Боєприпасиків собі для лука. Боєприпаси, береш камінь, дерево і пір'я. Там, де для створення набоїв, я спеціально накидав пір'я.
Там дохуя пер'я. Дивись, Андрюха, ти ж бігаєш по локації, і тут частенько камні зустрічаються, поняв? Просто глиби камня. Ти їх Ти просто про булыжник? довбиш. Да, просто. Не, не булыжника, довбиш- камни. Булыжники и камни это разные вещи. Ні, ну смотря хто як називає, може у нього камінь. Есть стройматериал типа, булыжники. Вот а, что Я я имею. понял, може він так камні називає. А, ну, Так, деревянная дубинка, каменная стрела. Есть. Все, ебошим, ебошим, ебошим. Ебошим, ебошим, ебошим. 250 стрел, ёпта. Ну, Хорошо. нормально. это ще таке, це мелочь. Это еще мелочь. Хуя себе. Ну да. На одну ночь чисто, або на дві. Так, а куди поїдемо зачищати? А це вже ми у Щас торгаша розберемо. потім узнаємо. А, я Там- думаю, що просто поїхати. Торгаш в 6 Костя, у часов нас- відкривається. Мед лежить, там же- короче, в медикаментах, да? Да, А, мед да, в да, медикаментах. да. Бать, у нас там медикаменты уже можно, блядь, госпиталь создать. Ні, про те, типа, що поїхати якусь хату, типу. Так це ми квест спочатку у торгаша візьмемо, щоб нам ще за це бабки дали. Все, я поїхав до торгаша. Ще 6 Ну, часов не їдьте, стукнуло. квест. Так ось уже. Сейчас поки доїду якраз. Ну, До я нього пока- 400 метрів їхати. а ще, хлопчики, питання, у мене одна броня почти сломана, як її починити? Тоже ремкомплект? А, походу, да. Угу. Ну, це смотря яка. Подожди, ні, Є не броня, всі, яка є. чиниться трубами. Там, или Ні, ще металоломом. Металоломом. Не переплавленим. Строго железом. Є і таке, є рекомплекти. Ну, іменно метал той, що у мене висить, той і ремкомплектами. Ну от у мене шлем, допустимо, цей футбольний, він ремкомплектом. Ну, скоро сажать нікуди буде. О, все, відкрився, підарас. А ну йди сюди, нахуй. А, і ще, Андрюха, рекомендація тобі на будущее. Ніколи не оставляй велик у торгаша. Я ж понял. Внутрі Бо цей желательно. підарас тебе викидає і ти без велика на ноч. Так, я досадив, зараз іду семена скидувати Я на... сейчас заберу стрелы и... і поїдемо, коротше. А, может, не знаю, чи якусь жорстку хату такую огромную прям собрать. Кого? Ну, типа какую-то огромную такую хату собрать. Либо просто какой-то транспорт. Создать еще транспорт, такой машины поразбирать. А, есть. О, АК-47 4 уровня. Все, Ніхуя. це без вопросів. Я Этих забираю вот- на. Как делается этот, как его? Хто? Все, я сейчас я ты. О, Як тут с- іще делає? дає. Комплект. А, Коротше, у- дивися. Тут А є як же бонусний делать? комплект з броньою і злома, комплект запчастей к Подожди, міні-байку, тут комплект Андрюха полушек питає. 02, комплект з двохстволкою. Андрюха, що там? Я хотел узнать, как транспорт делается. Який? Ну, любой Просто мотоцикл. так транспорт не робиться. Тобі треба изучати книжки, щоб ти мог создавати определенний вид транспорта. Це все поетапно. А, Да, просто интересно. тож ми так і розділилися. Так, я Значить, готов, Вот, автожир. готов уїбашить. А мы не можем запчасти автожира сделать? Каркас автожира? Ну, А, а для качество цього треба окей. изучить, так сказать, навык для создания автожира, потом создать его части. Мотоцикл тоже пока не можем, только мини-байки. Я могу мотоцикл создать, но для цього надо сталь. А в нас сталі Костя, зараз... можеш мене поздравити. У мене тепер двохстволка 3 уровня і калаш 4 уровня. А, хлопчики, ще к навыки прокачки, бо я забувся. Навики, Б нажимаєш, і там, короче, от як я поняв, раніше такої механіки не було. Дивися, тут є ото глазик, сила, плюсик, там ловкость, інтелект. Оце 5 Ага. Давай до качеств. торгаша. Подожди. Дай я объясню. 5 качеств, які надо начинать с верхних этих и улучшать. То есть там атрибут интеллект, атрибут ловкость, типу, з цього починаєш, потім в тебе відкривається можливість прокачувати нижні, то що знизу вже. Ну і читаєш Да. кожний навик потім.
Ну я поки збор прокачав, щоб більше собирати. Да, нормально. Це якраз зараз для тебе і те, що треба. Кажу, у торговця тепер є особе задання. Я візьму. Ну, це як торгаш? Я думав взяти. А, Так. А, Що? торгаш... этот, торгаш... Андрюха, постав метку на хаті, щоб ти потім не шукав. Метку на хаті. Бо може бути таке, що спальник тютю. О, чуєш, у нас якраз особе задання до торговця їхати. Да До ну, другого. Все, я метку на хаті поставив. Да, А, Коль, я не понял. комментируй, пожалуйста. Я Найти вам Коль торговець, поламав. 1,5 км. по очереді, будь ласка. Я Коль поламав, як їх отремонтувати? Це ти Сереги сказав. Піздець. Ну піздець, блядь, деревом як? Це косяк. Коротше, Великий береш косяк. кам'яний топор або молоток, який в ящиках інструментів. Береш дерево, підходиш і правою кнопкою миші ремонтуєш. Так, Только погодите, аккуратно, возле не торгаша. поламай ще, тому що їх ламати дуже тяжело, особливо всередині. Точніше, ремонтувати тяжело. а не- Беремо молоток. Коротше, Є. Костя, я їду по мопеду і їду до торгаша по третє завдання. А Так, є я молоток, візьму є. задання. Так я взяв уже. Вернуться к торговцю, я ще не вернувся. Ага. І почекати, Там, там я кстати, теж к торгашу приїду. 4000 фішок дав. О, так це ж хорошо, я зараз хімлабораторію куплю і на хату. А я теж хочу до торгаша. Ух ти! Угу. Блять, ще поламав, ёбаний. Тільки мені 2000 дасть. Ну пиздец. Короче, Андрюха, отходь оттуда, я сам їх починю. Не надо. Слухай, Андрюха, а в тебе двохстволка якого уровня? Третього? Андрюха, одійди, Андрюха, я сам починю. Не надо. У мене молоток є, Блядь. давай. Дерево. Кстати, А де- это, Серый, а моя де твій дерево квест взяв? не отображается. Так я, мабуть, ще не актив. А, у мене отображається. Походу, в мене другий квест буде. Так, а де торгаш? Торгаш. А де я стою? Андрюха, блядь, поламав, тепер його не можу відремонтувати. Поламав. Ё-моё. Не надо ягод на компот. Да не, вроде пока. Ну, давай трошки подумаем, потом тебе скажем. Хорошо, мам? Ну, если дуже вкусный компот. Смотрите. Короче, я сталь у этого торгаша забрав. Я могу сама Ага. Серый, не хочеш, Я подумаю, пожалуйста, я тебе під'їхати, скажу, фішки хорошо? мені дать? Я куплю Нічого не чую, хімлабораторію. Андрюха, в Андрюхи щось там А балакає. я я не не чую. знаю, быть можно. А ти його приглуши. І десь я їх не Через диск. знайшла. Дубликат сделаем. Десь їх. Чув? Дубликат сделаем. Якщо надо, Серий. А, Кажу, а я не чую тебе. Хорошо, я приглуши його, значить. Все, отдыхай, мам, я сейчас узнаю. И скажу тебе. Я приглушив. Кажу, можеш А, мені ті- фішки компот привезти, я будем делать, хімлабораторію куплю. Щас, подожди, Да. на башню з'їжджу, туди калаш відвезу 4 уровня. Будем компотики делать, не будем. Ты хочешь компотик? Мама предлагает паричек передать. Короче, я до Точно, тебе кстати. їду. А, ты будешь только? Мгм. Да. Короче, я зараз за торговця зганяю. Заправлю байк, А, ну давай. Костик, питаннячко. побачу. Если що у воно. меня появилась метка область зачистить, Це я То я квест вже- взяв. то есть можно им пользоваться, все нормально. Да. Тільки спочатку. А, подожди, це ж ти без квеста. А тепер квест є, да, ти тепер можеш со мною пиздувати. Серий. Да, я на кришу лізу, щас, Опа, автомат хочу поміняти, чуєш? Я Ні? вон это, возле входа. Бля, це не той же квест, то не та же хата, що ми лутали. Ага. Все Та ні, може вроді не. бути. Модифікація. Бля, Модифікація жать, проснімаю. Я дебіл, не взяв ні аптечок, ні їди з собою, Так ёпа. вертайся, що тобі мішає. Поки ти А далеко тут не голод від'їхав. жопой зачистить хату. Погано, що я тобі в кармани сірий залізти не можу. Не встиг залізти, сразу вниз полетів. Угу. Там, кстати, такой, типа как маркет с 3 этими черепками.
А ти вже там чи Зачистив що? його? Подожди. Да. Не, хоч лутай, якщо сам справишся. Я поки до торгаша куплю хімлабораторію, тоді Я- до тебе я- підтянусь. А я теж до торгаша до свого А скільки з'їжджу. можна купити такого торгаша? Я он химлабораторию куплю. Вообще, я модификацию вроде бы присматривал этого. Фильтр очистный для этого. Для Ну, очищения вообще, на воды. пустяки, ми на пустяки деньги не тратимо. Стараємося Ну, економити. я на книжки трачу. Да, я думаю, це не пустяк. Я так быстро і прокачався. Ні, ну таке як вода, їда, там, короче, патрони, ну нахуя їх Ну, купляти, якщо патроны мы воно- можем найти або Дивіться. скрафтить. Тем более, это авиа... Этот, каждый третий день. А, ви ще ті лутаєте? Тут я airdrop. Да, це як обязательство. А що в airdropах такого прям? А там эти, бувають пушки випадають мощні, або бронька, або... не знаю. Та в мене я запризив, або ви до мене під'єдналися. Так, це збагрим. А це купим. У нас є хімлабораторія, поздравляю, хлопці. А що в тім Спасибо. лабораторії? Модификация разрывные пули, вероятность искалечить ногу двуногой цели. Надо? А хері Та вони я ходять хочу. там. Серий, це для тебе, я питаю. Просто Ще раз. интересно, что они потом делают с поломанными ногами. 20% Бегает. вероятность искалечить ногу двуногой цели. М, То есть Ні, роз'їбать не надо, ногу і 20. воно буде повсти. 20% це дуже мала вероятність. Ну, 1 к 5. Ну, 1 к 5, нахуй він нужен 1 к 5. Ну, дивись. Я вважаю, що ні. Це А бред. только эти бутики в этом, не в еде. Вот те бутики со старым шрамом, чи шрамом. Потому що вони вбивають. А, все, понял, не знал. А, так. Все, тоді жрем, стрем. І їдемо на місію. Oh, you want a guarantee, huh? Well, maybe you should. Я try говорит, тоже it могу that заехать way. на миссию, попробовать что-то может. Так, Что-нибудь оце себе можно подивися. выбрать. Що я тут почитав? Та хер його зна. Ну, в плані, наприклад, альманах пожарного или ще щось таке. Так, заеду к торговцу, может тоже миссию возьму. Так, миссия Андрю... О, нашел. Так, перший том, п'ятий мені не хватає. Короче, Андрюха, місія в тебе взята. Я взяв нам місію. Перший том мені альманаха цього. А, тут третій або другий. Ну, Get значить, the нахрен hell не out of нужно. my store. It's for Вон Лёха real. хоть бросил мотик. А, ты копаешь? Ага. Серый, я могу создавать железный арбалет. А, ты бункер якийсь секретний. Ну, типа, да, типа там. Такое. Короче, я Там, сейчас типа, привезу в которые тему ты лабораторию на хату. И можем Щось там пиздувать на ховаєшся, квест. Костя, кажуть. Да. Ты про что, Андрюха? Та тут всякі бункера секретні. Та я сюди слажу ненужні вещи. Те, що, от, допустим, далеко бігти до хати, або там десь рядом залетів сюди, быстро сложив і все. Ні, ну в принципі, хлопчики, ще день треба лутати, а не це. Согласен. А буде ночі. Сейчас я приеду, выгружу в химлабораторию и пиздуем поехали. сразу на квест. Кстати, Серый, у нас квест с Андрюхой разный. Ой. Ну, короче, у мене з Андрюхой свій квест, у тебе У свій. мене світ. Да. Так що А який нам у Сереги повезло. квест? Серый. А який у Сереги квест? Серый. Тож Да, на я зачистку почув или- тебе. Так тебе Андрюха питав. Ну тебе квест на зачистку или на якусь Ні, розкопку? у мене до торговця треба поїхати. А, В другому городі. Заодно скажеш нам, коли будеш у торгаша, хоча б метку поставлю. Так, бензин, де у нас? ладно, котик, ты начну потихоньку лутаться, ты потом выбираешь. Да. Ти заправлюсь. Ура! У нас тепер хімлабораторія стоїть. Кстати, ми тепер можемо бензин і порох економній ставити. Готовить. Экономней? Экономнее готовить. Кстати, аккумулятор можем создать. Так у нас їх дохуя. Правда, пока первого Ну, уровня. ребята, по дефицит.
Може, якщо ми проведемо електрику, потім піде жопа, як все не почне Да, я теж, кстати, про це подумав, що може тоді бути не все так просто. А, я ж это, остальних слідків приніс, тепер у нас їх 79. Нормально. Угу. Так, Короче, тоді поїхав. Андрюха, я поїхав до тебе. Ага. Сейчас, наверное, водички посыпаю чуть-чуть. Бать, вона ця поїв. тім лабораторія там в листках в обклеєних. Да? Не замітив. Катя, а питання, де ви знайшли каркас для збірчика? Создав я. Йоу, Я прям. создавав дві штуки, тому що в мене воно відкрите було. А создається воно з чого? А там, наверное, пружины, механические детали, кожа. Таке щось. Тобто, категорії, третій І мотик липка зробити. лента. Да, может. Но я на вельчике в основном гайсаю. Хочешь мотик, забирай. Не, просто узнать, запытать, типа, чи сложно его делать, Не, может там не ну, хватает материала. На данном уровне наших развитий нет. Ничего сложного. Бать, сука, як це смішно їхати на ньому, це ж піздець. Як Так, это, я- у малого велика джав, блядь. Ага. З О, мусор, моторчиком. ё-моё. Так, бачу мента. Менты нам не кенты. Липку ленту Хуяря. нашли. Рыгун сраный. Дивись, это ригун щось Андрюх. запіздить тебе. Андрюха, чуєш? А, Тобі скільки годов? Він старше мене на пару год. Ага. я нафига себе на пару. 27 вже пішов. Точнее, піде скоро. А, так це ще не Андрюха, старий. а це не є пару год, а? Мені 24 буде. Ну, в принципе, Отож, да. так що не пизди, там вийобується, сидить. Дід старий, який старий дід. Дід старий. Єбать, тут стройка рядом, ох, страшно. Чу, блядь, то моя текстури не прогрузились. Думаю, що за обвал. А я машини полутать Там, заїхав короче, якраз. в этому, Андрюха, там в подвале есть зомбаки. Я думаю, ты про... Тут там, где грузовик, правильно? Вся стройка, это другая. Та то я проїхав. Короче, Ладненько, давай лутаемся. да, лутаемся. Сначала лутаемся. Подожди, что-то знакома хата. Це часом не той самий квест. Знакомые? Єбать, Ну, да квест. ми ж тут і були, алло. Обчистить. Ладненько, давай, Короче, давай, короче, Костик, распределимся. Кто будет что лутать, чтобы потом не было вот этого перезалазерного инвентаря. да все подряд. Все Кто подряд. ресурсы, типа, кто эти, Андрюх, кто- мы сейчас чисти. Можно все подряд забрать. Но потом это и подкидывают. А, Вот это будет, подожди. и подкидывают. О, май гад. Ну, Окей. а есть в чем смысл? Ну, чтоб место освободить. Ну, будем пытать, что необходимо, если так все плохо. Ну, я про це і кажу. Я ще один костя другого уровня нашов. Андрюха, начинаем? А, миссию? Да. Я ж думал, так лутаем, потом по А миссии воно, ще раз. я ж тебе говорю, мы тут как раз отсюда уезжали ночью. Вроде не отсюда. А, ну тоді погнали лутать. А не отсюда, бля, та ж хата, ёбаний пиздец. Я же думаю, вроде бы та ж сама хата. Чи не та хата. Давай походимся. Давай подивимось. походим. Да, та ж сама Костя. Не, стоп. Не та просто. Та. Так Сука. та чи не та? Не, не та. Тут та тумбочка не обыскана. І не одна. Да, Це- не та. це не та, Воно не та. забарикадить. Не То, та хата. ну похоже було. капець. Похоже. Їх тут похожих піздець як багато. Блять, ты меня злякав. Думаю, сейчас ты это... Закрой двери, наверное, на улицу. Давай. Закрив. Ну, оно похоже, реально. Похоже, но не та Тоже хата. ну. лифт, блин, та самая херня. Тоже ступеньки в том самом месте. Либо мы не долутали просто. Да не, ну... Ні, кстати, там не. поднявся трошки другая. Андрюха, Андрюха, це та сама хата. Да, я уже бачу. А баррикады в ней разве были такие? Да. На ступеньках? Це та сама хата. Потому що Ні, там... Костик, не знаю, Да, там же да, офисы да, были да. на втором этаже. Це та сама хата, Андрюха. Це та сама А хата. ніхуя там офисы были, тут нема офисов.
А Там це ти офіси вище будуть. подимись просто, і там будуть тобі офіси. Точно. Угу. Кровати тут вроде ж не было. Та була. Тут все облутано, це, блядь, понятно. Спочатку ні, а потім, о, да. Просто не долутали в прошлый раз. Хуй его знает. Андрюха, ми просто не долутали в прошлый раз, тому що у нас місця не було. И Долутаємо... лифт прям тут был. Да, нанизу. Долутаємо все, що осталось, і спускаємося. Так мы ж только, получается, тайны облутали только вот это жилое помещение. Офисы мы все облутали. Це ігра, тут до хера багов. В этой хате должно быть... Блять, не помню. Тут, ні, ми, Та ні, мені кажется, не так цей само. раз не за грузом сюди прийшли. Ми сюди прийшли просто вбити всіх зомбаків. Нет, Костик, це не та хата. Точно тобі кажу, не та. От пересмотриш, Там одна Андрюха, лестниця. пересмотриш стрім і ти поймеш, що я прав. Кстати, ти прикинь, пістолет з глушителем став набагато точніше стріляти. Да? Це дуже хорошо. Це, мабуть, як Юсп. Да. Щось наподобі. Блядь, охуєнно з глушаком так тихенько, А блядь, як ти на гору чик-чикнуло. піднявся, Андрюха? Смотри, Костик, давай тобі сейчас просто обосную, що я тобі кажу, так що хата не та. У той хати ззаді був чорний вход такий, і над ним була лестниця красного цвета пожарная. Тут лестница такая, знаешь, типа изогнутая, так вправо-влево, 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 таким как, ну понял, такой лестница такая. И она серая, она не красная пожарная, и нету огороженного сзади забора с черным входом. Поэтому он тут точно не та хата. Похожая, но не та. І в ній диви, він пів хати снесено. Бачиш, які дірки здорові. В тій хаті таких здорових дірок не було на криші. Ну, на криші, возле криші. Ладненько, давай зайдемо і будемо подивимося, що хата в натурі. Я щас Трошки. лутаю хату. Андрюха, чуєш? М. Що там, тебе, короче, підараси в камуфляжі не трогають? Не Ні. дергають? Ні. Та якщо б може дергало, я б може в таксі не пішов, бо це їздиш везде, де соваєшся. У нас, с одной стороны, работа неофициально, но с другой стороны, едешь по блокпостам, это же подобное. Чуєш, ти їм покажи жопу і тікай. Там можно и жопу. Там такі підари, що можна жопу. Та не да. Вот, я даже бачу то, що вони в Одесі даже медиків призивати почали, дурачки. Попризивають медиків, хто буде їхати. Та вони всіх призивають, вони не, блядь, призивають Хлопці, десь хлопці, центр. давайте це будете обсуждати не на стрімі, добре? Добре. Вот ти негативний. Да, Андрюха, ти був прав. Я що не Ні, знаю, тут, тут не негатив, тут просто завоняло, коли почали про них балакати, поняв. Ну да. Просто завжди, коли за цей розговор заходить, починає вонь така, і ти поняв. Ну, нюхати ніхто не хоче такого. А може, в інтернеті так точно. Так що, в Та ти, принципі, Костя, тут вже я з був Кості там? согласен. Я ще Блять, лутаю. Но, Лутальщик. кстати, кастет 5 уровня нашел. Ага. Я не знаю, чи це новий торговець, чи ні. Походу новий. А, ну ти приїхав? Да, це новий торговець. Стій, У нього стій, тут ніхуя стій, не де облутано. стоїш. Тільки я, блядь, не бачу, де ти є, нахуй. Ти серйозно побіжить торговку? Давай поки хату дал. Так, погоди. Я не побежу к торговцу, я метку поставлю на карте. Блядь, де ти є, нахуй? Пиздец, Костик, Серый. короче, обломалась подо мной М. лестница. Де ти є? Ебать. Я далеко. В якому направлении хотя бы? Де тебе шукати? Все бачу. Ага. Ніхуя себе. Это Кстати, я- показую. Не, Котик, да. ты, походу, новая обшивка, короче, вышла, что старое здание не обрушивается у тебя под ногами. Только что на первый этаж. О, чуєш, тут тігель продають за 15 тисяч. Ебать, це нам нужно. І генератор за А по 15 15 тисяч. тисяч? Блять, надо, Да. надо срочно квесты выполнять. Тигель, це, блять, кузниця у нас последняя. Ми сталь можем ебашить тоді. І все, ти шо, тоді розвиття Не, піде. не зря я поїхав. Да. Короче, ебашим фішечки, собираем всі до мене і поїдемо купим этот тигель. Ох ти шо, це ти, конечно, да. Тут хата, конечно, неудобная. Брутально.
Ти що, Серега? Я надіюсь, він там не обновиться, той лут. У того підараса. Не знаю, не знаю. Може все бути. Да. Короче, я в нього візьму задання. Чуєш, а я можу в одиночку задання виконувати? Да, конечно. Мы же с тобой порознь сейчас квесты выполняем. Все. Пішов я на задання. От заработаю чутко. Угу. Она пишет Подож- задание начато, первый уровень зачистка области. Ага. Полутаюсь, якраз у нього тут є що лутати. Костик, питанечко, ты смог подняться выше, мабуть, этажа второго или какого Да. там? Бля. Поезд Там, вроде короче, прошёл. зайди в лифтовую шахту. Опа, я походу мину нашел. А ну тихо. Да, Лифтовая шахта. тихо, есть. тихо, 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 я походу мину нашел. А ну сейчас я ее попробую обезвредить. Ну, такий бабах. Пісюни по стінам. Обезредив. А, не. Это зомбак. Фу, блядь. А, просто в лифтовой шахте есть лестница, ты по ней поднимаешься, правильно? Совершенно верно. И я там, где вот доска торчит, я туда спрыгнул. Костя, Є- чуєш, у є мене кошельок. вопрос. По черзі, будь ласка. Здорово. Що дають вітаміни? Почитай. Это бабка, скорее всего. Точно. Ты ж можешь почитать в любой момент. Сопротивление болезней 100%. Ну, це піздеж. Подожди, подожди. Сопротивление... То есть перед тем, як удар получить. Ага. Блять, блоки нужны, пизда. Херово. А ты прям самый верх, Костик, залез, ты трошки ниже? Нет, не сам. Я тут трошки ниже. А, вон. Бо я дивлюсь, там дверь закрытая. И понял, такая дверь жесткая, взламывать долго, короче. Угу. Вниз, Надо, вниз щоб не ти спускайся на цьому етапі, бо тебе скине. А, тут і железна двір, чув. Ага, бачу. Бачу. А, кстати, тут можна сейчас стройблоками на кришу залізти і не їбаться їм мозга. Компи Ну да, теж. давай, Опа, тут- авіадроп. Хто забирати піде? У мене нема авіадропа. Он, Летить, самолет летить. летит. Ладно, давай тоді, Костик, долутуемся и побежим за Европу. Сейчас тоді создам собі эти. О, гаечний ключ третього уровня. Ну, може, Ось якісь забери, ці- наверное, для Андрюхи. Ну, если в тебе, конечно, похуже, то тоді собі. Так у мене першого уровня. А, ебать, а тут ще і лестница вниз є, чуєш? О, Костик, есть контейнеры какие-то жесткие, но закрытая дверь. А, да, бачу, бачу. Ну, пока давай без двері пока лутаться. Спустися вниз чуть-чуть. А я внизу уже обігався. Ні, це не тут, а. Я имею в виду через тут лестница в дырке. Опа. Кстати, ти прикинь, цей пістолет вистрілом в А, голову з першого разу тепер буває. Ну так отлично. Ты дверь Мгм. открывал, да? что ли? Я спустився вниз посеред комнаты. А, ты уже этот. Ну, не ламай лишній раз інструмент, если воно не О. требує необходимости. Я какие-то ключи взял, теперь могу все двери открывать. О, ты шо? Это очень хорошо, я тебе скажу. Это только лагает, сука. Было. Так, Костик, я на крыше. Сейчас я поднимусь до тебе. Ебать, тут, конечно, без... Кстати, я тебе предупрежу, оці металлические лестницы тоже ломаются. Понял? Я так раз чуть не Нам юбнусь. пизда, Костик, нам пизда. Не, у мене є отака херня. Ти там відбивайся, а я тут. Ой, я охуел. Все, тут 3 ящика на горі, вообще вся песня. Так, зомбаків перепиздили. Ну я їх перестріляв скорее, а не перепіздив. Чисто изучение улучшений. Так, Да, медикаменты. в цій половині я города не був. Тут до хера нового. Поліцейський участок. А ты укрепленный ящик взломаешь? Тебе сломать его. Я його сейчас зламаю, маю з собою отмички.
Отмички. це Ламати не добре. будемо, бо це який смисл ламати, якщо нема. Ой, якщо є отмички. А я ж професіональний взломщик. Анальний взломщик, блядь. О, якась модифікація в'язана шапка. Чуєш, я двохстволку 5-го знайшов. О, оставляй. Забираю. Так, Костик, Ты есть шо? шварик. Ломать одну закрытую дверь, интересно, что за ней. Ну, подожди сначала. Давай еще крышу до конца обследуем. Может тут А я что-то... крышу вроде обследовал. А, не поверишь, Костик, тут просто лишь лифтовая шахта. Трактовая Тут, лифтовая. кстати, переход на... Тут бетона... тут, возможно, дверь... Еба, на противоположной многоэтажке, короче, Коля у этого стоять. Трындец. Я сейчас провалюсь вниз, походу, не? Я думаю, провалюсь. Ты по крыше там можешь? Та щось лазить, да. А де ти кажеш, двері? Тут закрита. Напротив уже открыт. Вот, там, смотри, да, вот там, вот эти двери. Только этажи, ты понял, просто то там шахта лифта, мы там уже были. Тоді А нема. вот эти вот меня сейчас напрягай, Костик, напротив. Де? Похоже, как ты поставили их. Блоки оці? Да, тоже не вы их поставили, чи вы? Походу ні. Раз, як похоже, як ви поставили. Короче, давай сыграем в матрицу, блін. На якому? Ну то як Нео, блін, літать. Ой, чуть не пізданувся. Не от пули уворачиваться, да? Це тут Все, лутаємо цих тепер одних цю хату. Моя виносливость накрилась медним тазом. Зато оце ахуєнно заміняє. запиздил. Ой, птица! Птичка, пиздь птичку. Ножиком. Її лучше ножиком. Сука, и заражение, кровотечение, мразь. О, мы И руку с Серегой поломала. решаем вопрос заражения, убиваем друг друга. А у нас вроде бы я могу создавать антибиотики. Химлаборатория уже ежешь. Ну, це тоже, да. Конченая птица, блин. Хрена себе высотка здоровая с этим, с краном, который возле меня. Нифига она рядом высотка. именно. я просто- Он прямо видит кран на S3. Ага, Ой, точнее на СЗ. северо-запад, я понял. Северо-запад. Вон, диви, який кран здоровий, яка Та висотка. це ще не здоровий. Я на висотці був вместе з Серегою, це прям вообще. Там пиздец. Прям на кончику. Походу тут собака есть. Ага, слышу. Бежит на мене. Тут тоже шахта лифта есть. Отпиздил собаку. Так, ладненько, попиздили. А мы будем квест выполнять, да? Да, набажано. Ветки взял. Молоток, гвоздодер, качество 4. Забирай. А, он как раз теперь шли. Не-не-не, це я создать могу. А, Тут куда она и появилась. Ладно, попиздили вниз туда, получается. Тут мы лутали. змея Это рядом. змея. О, тут можно А, на этаж попиздил ниже я просто. вниз. Там через балкон можно упасть вниз. Гамма-сек. Так, у меня гамма-сек. Секундочку. Выносливости. Стальные инструменты третьего качества могу создавать. Стальные, не железные. Мы еще стальные не делали, кстати. А уже третьего качества. Ну давай для начала тигель купим, Да. Ай-яй-яй. чтобы создавать. Ще й сталь. змея, блядь, в хаті повзе. Ну вообще Выносливость. охуєво. Костик. Да. Добивай.
Оце Нельзя. для чого пестики береться на такі ЧПшні ситуації. Я завжди пестика це в двохстволку ношу, тому що як не крути, воно вируча піздець. Ми раніше ще з коп'ями, на яких, короче, а-ля факел работав, ходили. О, я заражен, кріндець. У мене на лопаті така херня. Андрюха, в тебе зараження йде, да? Ну, 0,1-0,9%. Блін, зараз би быстрее апнуть левел і друг друга поубивати. Можна. Сказав, як якийсь маньяк, блін. Ой, У мене перегруз уже пішов. Ладно. А что на таких блоках, понял, таких деревянных, самодельных, вроде бы лазили вроде. Обычные строительные блоки. Вот вы не лазили в этой хате? та вроді би ні. Строили? Понимаешь, от в том-то і конфуз, що вроді би як ні. Бать, зайшов в дом на свою голову, блядь, провалився сразу. Да, так это новая какая-то фишка, раньше такого не было. Мы хоть такая мораль никогда не проводили. Так, вот так это попадет на этаж ниже. У мене вже 0,4 зараження, це ж піздець. 1%. Походу тут все обмотано. Ох, ти походу упав. Не, то зомбаки что сломали. Слышишь, это ломают всё. Ага, что-то... Если тут блок стоит, возможно тут либо я... Тут можно на крышу забраться, веревка есть. Кстати, зомбаки тоже по веревке лазят. Там не по всему лазить. И по лестнице. Я на крыше. Не, ну тут есть фактор лифта, но она просто на крышу ведет. Я на крыше. Так и я на крыше. Мы тут же были, все облутали. Ну дом такой себе, не особо-то интересный. Я тепер сповнив. Ми, походу, Серега тут обує, тільки ночью. Ну, бачите, чисто такие блоки строительные, только вы можете ставить. Да, було діло. До побачення. Ти ж так ногу собі сломаєш. Бачення. Я сломав ногу. Ебать ты гений, а нам сейчас квест как раз делать. Я хоть падаю, не ломаю ноги. О, нафига нужны снежки? Короче, сніжки так же само, як і камнями, можна відвлікати зомбарей. Тобто ти сидиш на контролі, да, десь повзеш, і тут чуєш, зомбак іде. Ти просто кинув в Кстати. другу сторону, він почув, що воно впало і відвлікся на цю хуйню. Серый, объяснишь мне потом, як це делать? Просто вибираєш камінь в інвентар. Угу. Потім просто переключаєшся на нього, іменно там, де зараз у тебе основна панель з інструментами, поняв? Потім зажимаєш праву кнопку миші, він типа собирає кидає. Ні, ліву кнопку миші зажимаєш, і у нього появляється шкала, типа броска, поняв? Дальше, ближче. Угу. І все, і кидаєш камні. Я Так, сам не ось знаю, тут як в інструкції це не побачив. Спускайся. Активируем тоді квест. Ти спустись Первый. хоча, бо тебе там задеруть, блядь. Ебать тут зомбаков, откуда их столько? Я же говорю, спускайся. Да зря спустился, блядь. Нахуя ебать у вас тут? А что их тут так дохуя? А, вони ж на вистріли приходять, да? Да, Пизда. я А обновив. ви задання взяли, да? Ми виповняємо. Ой, ебать! До побачення. Пизда, Костик, мені пизда. Этот парень вилетів. Кстати, Андрюха поки що ні разу не здихав. Буде Я його щас перший раз буде. Ну да. Там зомбей Моє пизда. воскрешення. Да. Єбать, воєнний жовтоглазик, блядь. Короче, зря мы настреляли, навели шороху, блядь, точно. Костя, отмітив торгаша?
Да. Я тікать. А ну прикол, да. якщо він тільки у мене показує. Так і буде, поки я не приїду туди. Ні, ну якщо він Ну, чисто в мене буде показувати. Тебе не буде. А, імеєш в виду хімлабораторію? Блядь, Пиздать, хвостик. Так, пиздать. і один. Для цього существує лук, і для цього треба відходити на відступленні і їбашить. Я ж нога поломана. І огнестрільне оружие теж для цього существує. Жестко они сбежались, конечно. Шерабас ебучий злякав. Нам мене. треба зачистити цю всю хату. Оба, привіт. Очистить? Ох, Да. блядь, очистить я надоел. Ну давай потихоньку повызываться. Вони железо ламають. Наверное. Хавчик надо, забери 2 штучки. Оттягуйся Вернуться сюди. в торгову. Забери тут жовтий мішок. Бачу. Опа, Щось мені кажеться, що цей стрім буде Я дуже бачу. насичений. можливо. Це, мабуть, те буде перший стрім, там де ми втрьох. Да, це точно. А якщо будемо на наступному стрімі в 4, це взагалі імба буде. Та-да. Так, забери стріпер. На полочці тут. Что за трипер? Ото інструмент для этого електричества. Обыскать полку, забираю. Так, а теперь иду, жестко. Та ти не один, в мене 7 ячеек перегружено. У мене 18. Ну, в мене хоча б просто Проливаємося? лучше не на вики этого. Порвемся, Андрюха. Я пью пиво. Сейчас это от урона баф. Похаваем чуть-чуть. 1,5% заражения скоро буде. Я нічого розбирати толком не буду, короче, просто лутаюсь. Ну, я все позабирал, все, что есть, собираю. Я чисто собираю все. Ну, Ніколи я тоже... розбирати. Часу немає. Не разбирать, просто собираю тоже. О, шлем взял. Всі в'явався. А, что, значит, найти курьерскую сумку, правильно? Нет. Просто убить всех зомбаков. Я тепер молоток 5-го уровня можу создавати. Я не можу. Круто. Отлично, я б сказав. А я 4-го пока. Так, кофейные зерна я так не создаю. 4% Потом... заражения. Бля, у мене Так, буде 1,3. Заражение. Ну, если надо, я могу убить вас, пацаны. М. По-братски, чисто. Ви Собі тільки скажіть, експу коли. кафнуть. Ми друг друга лучше поубиваємо тут. Та ні, це вам ждать надо. Так не ж прочешь на хату проехать. Вещи Зачем ще ждать? Ніхто нікого не жде. Кстати, інтересно, знаєте що? Ніхто не доводив зараження. Ну, я поки не знаю. Я зараження не доводив до самого максимуму. Я Може, доводив до зомбоїд. 18% максимум. Может, будешь как в зомбоиде, типа, ходить зомбаком, просвещаемся. Казанок взял. Ой. Та ні, просто воно не інтересно, тому що в тебе виносливість кончається, здоров'я мало. Коротше, ніхуя ти толком не зробиш, поки тебе не вб'ють. Зомбачок, зомбачок, зомбачок. Шльондра. Зомбачок, шльондра. Так, лутаемся, водичка. Оце гнилі, конечно, налутаються. Не, поки хавчик набираю больше. Гнилі теж. Ну,
Що, одна ячейка гнилі всього собирається. Бля, с поломанной ногой хуёво вообще. А в нас дома шина є, так що дома починишся. А смисл, якщо він заражений? Так хоча б експа капне, може він успіє левел апнуть. Вряд ли. Бля, не запертые двери вокруг, заебали. Ну не вокруг, там де это. Дерев'яна доска можна забрати. А я собі потихеньку поштові ящики лутаю. Тут Ну книжки Да, попадають. це я вже замітив, це чудова тема. Реально книжки полезні бувають. Проснулись. У мене з Ой, сокровищами попадаються, поняв. Костик сейф. Поняв, іду. Прям Записую. пипир мы стрельнул. Ай, піпірочку. молодець. Я так поняв, по хавчику вже розвивати мені нічого. Коротше, тепер я книжки по хавчику не собираю. Собирайте другі. Це все. А ми будемо. Да. Ми будемо самі. Тепер читати. качайте ви. Я хавчик тепер не собираю. Я сгребаю все подряд. Забери, Андрюха, это улучшение в сейфе. Я не могу подобрать. Забираю. Андрюха, Опять так у меня 2 ячейки, у меня заканчивается место. забери это в сейфе. Скажешь 2 ячейки, так может сейчас обменяемся ячейками. Да давай же долутаем, и там Я посмотрим. сейчас прогибом кину. Подбери книжку с хавчиком, прочитай точнее. Иди сюда, Андрюха. Андрюха! О, бля. Пішов теребонькой. Блять, я же забрал тут отсюда все. Не, вот в углу, вверху в углу. Читай книжку. Она мене кудись проебалась. Ти її розібрав чи що? Ну, наверное. Ні, читай. Можна ж сразу читати. Із Все, ящика. прочитал. А що за іспитання? Очистить. Ось іще книжка, Андрюха. Так То я я, сама. то я взяв. Андрюха, ось. У себе тут. Права тумбочка вверху. Кукурузный хлеб и чай с золота. Угу. На тобі. Ух ти, чотирикратна оптика. Круто. Так, щоб за сміття викинуть, таке. У мене тут в туалеті. Ну, а я розблокував лук, дерев'яне качество 1. Бля. Все полезненько. Так я Так вон, а що, четвертого якщо создав. Костя четвертого создає. Ой, ты понял? Опа, гнилух я тобі знайшов. Ну я Ого, якраз. тут і багато. Я тут 50 гнилухи насобирав зараз. Я зараз 24 насобирав поки. Ключики. Зав'язав. Завтра на работу уже. Угу. Все, Костик, жопа, у меня инвентарь закончился. Поняв. Що закончилось? Інвентар. А мені інтернет Слухай, так почулось. може тобі щось скинуть, а ти мені щось скинеш. А что у меня? У меня снежки, механические части, шлем, банка мисо-супа, Подожди. нитки, перья, сырое мясо, кость, глинистый грунт. Кость, скинь. Грунт викинь, він нахуй не нужен. Что еще есть? Потом. Части роботизированной пушки. Ну це не Власне, треба. Пацани, наскільки проще з цим дирчиком, бля? Я туди тільки що пів інвентаря скинув. Оце на дальняк саме то. Так, я на кришу подимаюсь. Там ящики, як я помню, є. У мене тепер 44 гнілі. У мене 50 поки що з копеечкою.
Мабуть, одежду проще порвать. Ой-ой-ой, біжить! Ой-ой-ой. Я апнув. Я скоро Хорош. теж апну. Правда, мене чуть не виїбали зараз. Во всі щельки. Нагрудник забрал. Бля, арбалет вообще заебись. Так, я кості викидаю, вони, в принципі, їх налутати можна і коли угодно. Моя жопа, еле передвигаюсь. Що, тобі жопу порвати? Вернуться к торговцу. А, Да, Костик, блядь. купили к торговцу, мы выполнили квест. Да? Ну, коротше, йди до торгов. А, ні, не відходь далеко, тому що тут квест. Коротше, 3 Це ящика майка. наверху. І возможно, поки не знаю, тут ще железний ящик, який треба взламати. Давай сейчас зробимо проще. Я просто поїду розгружусь і прийду тобі помогу. Не-не-не-не-не-не-не. Сейчас, подожди чуть-чуть. Книжки, Я вже книжки сіпався. тут. Ну и пиздуй нахуй отсюда. Так я сейчас вернусь к тебе. Да, я съеду, Да разгребусь. все, уебуй нахуй, я же говорю. Ах. Как раз с первой попытки открыл. О, карту сокровищ нашел. Железные поножи. Ух ты, тут броня. А, взлом конечно. типа як в Скайрімі чи як? Ти А, трошки другой. не-не-не. Не як в Скайрімі. Другой. Ну, примерно. Як він там виглядає? Та ти просто підходиш, там таймінг іде. І ти должен, типу, цей таймінг довести до нуля. Угу, то я понял. Давай, пиздуй. А це ж в мене все время скидывается поломана нога, бо я все время нажимаю. Да. Поломаними ногами ще педалі. Аж жопа. Костя, у мене книжка по изготовленню хавки. Мені вона не надо. Я знаю, я просто кажу. О, я жарену кукурузу і печений картофель можу создавати тепер. Ну, воно ж, знаєш, типа, як надо, такі книжки попадаються. Як не надо, так все время. Та отож. Так, о, у меня хоть появился торгаш. Куда ехать? Метка торгаша поедет. Теперь можно для торгаша чухлать. Чехли. Ще мінус одне задання. Погнали. Давай там клепаешь здание к семечке, наверное. Да, вони тут первоуровневі, що тут їх. Це у вас там нормальні. Кстати, Костя, скільки дали за задання? Цей раз. Чайный Я Костик поки що приедет. не добрався. Ще ні. Я поки що сумки на себе вішаю. Модифікації. У мене теж одна висить вроді би там. Так, а шина, як вона шина виглядає? А, вижу шину. Таргашик. Ти де? Блять. Уїбався мопедом. 73% оставив. Страшно йти. Та, блять, прав нема, ще пива випив. Ось їду собі, вдаряюсь. Ну, Катя, можно стероидах шлифануться и потом бегать собирать. Ну, мені ці стероїди не совсем. Более утоляющие. Блин, что это заражение лечит? Антибіотики. Травяні і сині. Они более утоляющие, просто с антибиотиков. Я ти підказав. Я в сундуке дивлюсь, а их тут нема. А, у нас вдома? Ага. Конечно, нема, ніхто їх потратили, блін. Того ми і вбивали себе Кстати, тут можна їбать як быстро спуститися. Правда, і ногу сломати можна ще швидше.
Ох ти що. О. Значить, Прокачав. ти квест відкрив. Угу. Не, прокачав собі этот. Так, я по съебам. Я возможно, я у торгаша куплю собі эти антибиотики. Або нет. А нафіга у вас для створення набоїв бумага там стоїть? Чи вона нужна? Для дробаш... это, патроны на дробаш. На дробовик. Да. В натурі з бумаги? Ну там, Там вона- бумага надо. Дров, дополнительно. бумага, гильзи, порох. Ніхуя ж собі. Ніхуя ж собі. Не знав. Можна. А де ви Катя краску надибали? Каску? А це за Крас- того. Краску? А, вона випадає де не надо, блін. Все. Так, модифікація, одяг броня, де модифікації зброї? Їду вже на третє задання. Угу. Так, модифікації зброї. Скільки я скинуть. насобирав фішек? Там мало, 1142. Да, це взагалі чепуха. Тут, от що я не хотів, щоб ти пиздував там дел этого. Да, то, що ти знайшов цього торгаша, молодець, но квести лучше тут выполнять, побольше награда, по 2000, там, по 4. Сам же ж знаєш. What's your problem? Там у нього 5 задань, я зараз О, виповню. я антибіотики травяні заберу сейчас. Ага. Ебать. Щоб таке, блядь, ти і продать раз. Це теж толком не проноси, камінь тобі нахуй не нужен, тряпки. Вообще чепуха. Зараз додому вертатимусь, бо вже время. О! Ага. No, let. Great. Here you go. Я, короче, антибіотики травяні заберу, щоб не вбиватися нам сейчас. Ага, хлопці. Угу. Так, а що у нас тут? Some days I don't even know why I open the doors. Футбольний шлем второго уровня кому? Та поки не горить. I don't like you, but maybe О, let's вижу, get Катя. one thing Це штуку. straight. You're not Так, worried. клей, порох, краска, бензин, запас, бензин, запас хліба. Ні, та якусь хімію так не стосимо, ті штуки, що ви купили. А не Андрюха, купити я до того? сейчас и принесу эти лечилки. Я там торгаш, поки не закрився. До нього заскочив. Так я ты сейчас привезу это, антибиотики. От заражения. Ну давай, я поїду до торгаша, бо він скоро закриє. Кукурузний хліб і чай з золотарника вже можу создавати. Нормально. Вот это сейчас познаешь той самый путь, який я прошел. Угу. А ти їдеш від торгаша, Костік, или як? Ти ж Да. зелений вроді. Ну, я не знаю, які у вас там. Я знаю, що я от торгаша їду, це стопудов. А я знаю, що ти Шрек. Бо зелений. На рекла став. На, Це антибіотик. ТП. Виліч. Ти вмій. О, зараження вилічилась тема. І вбивати не надо, щоб експу тратить. Ти ж пам'ятаєш, що коли здихаєш, експа в ноль. Ще й штраф якийсь на Там якийсь такий там штраф, не помню. Да, є. Маленька торгаша. О, Ага. 2 аптечки сюда. Торгаш, алкаш, алкаш, торгаш. Дома. Дом невідомо. Катя, як ви время втикаєте? Время ж вроді, время. Та мені похуй, я зараз приїду. Задання тільки виповню. Все, я до торгаша проїхав. А до нього ж на велику можна заїхати? Можна. Я не б рекомендував би, конечно, так делать. Чо? В 10 часов він закриється, тебе викине, а велик там останеться. Да. Кстати, чё ты шину не использовал? Или ты использовал? Использовал. Понял, питань нема. Так, роботизированный молот можно забрать. У И нас есть антибиотики. такая тема. Что забрать? А антибиотики? Антибиотики 100 пудов.
Модификация железолом, слиток стали, стальная кувалда. Антибиотики або стальний слиток. Давай Лучше антибиотики. работа. Очистить от зомби. Так я ж. Или мы все три отдельно берем задание. А мы сейчас же потеем на эти, на грошики. Базару 0. Только каждый сам справляется. Все в курсах. Все. Та я Ну. сам собі зараз виповняю. Я тоже. Ну, Серега сейчас самым мессием оставит. Я тоже сам теперь получается. Грошики там забирать. Ікс полапаю за зомбі. Я так проеду 5-звездочную хуйню. Вот я сейчас залутаю, блядь. Та... Тебя там выебать вообще щельки. Короче, Андрюх, ой, это, Серый, я двухстволку 5-уровневую скидаю в ящик с оружием, Угу. потом разбирайся сам. Да. Блять, в мене походу 2-звездочная хуйня. А не 2-звездочная. 1-звездочная хуйня. Ты ебаш. Короче, 12 отмычек у нас есть, я возьму своих 3, а не, Окей. своих 4, Так, останься дома. я хочу глянуть на А чё вы, хлопцы? так, типу, о, книжечка. О, А готово. ще гаечний ключ 3 уровня. Ну, лишнім не буде. Тільки треба щось розібрати тепер. Блять, сколько запаковано судья и плава воды. Железна кувалда качество 1. Нас таких кувалд, блядь, заебешься. Носить. Да чё, Пістолет можно качество 2. Угу. Пістолет надо. Що, в тебе скільки гнилі вже? У На мене... пиарке тебе не нужно. Кстати, в мене зараз гнилі. А де моя гниль? Не понял. А, ебать, снежок, нихуя себе. Андрюха, гниль складываю в насіння. 52. А у мене скільки я собрав? 64. Будеш виділуватися, буду ругати. Блять, байкер. Тут за що? Тут скільки дохлих валяється. Чётенько. А байкеру ж на хедшоты похуй. А не, не похуй. А це зависит от уровня прокачки твоей силы. Да. То есть ты можешь так вшутать стрелой, что и второго пройде. О. Не, ну тигель сейчас пиздец как надо. Тоді я зараз приїду в того Якщо- торговця, буду брати Если задання. мы сейчас тигель нахерачим... Ну, приезжай сюда, тут задание получше. Ну зараз я в цього виповню. Просто дивись, якщо ми ще за цей стрім встигнемо до 12 тігель надибать, це їбать який продуктивний стрім появиться. Дай. Угу. Так, Сейчас, а що пока там не для запихивай. ремкомплекта? Железний слиток і лепколента? Да, по-моєму. Ми апельсином ушли гуляти. Мгм. Сука, ебучий пол, блядь, опять уже, сука, 10-й раз провалююсь. Железний слиток лучше складувати в этот. І акумулятор в різне не класти, і акумулятор в електрику. Всі почули? Мгм. Та ну це пиздец. Железний слиток в будматеріали. Думаю, всі почули. Подожди, Хорошо. потею трошки. Він просто там ізначально лежав, я його туди і ложив. Ну, изначально да, і потім як я розфасував все, я вже почав класти в стройматеріали.
Якусь хуйню взяв. А, двукратний прицел. Слабий. Хай буде. На пестик. От іменно. Ой, себе. Бесшумное соединение какое-то. Це для Це я броні, так і не понял. Ага. щоб ти не шумно в тяжелій броні передвигався. А, это типа для скрытных Да. техники мастеров. Сука, а сам же сейф я хуй открою. Ну да. Ну, надо було брати отмички. А не, без этих отмычки. Я їх Я скинув. даже не дома. видел их никогда в лицо. Отмычки. Я отмички скинув в цінності. Там 8 штук. Половина твоя. Я понял. Буду знать. Чуєш, я себе тепер чувствую яким-то кілером нахуй з цим пістолетом, глушаком. Этот, як Такий його, блять, в голові Хітман. крутиться. Да. Чув. Конченая птица! Как вы задрали, блядь. Єбаш, єбаш. Він сказав єбаш. А хто тут стріли 44 штуки на верстаке создав? Андрюха, мабуть. Андрюха, там Nice. стріли свої забереш на верстаке? А, сейчас мене не виїбуть. Виїбуть, все одно возродишся і забереш. Потім виїбуть ще раз. Ти прошел простріли? Да. Жаке птиц в рот просто їбав. Каже, а може і не тільки простріли. Як же я... Такі простріли, Птиці одні просто. дірки. Лечись, блядь, давай лечись. Єба, бетон закончився. Ізготавлюватися. Ночь, хлопці. Угу. Там мені Я ж завдання так треба місті. виконувати. Сука, все поломано, ёбаный пиздец. Так, ебаний чи пиздец. А мені. Йобаний чи піздець. Сука, страшная игра, блядь, не видно. О, як всегда. А, дверь полазив, я охуел, тут чуть пизда не захавала, ще якась хуйня. Быстро ти здаєшся. Та ні, мені кажеться, якщо сравнювати з страшністю, то Dead Light пострашніше буде. Та, конечно. В рази нахуй. Особливо коли в наушниках. Угу. Особенно коли гамма на таком, блядь, нале. Там стрёмно, типа, вот этот, а я охотник, страшно звук. Ночні ці підараси страшні. О, журнальчики. Журнальчики. Сука, як же на крышу залезть? Статую крышу дал. Чистить області, блядь, як я же чистив, сука, що не так? Може там Так десь сама хуйня. якийсь куточок не доубивав. Ілі Це ж ще щось. дивлюся. Ну це може бути таке, може. Така Єбать, сама у хуйня, нас як 2 кусок. акумуляторних блока, я шибу. Ну то ж хорошо. Бля, то, що темніє, це, конечно, хуйово. А вони ще бігають, представте. Вон уже звуки. Єбать, Ночі. 2,5 км. Ось далеко. Починить. Тестик починить. Що? По одному, пидорасы. Пока хватит. А, броньку надо починить. А як я... А бронька чиниться вообще? Да. А я... Де, на верстаке? Нет. Ти просто смотря яка в тебе бронька, ти скажи, як називається. А це, наверное, снять надо її. Сначала. Угу. Знімати треба теж.
Сука, десь ж лазять підарас. Ага, це трапки. Це теж трапки. Це трапки. Це железо. Короче, тряпки и железо сюда. Кстати, хорошо, что мы тряпки собираем. На ремонт иде. Угу. Де ж ви лазите? Ми дома. Я не про вас, я про зомбаков. Сука. О, блядь, побігли, суки. Я сейчас вернусь. Тут экран посерел, ёбаный пиздец. Чё ты вниз побежал, дурак? Вернись. Зачистил? Юху. Вернуться к торговцу. Только что к торговцу я сейчас не вернусь, потому что уже вечер. А може и вернуться. Може і вернешся. Це може бути. Такс. Що, у кого скільки бабла? Ого, щось ти громко дуже крикнув. У мене 1800. Серий. Кого? Що? В тебе скільки? Кого? Фішек. Ти ще 142 поки. Ще завдання не довиповняв. Можна сказати, що в тебе 1200, 1800 це 3 куска, моїх ще 3400, це 6400. Зараз що підемо треба всі гуртом на одне завдання, а потім. Короче, я это 24 ремкомплекта создал, закинул в этот в общак. Не, ну ще може бути така штука, що зараз я защитний квест виповню. У мене 1003, у Костіка 1003. Короче, щось А. хватає. Но там десь 15 підросли. тысяч надо. Ого. Да, отож. Тим более це тігель, ти що, це сталь нахуй. Ми тоді так їбашить железо будемо, ви що, печки будуть їбашить Сталь, і сталь, їбашить. Сталь будемо їбашити. А сталь типа для крафта, то типа оружие, якісь Для інструменти, да, воно, понимаешь, це улучшення кузниці последнє. Опа, зомбак який стрьомний бігає. Кс-кс-кс, блядь. Фіга дерево быстро виросло. За одну. А, це ви рядом шаритесь. Він. Андрюха, там іди это, аптечку заюзай. Мою знову аптечку і буду рубати дерево. Угу. Да. Рубай, бо то полезно якраз надо. Так, а А я завтра утром до торгашика. вернуть припасы. Наверное, я сейчас это сокровище. Да що ж тут очистить області? От чого очищати? Я вже все очистив. Такому. А хто ж, ніхто ж аірдроп не забрав. Бля, аирдроп забули. Я точно. попиздував за дропом. Рандандом. По-моєму, вони перед цьому ночью 2 рази скидують. Ну да. Ну, ми велосипеди, Хто там так сьорбає мощно? Це я. Що ти там п'єш таке? Нон-стоп з холодильника. Та, О, блядь, нон-стоп, нахуй ти таке не бали. енергетик п'єш. Так Не вкусно. балуйте тем. Я тоже люблю энергетики, блядь. Стопчик, если потёпнусь. Іменно зеленого, це, блядь, зелений самий вкусний. В банки ЖБшки знаю. Я без синенького енергетика. Ні, синенький то не той, а от зелений самий вкусний, мені кажеться. Мультивітамін, ось Оля, сок, садочок, ото Оля. вкусно. Біолу пив. Залупа, а вот энергетик это тема. Так. Вроде все пораскидал. А, гроші в цінності куди или куда? Які Монетки. фішки? Ні, з собою візьми, мені скинеш потім. Ну, я уже в ценности. Пізно. Ах ти ж пі... Ні, забирай! Ти там, забирай давай. А все, уже пізно. Ну окей. Скидуйте тоді фішки в цінності, а потім уже поїдемо до торгаша усі гуртом, щоб відкрити собі. Ну, Нам з Андрюхою пооткривати торгаша, а Серега наша охрана. Тебе чисто это, тебе же як його надо
купить эту факу. Тігель. Мгм. Бать, тут Купить той тигель. Тигель. А, все, понял, тут второй этаж. мощно ти. Хто я? Да. Та я Так, просто, блядь, знизу все бігав, я не знайшов, коротше. А тут я тоді вийшов на вулицю, подивився, второй этаж згорівший. Ну ладно. О, все, Так, а сразу кто мне дивлюсь. водичку прокипячивает? Кстати, Андрюха, глянь там на этому, на крыше водосборник стоит. Ну да. Проверь его. Там чисто Щас. вода должна быть. Там есть этот ящик вода, напои и прочая херня. Туда чистую воду складывать. Ой, я минералку нашел. А Минералка грязную вообще воду лучше кидайте в воду, я потом перекипячу її. Хорошо. У Ладненько, мене тоді нема скоро грязної води, бо буде. я її всю випив, тому що пить хотів. Ну так, в тебе фільтр, можна не Я бояться грязную воду пить. Ну да, да, да. Но рекомендуемо, просто- конечно, оставлять, потому что она для лекарства и для этого, для Не, хавки, ну я как понял, но говорится. я поблизості ніхера не знайшов, так що Все, своє. короче, я попиздив тоді ліс рубать. А я попиздив ось до торговця і їду додому. Мгм. Так, рубаємо лісок. А я рисковый парень, пиздую на airdrop. Потом поїду А до чо ти? торгаша, подивлюсь, відкрию собі. Так, это гараж вже закритий. Ти ж не сам не один різковий, я ж теж різковий. Катаюся, зараз собі О, задання антибиотики эти есть. Так, чо, торгаш же він цей. Закритий. Да я хотя бы на карте его открою. Ключ, трещотка, третье качество. виконую. А, ти до мого хочеш, імеєш в виду? Да. Як А. тебе подождать? 600 метров осталось, что тут ехать? До мене? До торгаша. Бля, я Ну, Сереги не я- хотів побився. Я ж у торгаша. Ты сейчас у торгаша? Да. Не понял. Ты... 1800 ти аж. Не, Ну, то ти- ти за якогось другого. То ти... Ні, а це в якого я зараз. Блядь, він закритий, сука. Я їду на метку, яку я поставив, коли ти був у торгаша, типу як. Так, я от час у нього. А, ти Серега кругом дерева висадив, чи як? Та я висаджував як міг. Ладно, ну добренько їх рубай. Рубай, а вони, суки, не рубають. Так, дело в тому, що ви скільки рубаєте, а я щось не бачу, щоб дрова в этому в ящику собирались. Так як я себе Чого? Вони на першому етажі, Костя, я його на перший етаж скину. Так ви хоча б 2 стака этого дерева внизу. Так там хоч би стак був. Ну, да, хоч би стак. О, блять! Бачиш, де я стою? Отмічай точку. Подожди. Сейчас. Ну я тебе на карті бачу. Ебать, ти аж... А, ну я ж метку поставив. Що трейдер 4. Тут іще якась моя метка стояла. Красно. Я хуй пойми, що це. Короче, я до торгаша їду. Давай. Можеш подождать, да. Та жду, хуля мені робить. Посижу, поплачу. Пиздец, прошел зомбак жирный с оранжевыми глазами. Ёп, твою Ого, налево. так це ж бігаючий. Гнилуху, кстати, скинеш мені. Угу. Та я тобі до хера що скину, тому що в мене все забито. А, ну добро. Як? Ти В не мене на заражений 15 там часом. Я ні. А то я в мене можу все чітко. тобі это, лекарство скинуть. Угу. Если что, у меня одна таблетка есть тут с собой сейчас. Уху, сальтуха на велику. Ще 4 ремонтних набора знайшов. Угу. Ви будете Дві потім аптечки. торгаша тусуватися. Что? Андрей? Будете у торгаша тусуватися, поки не відкриється. А, ти поняв? Компенсація урона цей Fort Bites. Я знаю, я Плюс ж про це 40. казав, що ці таблетки надо перед рейдом їбашить. Не, Андрюха, я просто приїду туди, Серегу розгружу, собі відкрию трейдера і попиздую додому. А я зараз дождуся. А, не Заберу. не додому, а пойду это, сокровище копать.
А я зараз дождуся його, заберу деньги. Потім утром поїду якраз, візьму ще одне задання, тільки вже там, в того торговця, і виповню те задання, щоб тігель купити. А, тигель это просто модификация на это, блядь, на Петьку. Ти тільки зараз Ні, це поняв? Ну це Да, я типа, думав, це нова як, да, печка, це типа. модифікація. Я думаю, це печка новая. Ні-ні-ні, Ти, вона блядь, допомагає в переплавці. Зможемо создавати сталюку, тільки треба буде узнати, що для цього треба. А І що для з нею цього робити? нічого і не надо, тігель тільки нужен і все. І железо загружати в кузню. І що ти А, знаєш? типа з железа получатиметься сталь. А железо, глина і ще щось. Так, из той стороны что делать тоже ж надо. Якийсь Тоді, інструмент. Костя, ми почнемо їбейшим образом З цієї рубати. сталі можна железо. создать броню, можна создать інструменти. От я зараз третього качества свободні інструменти можу создать. Потім можна буде Потім, создати подожди, можна создать мотоцикл. О, Я ж можу зараз создавати мотоцикл, тільки у нас не вистачає сталі. і ще чогось там, по-моєму. Ні, сталі в основному. Мгм. Ну, то есть, Понял. пироги. Нам тільки сталюки не вистачає. Я Также не сталь появиться, у нас апнеться хата. И хату. Башня. Ну, Тоже. А пока я хата. тебе апнуть хату. Пока хата, да. Типа сделать блоки каменными и стальными блоками. Да. Совершенно верно, да. Костя, ти прикинь, це ми зараз переживемо ніч, хай, грубо говоря, з бетонними стінами там. Слідуюча буде вже ніч з стальними. Хіба це жорстко. Я вам скажу, хлопці, нам надо дохуя железа долбать. Надо в БМ. Аби ти знав, скільки я вокруг хати понамічав, блядь, точок з железа, що там Це, охуєть. блядь, во-первых, це надо надолбать, во-вторых, надо переплавить. Кстати, було б охуєнно поставити втору печку і загружати железо, щоб в дві печки сразу плавилося. Як варіант, можеш зробити. А потом просто, поки Пашка. создаются эти стальные слитки в одном и плавляться, потом тигель переносим в другу кузню и там фігачим це все. Короче, думайте, правильно робот. Як переплавляти. Ілі купити Дерево два тігеля. сколько надо на переплав. Ну а там що, два тигеля можна купити? Не знаю. Там походу один можна. Скорее всего, что один. наверное. Ну да, я тоже так думаю. Типу, Якщо ти редкий ошибаєш, или вроді що? велик можна було колись купити. А чи можна купити мотоцикл или купити? Раніше Оцей жеребьот. велика я не знаю. Не було вроді би. Я знаю, раніше був цей типу а-ля міні-байк, тільки він просто був мотоцикл, типу. Все. А, вроді би ще тільки входив в этот, тільки в мір 7 Day почав появлятися мотоцикл, той, що зараз присутствує. Його вводили тільки тоді. Ну, може джип буде прикольно, будемо там пачки заліземо в нього, втроєм будемо кататися. Мені кажется, що такий джипчик буде пачку в себя вміщати. Землю 1100, ну ладно. Но джип, наверное, же ж так карман Это не тоже. положит. Ой, камні назад надо. Там надо буде для нього же і гаражик мастерів защищений. Тут буде джипчик, щоб не сломав і заходить. То пачка херачить. Камні верни. Ага, так, зараз ще тут є. Тобі бронька надо? Мені? Да. Та ні, вроді би. А то тут з ящика випало. Я вже їбався, дерева рубать. Кастетки. Вон уже тисяча дерев, а ти кажеш, У мене кастету кастет не немає. бере. Кастет не бере. Не бере кастет? Мгм. Я собі Ти мене загрузив так, що моє все. Ну все. Ох, капець, як же довго дерев. Рубаєш, а вони не рубаються. Опа, ну стоять. Що? Ага. Ага. Трейдер Боб.
все, значит я метку свою могу удалять. Угу. Типа у нас буде два торгаша, один возле нас трошки, другий. Уже 3, я б сказав. Ух, ё-моё, сані дерева. Тридцать шиш. Ё-моё. Так когда не кончатся, а за деревом дерево, за деревом дерево. Такого хуя він включається, блядь. А там нас тут открывается. Багажнику Д. Не, торгаш когда открывается. В 7, 8, 9 6. утра. 6. А хулі ти шапку одів? Це моє улучшення таке. А. Хітмен, розбагуйся. Ти мені? Так. Так ти чуєш стрельнуло? Я дерев нарубав, ё-моё. Вон, диви, йде. Подбери, чуєш, он я покидав. І возможно все, все. Так, а по ферме стой. Потом ты можешь тебе зробити, поки ти лазиш. Пока по ферме? Ну, по ферме ты ж там сейчас лазишь, собрать не можешь, не посадить. Та пока хай, воно росте. Ну, я все успіваю, не переживай. Я поїхав на квест. Спробовали з хати, блядь, не успівають вони там. Хата пуста, блядь. Мені он это, 1,5 км до сокровищ копать. Серый, не хочешь, не? Или ты торгаша ждешь? Да я дождусь. Так, а ты айдроп кому ехай. Я уже забрал. Там, А, короче, там це- броньку 3-го уровня тканів дали. І книжки. Походу. А там одну аптечку, улучшение на инструмент. Короче, ничего толком. Кулинарии книжки. Дай-ка угадаю или нет. Не. Там что-то по электрике. А я О, как по раз электрике. читаю электрику. Я ж могу ловушки создавать электрические. Типа у тех вентиляторов, что крутятся, зомбаков режет. Да, типа того. Там же вроде якісь турели еще есть, можно турели пообставить. Ну, турели пока не создавал. Та йди Бать, нахуй, тут дерев. сука. Бать тут дерев, не он. А, оказывается, я все пули выкинул. Ладно, Серега, я свою норму, короче, выполнил. Полторушку деревню соберем. 4000 дерева. Я заебался. 1500 дерева, це не так-то і багато, якщо чесно. Я заебался вже. Да, Серый? Походу не трочи. Алло. Ну, отдрочився. Говорю, полтора дерева це хуйня. Ми, помню, по одному, по 2 стака рубали. І цього Це мало 12 тисяч дерева. було. І цього мало було. В одному стакі 6 тисяч дерева, якщо що, Андрюха. Того Серий і агриться на то, що ламаються колія. Бо це ж Да, пізда, потому що- попробуй почини їх так, кожний колія. Ні, ну з краю це полбіди, блядь. Ну от просто коли ламають їх всередині, це прям піздець. Всередині, блядь, дуже тяжело їх чинить, тому що підібратися ніяк. Так що я попрошу акуратно там. А я ще так подумав, оце я, навірно, все-таки. Коли буде багато камней, я, навірно, все-таки вокруг хати, там, де колія, поставлю хоча б в 2 блока стінку. Тоже хай буде. Тут, походу, чи воєнна база якась. Ну, поняв, щоб не ламалася колія снаружи, Ебать, коли зомбі 4 будуть. черепа, воєнна база. Міни! А, блядь! Ебать, я по мінам проїхався. А, тут іще один аирдроп, не понял.
Так а в тебе в основному цілий этот. В тебе в основному урон пішов на этот самий. Так, ні, вельчик почти цілий. Повезло, що я замітив вовремя міни. Типу, це ж, кстати, не перший раз така хуйня. А, Серий, а ми з тобою прошлий раз же шайрдроп не забрали. Не расстегал, потому что Хіба? ему прям перестает Мгм. забьет. Странний. А Ну вони він так- вроді не пропадав. Він вроді висить до того моменту, поки не забереш. Так отож, я ж прийшов якраз за ним. Сокровище є. Окей, якесь. Короче, опять книжки и якась їбала. Нагулялся. Улучшение, походу, на эти. А, тут ще хавчик есть. Уже на руку. Це сюда. Кофе сейчас выпью. Бо складывать уже вообще нікуди. И до семей. Зимой тоже отпуск, перед Новым годом. И уебанцы. Мгм. Руслана Михайловна. Что? Ну що, як в Київ з'їздила? Ідеально, якщо не вважати того, що ми з кумом запухали. Алкашка. Мені не можна бачитися з кумом. Ми кожен раз, коли з ним бачимося, ми все время бухаємо. Та ти бухер, ти тільки дай повод. Бухер. Бухер страшний. О, вот тебе. Та знаєш, він бухер нормально, де Фреда, це хорошо. бухер де Фред, На да? парк сходили. Бухер, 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 Не бухер. можна бачитися з кумом. Ну, з'їздила хорошо, приїхала хорошо, все, понятно. Ти не повіриш, кстати, Київ дешевле, ніж Суми. Що ти маєш в виду? По ценах. Що то я сильно сумніваюся. Я теж сам там наоборот наценка на 10-15%. А я понимаю, я теж в цьому сумнівалась, поки по магазах не прошлась. Та то ти, мабуть, не по всіх магазах ходила. Ні, я розумію, що не по всіх, які були, по крайней мере. Які були? Вони дешеві. Деяких мене пустили просто спеціально, щоб потім казати, що Київ недорогий. Та ні, смотря де. Там, вот, например, тот же самый KFC, блядь, сука, у нас тут дороже. Та які нахуй KFC, ти о чому? Ти, кстати, якщо ти в Києві була, хуль ти в Макдональдс не зайшла. Да, чукатик есть, ты не Потому що я не люблю мак. От дурочка. Не люблю. Он думал, Блядь, я всякое. знаєш, що скажу, що, блядь, от Да, в ні, Житомирі ні. пізда як дорого. Да? Угу. Ну я це там як в Житомирі був, так там вообще пізда як дорого. Ну чуешь, я думала, я потрачу за отпуск больше. А наоборот, получилось меньше. Радуйся тому, що менше. Де ремкомплект? Де ремкомплект? Ремкомплект і різне перше. Все, нагрибаємося. Там, коротше, ще як на відновлення ми їздили, поняв? Угу. Так з Донбаса приїхали, щоб поповнити бригаду, так. Блядь, я виїхав в місто, там, по магазам пройтися, в воєнторг той же самий, блядь, їбать там ціни їбануті вообще. Та на ні, Донбасі нас то- вже. На Донбасі і то дешевле. В Сумах воєнтори дорогі. Я по роботі ходив з воєнним. Не, воєнторги везде дорогі, тому що це воєнторги все-таки. Воєнні вещи вони завжди дороже, ніж гражданські. Ну я просто скажу, що в Житомирі, блядь, пізда як дорого. Різне. А, в різне інструменти. Все. Дивіться, всі пропали, блін, Костік десь був 600 метрів, і так і став. Я копаю сокровища. Так у тебе ж лопата прокачана. Хап-хап і бам. Так я ж тільки начав, алло, я тільки приїхав сюди. Я вон уже пів этого котлована вирив. Так не дали лапу. І цей. А Вы все потом ближе через 2 часа. приближаетесь к сокровищам. Куда еще ближе? А, Сокровища тебе ж торгаш дает? нет, Миссия. це Нет, знаходиш это- карту, читаєш і сокровища. Ідеш копаєш. Ти знаєш, ну, торгаш. Ні, ти можеш даже в любом сейфі знайти в рандом. Утро. Можна тепер не Да. боятися зомбаков. Мені треба водичку десь знайти. Мочить. А в мене якраз тут десь великан був рядом, поэтому я удачно заникався. А мені ще 2 часа ждать, блядь.
поки це Не, ну піде слухай, розкриється. уже не страшно, потому что 4 часа прошло, вони не бігають. Як бешені. Ура. Я воду ношу. Прекрасно. Не люблю Блядь. такие фермерские домики, потому что у них подвалы есть обширные, там все нахуй не распорядишься. О, нашов сокровище. А, це ж поки взламаєш його. О. Затмички не забудьте. І зомбак Отмички? тут нарисувався. Отмычки. Їбать, я тільки що перший раз побачив безногого зомбака, як він по воді гребе руками, поняв. Фига себе. Блять, отмичкам пизда. Чё, Костя, а в який там промежуток обновляются зомбаки? Не буду. Лут кожні 3 дня вроді би. На це я не знаю, це можна настроїти в ігрі, але я не дивився. По умолчанню вроді би 3 дня. Так як є airdrop. О, упав. Тю. Ебать, я його быстро виніс. Ну, поки ферма лутаем. Не надо. Ого, 4 этих зирочки. Фу, блін, злякав мене. Я думав, ти мою ферму там лутнеш. Я за твою лутну. Просто в мене ж навик прокачаний по фермерству, того я і кажу, що не трогай. Фига себе трактор. 2,5 костей. Та ти розбираєш його? Угу. Ну, а як ти хотів. Есть вероятность, что ты можешь даже двигатель раздыбать. Да, двигун. Нехуй делать, кстати. А нет, чтобы я хочу разобрать, надо стоит, блядь, набухать хочу. Что выносливость, капец, сколько надо. Регака, иди отсюда нахуй. Ебать, він настолько жирний, що під ним даже земля подсипається. І, блядь, Его, кстати, стих. хорошо, що в мене хоча б ще 6 патронів оставалось. Так, почти трактор забрал. Мне надо один зомбак хотя бы. Капец. І ніхуя тут патронів, конечно. Я 11 тисяч фішек викопав. О, це прям... Ребята, у нас буде тігель. Все, я їду до торгаша. Серий, почув? Чисто повезло. Серий, Судьба. почув? Шо? Я 11 тисяч фішек знайшов. Нормально. И это охуенно, я бы сказал даже. Сейчас я мусор повыкидаю и приеду. Викопав сокровища, оце точно сокровища, я вам хлопці кажу. Ну бачиш, я тобі ще скажу плюс в тому, що ти прокачував навики. Да, я правильно ти все підмітив. Я недавно, що це 3-й уровень качнув этого іскатель сокровищ. І воно єбать як вплинуло. Короче, Серый, даси мені эти фішечки, я куплю тігель і віддам тобі остачу фішек. Хорошо. Це хорошо. Можна вже сильно не потеть. Єбать, ми сьогодні тігель придбали! Угу! Я не, ну, придбаємо. Ну, якщо він блядь, буде. зараз все буде. Я їду до тебе. Єбать, тут 2 км пиздувати. Ну, вони того стоять, ті 2 км. З тобою згоден. Та я ще й серед ночі це все потів. Ти підарас жирний. Ну пошел нахуй отсюда. Ну не підарас, ну жирний. 80 кг есть. Торговца прокачать.
Андрюха, М, ти мене давно бачив? На стриме действий. Ні, я маю давно вживу. Ну, вживу на стрим, я ж кажу, фейсти бачу. А. Тут якась, блядь, ферма интересна. Так, ловкость щось такое себе. Ловкость. О, я ловкость. А, прокачал. кстати, Такие Андрюха, вот делаю. нажми дважды F7. Чего? F7 дважды нажми. Ну, интерфейс пропадает. Ага, знал? Не. Будешь знать. Кстати, интересная тема. Хардкор во время Красной Луны добавля. И пошел Та не ну працювати. нахуй, потім, блядь, попробуй ще щось знайди. Ось тобі тут ще гнилухи трохи собрав. То я добре. У мене вже 8 стригнилих і, возможно, скоро аукціон по збору этого, точнее, не аукціон, а акція по збору гнилі прекратиться. Чого? Либо нет, либо будем расширять мою Костик, а садибу. що качається? Як виносливість прокачати силу, там Там, виносливість, де, ловкость. там, де сила. Не, подивися этот плюсик, де плюсик. Де плюсик вроде. Сейчас гляну. Там должно быть. Слабый, хилый, очень здоровый. У вас прекрасное здоровье. Там де сила. Ой, не сила, там де плюсик, тільки внизу подивись. А ну, сейчас я. Пеший турист, повышает постоянную выносливость при беге. Железные потроха. Дольше под водой, фактор исцеления, сам лечишься. Да не, вроде нема. Скорее всего, мужик. Этот, блять, последнее в плюсике. Сука, я пока оце читав, мене в'їбав зомбак. Короче, я таблетку юзаю. Мне Катя У мене разобрал опять трактор. заражение пошло. Не получил. Сука. Поступил не вызов. Та, блять, потому що зачитався, щоб подсказать. О, генератор есть рабочий. Ох, блядь, ебаный в рот. Інтересно, я за 5 хвилин устигну доїхати. Бля, Що таке? пізда мені. Чого? Этот парень быстит, это просто любит жить. А чё таке? Куда ти там? В яку сраку поліз? Ти ж стояв біля ворот. Та... Пішов хату утонуть, називається. Так я тоже хотел узнать, а как так вышло. Был хлопец, нема пацана. А ну брысь оттуда! Ебать, і хулі мене так далеко зареспавнило, блядь. А ти що, возле рюкзака не клікав? Так кликнул возле рюкзака. Я так смотрю, Костик такой, этот парень был из тех, смотрю, умирает. Ну, прям в тему вообще. Не, Так, а ну, можно Гену раз? Ого, 10 тысяч хп у Гены. у кого? Пиздец, генератор с 10 тысяч Ти що, його розбираєш? Єба. Да. Мені кажется, ти чисто зараз деталі налутаєш. Ти його не розбереш. А я мене заебусь його розбирати, ти що? Ти зараз просто гаечний ключ будеш сломаєш і до побачення. 10 тысяч, нихуя себе. А в кого тут сигналка працює? Угу. Ти чо? Шуміху тут наводиш. Сука, 4 тысячи, це, блядь, 4 черепка, це жорстко. Такі пачки зомбаков вилазять. О, железный кастет качество 4, вообще бомба. Let us visit for a while. Чотири зірочки, це жорстко. Слухай, а де ти в нього тігль бачив? Я бачу хімлабораторію.
Ну то може в тебе. А, ні, бачу, 14 тисяч. А, так я А, і я сам, думав, я і що- сам можу купити, мене хватає на нього які. Ще й Бабок. подешевше, я ж кажу. Подешевше. Все, один Ты тигель мажор, есть. Костя, страшный. Есть один тигель. Все четко, может не этот не париться. Угу. Пу-пу-пу-пу-пу. Костик, мажор, блин, 15 кусков здесь нам осталось. Да нашел. Кстати, это гаечный ключ 3-го уровня, кому надо? Thank you, Костя sir. каже, могу, умею, Back практикую, soon. да? Get new Та як. merchandise daily. Так, а что по книжкам? Сокровища свалки, улучшает навыки изготовления. Ну, то такие. Мастер на все руки, это что, навыки изготовления ремонтных инструментов? Ну, кстати, лук, кстати, классная штука. Пачку зомбаков разнес. Не, братан, арбалет класна штука, повір мені. Мы можем побыстрее, чем лук. Еще поярить. Но в закрытых помещениях тяжко. Ебать, мне пизда. Этот Ебать, что за парень рыкун был из тех, фыркун? кто просто любит жить. Зараз такий хуяк і він умирає. Что за пузырь ходячий? Этот парень был из тех. Костя, не Короче, співай цю це пісню. Недолго Просто музыка играла, недолго фраер танцевал. кажу, не співай цю пісню більше, тому що після неї ми кожен раз умираємо. Кто же вам виноват, что вы такие? Пацики, там якийсь зомбарь такой, типа, как раздутый. Понял, Слухай, пузырь такой, блядь. С 3000 замочил. Real pleasure. You watch yourself out there. а в тебе не буде 1425 фішечок? Щас буде, подожди. Дай, А що ти пожалуйста. Снайпер том Here купить. you go, friend. Книжку. Whatever you need. Открыть себе 6-й том снайпера. Пучись. Чуєш, а можна я тобі скину трохи? Да. Чи в тебе нема міста? Ну в мене тут, Таке, і якщо таке. трохи, то хвата. Ну і давай таке, так все. Ну, є місце. Ну. А тепер 1425 фішек за оренду моїх ячеек этого На всі. інвентаря. Єбать, окей, я потом на хату отнесу тоді. Це в натурі потненько. Потненько. Дерев'яний лук, качество 2. My friend. Що, у мене тут більш нічого інтересного. Пулемети Усиленные- АК-47 второго качества. Усиленные патроны 9 мм, нихуя себе. Фильтр для воды. Кстати, Эффективная граната. кстати. Єбать на... О, тут Ти ж ти- это, кстати, у цього торгаша автожир стоїть. Автожир есть. Да, прям от, блядь, сейчас заскриню. То автожир. Нихуя себе автожир. Потом скрин виложу після закінчення стріма і ігри. Да, Серый, Сколько он вийди стоїть? сюди, сюди, вийди. Ось Сколько автожир автожир? стоїть в гаражі. Це вертушка. А, тьфу. А, Да сука, что это за зомбаки такие? Они какой-то хуйней рыгают, блядь, ёб твою мать. короче, Костя, я погнав. Да, да, да. Торговця ще питання візьму. А ти, кстати, свою корзинку опустошив із этого? З цього, з мопеда? Да. Не всю. Так може ти торгашу якийсь мусор попродаєш? Та ні, тут все нужне. А, ну В ок, принципі. без Б. Короче, если это зомбаки, они вокруг себя такое облако, типа, ядовито распыляют и пиздят тебя одновременно. Пердуни Ну, називаються. А, ти не хочеш мені гниль скинуть? Или скинув уже? Я ще не скидував. Може скинеш, я все одно на хату буду пиздувати. Теплая подкладка, вода, патроны, комплект журналов, пусковой механизм. Thank you, Sorry. kind sir. Зомбарь Что вы, Роман? приперся, курва! Какого Мгм. курва, блядь? Зомбари к торгашу пришли, прикиньте. Ну, Це Бува пизда. таке. нахуй. У мене тут не. Гнилі небагато, 5 штук всього. Та окей. 5 гнилів це один блок строїтельний в той. Поїхав я Андрюхі, поможу тоді. Да, Поки да, да. доїду, він, навірно, А ви, опять уже наверное, все. это, вместе квести выполняете тепер? Да, ми Подтягуй щас пацана. підемо це і зробимо якраз.
Работа, закопанные припасы. Гвоздомет чистить первого качества. Це тепер лучше молотка. Угу. Андрюха, ти почав? зомби. Ага. Ну, подожди, не спіши, я зараз приїду і поїдемо вместе. Все, я, короче, комплект журнала взял. и Блін, 800 Серый, золота. надо було тобі патрони скинути 7,62. Щоб я тобі Ну, скинув. Бля. Поздно Трейд. ти сказав. Ти, ну, 400 метрів, може доїдеш сюди, я тобі 29 бензина заодно скину. Та я тут по горам, блядь, якраз мені зараз, думаю, не особо буде хорошо їхати. Я більше бензина спалю. Ну, добро. Я знав про стацію їбав, щоб швидше доїхати. Maybe next time. Да все, торгаша сдохну, ебать, я поржу, пацаны. Єбать, тут авторгаша і мотоцикл висить, і міні-байк, і тачка, єбать, тут він жирує, конечно. Торгаша не сдох, капец, конечно. О, я тут торгаша бутаю. Андрюха, так а ти этот. Просто закрий подожди. ворота. Да уже пиздец, знаешь, ничего не закрываю, Костик, знаешь, я нахера не закрыл. А Серега такий самий, Що? що не закривав за собою калітку. Ну торгаша? Да. Так а нахуя закрывать, если я вот сейчас выхожу? А от зараз, Андрюха яркий примір того, що він поїбав тепер получав за того, що він калітку не закрив. Ну не знаю, я не получал, потому что я сразу реагирую. Короче, мы с Костиком в зомбойки играли, ніколи двері не закривав, зомбойки заходили. Це ти ніколи двері не закривав. Постоянно сквозняк устраивав. Как каже, добро пожаловать, заходите, гости дорогие. Да, Короче, в всех играх я никогда двери не закрываю, Костик все время бегает, двери там закрывает. конечно, заебуя, блин. Бо там малейшие звуки уже тут толпень возле хаты тусуется. А так же проще, нахуй ты двери закрываешь. Да. Каже, никакого интереса, да? Ты что, уже принял задание, чи що? Я уже попиздил задание рабы. Та нахуя ж, ну блядь, я ж кажу, я приїду сейчас би. Если я просто сейчас би приїхав би, ми більше фішок получили б. А, в натуре? Я ж Да. Так я ж кажу, подожди, я сейчас приїду, а ти поїхав, ё-моё. Ладно, тоді поїду додому. Вигружу вещи. You come back Ёбаный sometime. строитель. Покажи. Да, воно же больше на зачитку, похуй на вещи. Нам же грошики нужны. Грошики. И грошики уже не нужны. Уже не нужны, Надо. я ж тобі казав. Та нужны. Вместе клепаю. Хто зна, що ми ще знайдемо. Ні, ну це да, тут я згоден, но все одно. Уже не так все критично. Я чисто задание выполняю даже не из-за того, что деньги, а награды. Награды всегда якраз. Но насчет наград я з тобою согласен. Нифига Деньги себе. то лежать, вони їсти не просять, а от награди якраз сюди. Блин, классный лук, даже в катке там боков так кивали. Це ти з простим луком не ходив. Та да. Там ти убиватимеш з 10-ї тички, I'll come наверное. back now. Да, наверное, з третьої і другої. 10-ту то ти Та не загнув всегда. прям. Не всегда. Ну, якщо ти меткий типок, тоді. Не, якщо чисто прям в голову їбашить, тоді. Сейчас дядьки повинно розказують всякої херні. Прийшов чисто это, у торгаша лутаю бензин, все, що в нього тут погано лежить. О, нічого себе, в нього тут ящик. Індивідуальні соединения, виносливость плюс 0,05. Нихуя на броню, Маловато. конечно. Не, ну подожди, це на броню. Это нихуя себе. Выносливость добавляю. Сейчас, наверное, на якусь шмотку повішу і до побачення. Чуєш, я це кожен раз, як Андрюха нікнейм бачу. Хорошо пошла, мені щось кожен раз читається по-другому. Читається пошлая Молі. Не знаю, чого так. Так, мені походу пиписки. Не пиписки. Не, мені не пиписки. Єбать, я ушатав міні-байк, надо його відремонтувати хоч. Ремкомплекти просто так на вітер не втратим. Та я вже А їх я проїбав. ось 4 штуки знайшов, так що ось 3 везу додому. Без Б. Це ти поздно сказав, Костик, бо я вже проїбав їх тут дохуя.
Не, я говорю по делу использовать их. Так як Стараться, поділити? стараться не ламати. Да. А що тут дерева не срубані стоять? Ну, я Що тут заїбався їх халтурив? робити. Понятно. Короче, Андрюха, як і я. Не дровосек. Той самий дровосек. Дровосек. А Хуйово. потім, коли доходить до дерева, ну до дерева, ну до дерева. Ні, я полторушку там нарубав, потім заїбався і пішов додому. Поїхав. Я Місяць. кровосек... Ой, кровосек, блядь. Дровосек, Кровосек. коли надо. Коли прям ЧП. Ти строєсек. Так а зачем доводить до того, що буде ЧП, коли можна зробити так, щоб не було ЧП? Та бля, у мене помимо цього ЧП Ебать. не хватає других ЧП. 2000 хп у ящика. Ух ты. Ебать тут, конечно, читать и читать, чтобы электрику изучить. Ебать, Ну, я ти ще ж одну справиш, вінтовку ношу із труби 6 уровня. Винтовку 6-го. Херовить. Щоб Мгм. як Ну, вона такое. От і електрику Вона дохуя. хуйова, ну, Однозарядна, то воно і все і портає. Якщо б вона багатозарядна була, б такі, о, сюди нахуй. та ну да. Прикань. Не, ну якщо б це була авапа, спору нет. Угу. Поки ти з Так неї в патрон голову б'єш, вона як лапа. на папу. А патрон на не будуть, то ладно. Ну, 7,62. Та вряд ли. Та чого? Костя, а куди ти пісок дів? Стройматеріали. Ну я туди його забрав на бетон перерабатувати. Ну взагалі я його в стройматеріали складую. Поняв. Нафіга бетон? Що? Нафіга бетон нужен? Ні, не бетон, пісок. Ні, я ж бетон крафчу. Ні, Він питає, нахрена я це делаю. Я лошпед. Я ломал якийсь ящик, который на 2000 хп. Он просто сломался. в итоге. Ха-ха. I got just the thing for what's ailing me. Бать, у нього тут лабіринти, попробую знати, як ти на гору можеш попасти. О, в нього гараж відкривається. Так, блядь, як я туди на кришу нахуй попаду, а? Да, тут видно, що Андрюха на кришу лазив, тому що люк за собою не закрив. О, це він ще не знає про пригаючих зомбі. Та ну да. Так, выполняю ще квести, щоб грошики заробити. Якась емоцик, мені кажется, поярче велика. Велик то ще маслак. Емоцик так вот опа. Да, Ти на моцику тільки ти бензин собери спочатку на нього, щоб розсікати на ньому. Та сколько там того бензину? Загнав. І погнав. Он Та Серега ні. їде, не париться. Там 1500, так я їздив далеко просто. Я його беру тільки коли далеко їхати треба. Блять, опять рука занімела, да ёбаный в рот. Надо щось пощупати. Себе за жопу. Зови жінку. Так, ночной сталкер. Із кості ліс. Каже, мені руки треба розімняти. Та тут і звати не треба поруч. Самодельная бомба, Ні, комплект ну то ж треба журналов, тягнутися до неї. Чи прям регистрация. поруч. Поруч. А, ну тоді так да. Бампер валяється від машини з фарами. Очистить от зомбаков. Это навык изготовления взрывчатки. Что можно взрывчатку делать? Угу. Взрывчатка то хорошо. Вот, ты пробил. Я думаю, зомбак уже Угу. прошелестел. Так, а О, наскину. ніхера, в ночне время тут задание есть. Есть, там просто я таки брать не хочу. Нашествие ликвидировано. Давай. Вы разблокировали медиками. Так, погнав я. Не, поки скинуть, бо мене вещи забиты. Ще. Кетя, Так, ты всё, бы я попробовал, по я не заданию. знаю, патроны, короче. Що?
Вы только используете его только в крайнем случае. Що? Так, Андрюха, судя по всему, задание взял. Не, не брав задання. Андрюха, Звук що ти такий. казав? Ви ж типа огнестрел используете? Ми Патрони що на ж? 7-му ніч або коли в закритому пространстві. Коли Ну, ж критична патрони ситуація, коли багато зомбі напіра, а відбитися не можеш, тоді тільки використовуємо огнестріл. А так шмалять постоянно, направо-налево. Ні, патрони це дефіцит. Єбать, має Ось три, саме три, ці три віру задання показує. Даже ні, три задання показує. Хто де? Сейчас замотивирую Костика на хату пропити. Ну, я ось до одного вже приїхав. Та чим ти мене смотивіруєш? Ліквідація зомбі. Патронами, типу. Значит, лучше твій урожай собирать. И ты пробежишься на хату. Забирай, що хочеш. Він зараз твою ферму рознесе. Ну, Я потім його рознесу. Да проебывается куда-то, проебайся. 2 километра от хаты лазит. Я у торгаша був, тігель купляв. Я зараз їду по квесту віддам торгашу одному. Потім я бачив, що 2 квеста ще активних. Це походу отдельно серого і Ну, отдельно. надо один я взял. І вони в мене отображаються, якщо що. Ну поки я на них не рипаюсь. Їбать, прикол такий, підбігає до мене 2 зомбі, я виходжу, коротше, закриваю двері, перезаряджаю арбалет, відкриваю двері, стрельнув, закрив. Перезарядив, відкрив, стрельнув, закрив. О, можно так это, как систему использовать. Так, це ж так, і продумано, тактика. арбалет же ж для цього і придуманий, що він швидко перезаряджається. Це ж тактика. Тобто, поки вони по дверям б'ють, ти швидко відкрив, вистрілив, закрив і ушов. Так и надо. Пыть Ебать, этих скільки Ой-ой. гнезд зараз пропускаю, ну хуй з ним, потому що я і так гружений піздець. Після оцих всіх моїх путешествий. Ну, А саме охуєнне, коли в дверях є дирка і зомбачу голову видно. Да, І ти сам- через оптику арбалета їбашиш прямо йому в голову. Ну не обяз через оптику. Ну, у мене оптика, наприклад. Щас, наверное. Кстати, ми з лука, от як пооткриваємо арбалети, лук уже буде вообще не годен. а чё? Объект типа лучше, чем лук? Да, Что типа не натягиваешь стрелу из-за этого? да. І урон мощнее. Так, Серега уже походу на этом, на миссии. Миссии. Некая ферма в натуре потная, то что возле вас 4 черепка. Ну то потная штука. В натуре потно. Я там откис уже. Да и вы подкисываете. Все подкисывают. Він каже, що ми подкисаємо таку. Ого, череп тут. 5 черепов. Ніхуя тут лабораторія мощна. Вообще лаборатория вообще-то. Я тут, наверное, этот поставлю як многоэтажка. А, это заправочка. Там на заправочку дали. 5 черепов, мені кажется, буде даже для нас втроєм сложно, хлопці. Ні, ніхуя. 6 черепов, то потно, а так це хер. На слабо Хоч- брати не буду, я це залишу на наступний стрім краще. Хочеш залетим, не худя. На наступному стрімі обов'язково Люди, залетим. що це? Подожди, що? Задання обновили? Блять, хто зайшов? Йобаний в рот, Андрюха. Я Ты же же все всегда там влутав. бегаешь внутри. Ох, ебать. Да не использовал бы патроны. Как бы запиздили. Я же знаю, что внутри Там бегаешь. много Думал, ты где-то доезжаешь на миссию. Та ні, я ж Доїжджає спеціально... на місії, ти глянь на слева значок, дистанцію, Блядь, ото і тоді кажи, круто. доїжджаєш чи ні. Лута поїбав, піздець. Обідно. Хлопці, попереджаю. Через півгодини або 40 хвилин я завершаю стрім. А скільки Также щас? сервак закриваю. Сейчас без 5:11. Ага. Це я попереджаю, ну. Щоб адекватно все було. А что, может быть неадекватно? Ну, блядь, просто мовчки оф і все нахуй. Це адекватно. А, так Ви, тоже блядь, можна. десь по карті розбросані. І заїбісь.
Видишь, вот там патроны от пестика разлетаются направо и налево. Ну, на мене жовтоглазик напав. Прийшлося його вбити. Так, и нам нужно тут кто остался последний. все? Якщо, хлопці, якщо знайдете гриби і черніку, собирайте, пригодиться капець. О, есть. Модифікація очиститель води. Андрюха, тобі жутко повезло. Да. Дай это Сереге твою шапку, він тобі зараз її зробить, і ти зможеш грязну воду пити без. Ну тільки в цій шапці. Блядь, сука, меня Ебать, песик я фартовый, прикинь. Угу. Андрюха, йди сюди, дай мені свою каску цю шахтерську. Серий, прикол, да? Коли ми хотіли знайти, знайшли, да? Хочу на стриптиз. А мы на каске почти ты письки. Выкинул. Так скинь мені її. Хочу, я не помню. Закривайте за собою двері, блядь. Я Да вони нахуй. Щоб так йому як надо Фергюсон. модифікацію. Чуєш, йому надо модифікацію фонарь снять. Блядь. Дай йому якусь Чого? шапку нахуй і фонарь туди повісь на ту шапку. Ну, в мене поки нема. Найдіть якусь шапку і этот. Якусь шапку. Нахуй ви шишку в стройматеріали кладете, нахуй ліпку ленту в строй. Ну що за піздець, хлопці? То не я. Так, липкая лента, ты же знаешь, типа, стройматериал, ты из него же собираешь. Ліпка лента в разному лежить. У нас там весь клей. Шишка, и шишка вырастет дерево. Андрюха, на, забери. А шишка в насіннях лежить. Так шишка, это ж потом вырастет дерево, а дерево будет стройматериал. Ахахаха, смішно піздець. Ні, це дуже довго. Хуй его знает. Ну, это Я логично. серйозно, хлопці. Не будемо делать бардак. Все по порядку Ну, ж давай. положено. Так все ж Так, логично. попоряд- было. Я по порядку ложив. Там моєї вини нема, так що це Андрюха винуватий. На нього кричить. Муку, блядь. Покласти в семена, блядь. Заебись. Кукурузну. Так это там мука там уже лежит, О. Костя. Там мука уже пару дней лежит. Все. Не, по сути, кукурузная мука тоже семена. Как вам вроде. Ні, та це ж можна пекти там пирог, хуйох, Не коротше. знаю, короче, Костик, там мука тоже лежит пару дней. Я не знаю, куда их Так. продать. А де Не мої знаєш, мопеди? куди класти? Спитай. Но фишки тут точно логично. Вырастут будут деревом, а дерево это стройматериал. Все, Андрюха, поїхали до торговця. Я же поехал до торговца. Миссию забрать. Ну, отлично. Поносейку взять. Єбать, а ми щас тепер з третім уровнем можемо нехуйові такі бабки получати. Так, дерево, утяжелитель. Для дробовика якась жопа патроны. Наверное, патроны брать, самое важное. Закопанные припасы одни. Отвратительно. Принести хотя бы. Прочихал. 800 фишек, да. Будьте любезны в будущем не устраивать такий безпорядок. Угу. Особенно Андрюху це касається. Так, хто там моїм мопедом пікає, я не поняв. Трошки Хто пограв- розійшов? Трошки погрався мопеді. Так, не Акумулятор мені садиш. бо в мене повний інвентар. Виїхав. Я, мабуть, буду потихеньку жати, так. Херася, у нього робота закончилась, прикинь. Серйозно? Да, Там у нього такі задання нові. нема. Пісець. А, помниш, Серий, в тебе ж така сама херня вдома була. Так у мене після одного задання це произошло. У нього тут диви, все. Пустяк. Зараження цих херов. Це хрен. Андрюха, ще є якесь задання? Ні. Ага. У мене поки два. Так у нас тут 3 задання висить. Хлопці. Звісно, у нього не буде ще. Я можу поставити 458 стальних слитків. Херася, нормально. Не згадав. Не Да, згадав. думаю, хватить, все, що можна. А може і не хватить, як вроді ходити хату вбити. Далі.
Не, сначала делаем инструменты стальные, Да. потом делаем обделку дома, и дальше уже йде башня. Андрюха, ти задання понабирав? 3 штуки только висить. одни только есть. Та тут 3 Зомбаки їх. бігають. Наскільки далеко воно? Или це. А, понятно, хто тут, що тут за зомбаки бігає, жовтий. Що таке, колія поламав? Да. Блядь, ну піздець. Не ламав я колі. Акуратненько пробігав рядышком. Самый акуратний із всіх акуратних. Короче, надо тоді рубати дерева. І до хіра дерева. Щоб ламати колії. Єба, представте, як вони довго создаються. Скільки? 460 слідків буде создаватися 53 минути реальних. Та пойдет. Бо то з інструментом все-таки буде всяко. Я можу создавати же ще одну бетономішалку. А, нет, зомбаки. Ламають. Замки. Надо отбиться, пацани, потому що я їбав їх потім строїть. Отбиваємося ж Не біжимо. бачу де. Десь одна зомбачка. І все. Киде. Десь зі сторони виходу. Та йди нехуй, сука. Так, одні колі поламав. Ну, почини їх. Може в яму. Бать, у мене дробовик тупо руки-ноги одриває к хуям. А, кстати, Серый, не забудь про двухстволку. Не забуду. Я не знаю, як руха біжав, вроді нема нічого. Ну, я Нема только що нікого. ж, мені ж не показалось. На записі можете переглянути, раз так. Якщо я долбою. Надо все тщательно обдивитися, потому що там може із середини бути поломано. Та скорее всего, що так і буде. То особе задання надо- для Сереги. То надо просто брать і, блядь, ставить вокруг стінку, хоча б в 2 блока висотою. А було два входа, чи був тільки один? 2. А, я думав, вони проламали. Міста порядок вроді нема. А тільки тоді хлопчики пішов я додому. Ой, пішов я жрать, спать. Все, доброї ночі. Спасибо. Тебе за ждать ігру. на следующем стриму. Ну, на следующем не факт, бо ви якраз граєте в п'ятницю і суботу вечором, коли роботи піздець. Може воскресенье. Ми ж гуляємо до утра. А, срака горить. Я не поняв, а що, отмінили задання? Що за нахуй? Так він Тож я ж вийшов. вийшов. Може, то ж моя місія була. А. Тут ще одна висить. На следующий не факт, но поставь. Тихо просто побег. Може потом позже залити, либо ночью на пару. Ага. Подивимось. Добро. І ще одне, це там, де нашествие 3. Хто є? У тебе нашествие 3, да? Наверное, хуй його знає, раз приїхав. Короче, я остальные слитки начал крафтить. Сейчас, наверное, попробую создать эти инструменты. Ага. Стальные. Гляну, что для цього надо. Не, ну ключ трещотка, конечно, не знаю. Создавать чи не. Ох я, Андрюха, ох я шкодник. Пиздец. Ну як тобі ігра з ним? Та хуй його знає. Не знаю, надо, щоб він розібрався трохи. Так, части стального инструмента для стальных инструментов надо. Так, а
Щас гляну, що там, може по книжкам мені лучше не спішить зараз создавати. Єбать, два жовтоглазих тільки що напало. О, 3 стальних сліточка. Сюди. Алло? Та я тут. А, то Андрюха відключився. Слухай, а в тебе ключ трещотка є? Я не знаю, но я можу создавати. Якого уровня? Сейчас гляну. Посвободней глянь. 4-го. Нихуя. Тоді сделаешь. Хорошо. 2 штуки. Договор. Угу. Стальная лопата. Бля, ну тут честно дохуя ресурсов надо для создания остальных инструментов. То понятно. Пидорас. Я, наверное, эти фонарики разбираю. Та розбирай. Ті, що в нас в електриці лежать. Смисл з них. Хотя, подожди, рецепты. А, модификации могу создавать. Налобный фонарь, могу тактический фонарь для пушки. Ну, я думаю, мы этих фонарей еще можем и так посоздавать. Блять, заражение, сука. У нас есть таблетки. Тільки бажано вовремя додому приїхати. Та пока 0,3%. Я сейчас гляну, до скольки процентов работают ці таблетки. 10% в тебе є. Та нормально тобі. Надо железо и глины, чтоб стали нахерачить. Ну, я думаю, то не проблема. Железо надолбаем, глина так тем более. Мясо вареное и сок юки могу теперь создавать. Хорошо. Тише, у мене Андрюхина модифікація тактический фонарь. То есть, Ну я просто со шлема снял. угу. Ебать, я тебе скажу, экономно, кстати, через химолабораторию делать эти травяные антибиотики. Може бути. И порох 1 к 1. Уголь, селитра. Я, наверное, пока что патроны делать не буду. У нас и так там 300 а дома 150 этих. Точнее 450. Понял, да? Угу. Я, наверное, остальные эти инструменты буду создавать, когда уже хотя бы до 4-го, бо до 5-го дочитаюсь. Хуя я тут насобирал, блядь. У мене тепер 214 патронів на пістолет. Ну, Тільки що 141 знайшов. нормально. Ага. Ну це не дохуя, якщо що. Ну, так як ми бігаємо зараз, райдимося, так мені цього поки хвата. Тим більше так як він у мене хераче з глушителем. Бам-бам, Хераче. бам-бам. Хераться. Ну да. О, так я тут вже був. Вернуться к торговцу. А говно вопрос. Ух ты, якийсь гайковерт ще є. А, чув, гайковерт це, наверное, повыше трещотки. Да. Мгм. Ну, я помню, колись давним-давно гуляв. Ще в сьому альфу. Короче, бензопилой пользовался, буром пользовался.
Мені інтересно, якщо Бодя з нами буде грати, він теж далекий від цієї гри? Не впевнений. Ні, я тобі скажу, Андрюха недалекий, просто він не сильно впарився зараз. Ну, я не знаю. Я в одиночному режимі, мені захотілося розібратися просто. І я в одиночному режимі розібрався в цій грі. Ну, як, не повністю, прям, щоб я все знав. Ну, я багато що розібрався в цій грі. Багато що поняв. Якось трошки стало легше виживати. Я сейчас, наверное, лекарство делаю. Чтоб, если что, якийсь запас був. Угу. Ще хризантема. О, 2250 фішок, от це вже хорошо. Так, у нас є ще півчаса. Стальной топор, сюда нахуй. Ху-ху. 4-го уровня. Єпа. Стальной стальний топор. Ніхуя себе, кстати, це мощно. Я і... Но сталь есть, можем создать для ремонта. Поэтому ебать ты повезло. Та-да, він красивий, кстати. 4 сюди модифікації, нахуй, можна поставити. Да, тільки вопрос яких. Ну я стільки що поставив 2 штуки. О! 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 Блядь, я так хочу це зараз на дереві протестувати, аж не Сейчас терпиться. такий бац, і там 3 удари і дерево впало. Лечу додому. Лети, птичка. Ебать, не надо так близько до огорода садить. Кого, дерево? Угу. Далеко не бігать, я їх зараз срубаю все равно. Бо Андрюха що-то залінився, так прийдеться мені рубати. Ну це півгодини є на це. Так, блядь. Мені хватить тут весь ліс зрубати за півгодини. Ну це образ. Блядь, думаю, чого виносливість не кончається, а я ж їду на мопеді. Геніально. Та-да. А, уже чую дирчик. Що, не дивився, де колья поламали? Та десь около входу, я тобі скажу. Ні, я лично не дивився. Ночув де-то со сторони входу, лучше провір. Бо знаю, Щас що я ще Андрюху, виграю. то лучше перепровірити все. Ну, ой, ще росте. Може. Грибочки ще ростуть. Я от не знаю, що з грибами делать. Ты, кстати, знал, что если ты, вот, допустим, в каком-то из стаков нажимаешь там, ой, на одном из ящиков нажимаешь этот ящик со стрелочкой, и воно не выполняет действие. Нажимаешь 2 раза, короче, и воно выполняет действие. Удобно, кстати. Не понял я. Типу, если стак допустим, полный, немає... Да, или, допустим, немає вещей тих, які надо. не знал, надо было попробовать. У нас тепер 7000 цих денег. Ну, я Валюты туда нашей. скинул тоже. Дивися, ага. Есть контакт. Короче, стальні слитки в будматеріали, да? Пускай там в этому готовляться, в кузнице. Так не, стальний слиток уже готовий. А, закинь в кузницу. Слиток. Да, Стальний. я не шучу. Ты сейчас зайди в кузницу, Так, а побачиш. я не можу в кузницю закинути, бо тут создаються слитки. Ти можеш покласти рядом в пустий стак, Ну, ладно. перенести туди. Можеш? Ти можеш даже на той, що создається, стак покласти. І там один із стаків просто заповниться. Я Можеш? вже поклав, в принципі. Можеш. Я вже поклав, кажу. Це я понял. Просто що тебе удивило.
Ні, я думаю, типа, що ти хочеш, типа, там якусь переплавку зробити, я таке ряд. Не. Короче, крыша башни в бетоне. Угу. Захвати булыжники, наверное. Или ты всі Та починив? подожди. Ні? Та я ще нічого не чинив. Я имел в виду эти, коли после нашого А, я всі підчинив. усі? Я ж обіг по кругу все підчинив, да. Окей. Так що не парся по цьому поводу. Окей, не парюсь. Так, плюс 524 пороха приніс. Так, що ще сюди виложимо? Пір'я виложимо. І 100 патронів, мабуть, виложу. Бо 200 то для мене багато все одно. Блять. Точно, заражение. А, двухстволка. Фиолетовую, Да, фиолетовую. да. Двухстволка. Ти. А її тут нема, кстати. Есть. Якого ти кажеш? А, п'ятого. А я шостого шукав. Блять. Конечно. Все. Все. О. О, я знаю, як я це ісправити змогу. В принципі. Опа. Чудово. Я якраз на обріз знайшов тільки що собі этот, модифікацію. А модифікація охотник що дає? Не все ти починив, серий. Ну, я там так пробігся, глянув. Може десь проїбав. А ти зараз уже переділуєш, да? Я сейчас бетонную стенку буду делать. Ага. Чуша, що допомагає від головокруження? Обезболка. Чи це трясіння? Ага. Там у нас обезболок дохуя. Ага. Все, випив, він у мене кайфує. Бать, На зараз що, проходний побіжу. двор чи що? Дерева попробую порубати. А, подожди, в мене ж тут ще в мопеді, хуй зна скільки його. Фух. Аж Ти загруженості воду щось. поставив, да? Да, перекипячу. Угу. Ну, если поставил, або предупреждай, або этот, контролируй. А, ти не знав? Кстати, первоклассный смузи юки, а я что, не смогу этот, рецепты. О, А, ще 800 фішок плюс. слухай, я Сюда. снежок закидываю в воду напои для создания тоді смузи с этого юки. Ага. Хорошо. Так. Черника, юка. Опа, зомбаки. Серые зомбаки. Де? Чув звук. Справа, Не. справа от этого, от крыши. Як поднимайся направо. Только что чув. Крикунья. Ага. Поламала. Ну не, Підарас. не прям, вона тільки на Коля запригнула. Он там. І біжать з правої сторони. І ще одна крикунья. Сука, крикнула, це Біжи погано. на мене, біжи на мене. Давай, сука. Там слева. Та хай Опять біжить. ломают на входе. Ну пизда. Ух ты, вот это киборг-убийца.
Да, одну колію сломали. Ну, Кіборг короче, убийца в якому плані? ну, типу, пью-пью. Глушаком? Да-да-да. Короче, имей в Прикольно, виду, если крикунья, она по-любому Она за при- собой толпу приводит. Сука, підараска ебуча ця, блядь, лежить нахуй. Йобаний в рот. Ну, я почув, я среагировал. У мене ще й дерева немає, блядь. Я У хуєю. нас тут вроде бы 3000 должно быть. Та я знаю, в мене з собою нема. Серый, я максимально як почув, я сразу сказал. Ага. Надеюсь, до ёба 0. Та не це немає дойоба. Ага, бачу. Вода Це я, Андрюха. перекипятилась, я снимаю. Ага, не викупає просто, як їх тяжело чинить, от, допустим, там, де я щас чиню, блядь, сука, цими блоками виставлять. Вона один ззаді ато сломала, да, що ти казав, тільки А, запригнула? да, вона тільки, я не успів її завалити. Ага. Ну то не страшно, я вже зробив. Єбать, він у мене різко і пить і їсти захотів, прикинь. Два в одному. Так пить це поправимо. Та понятно. Обіцявся, Де? обісрався і захотів їсти і пить. Ага. То, наверное, у персонажа така сама реакція, як і у тебе на колья. Ні, не ламай! 362 долара. Це считай, що 400. Шторку можешь поправить? Что кошак сделал? Так. Так, ну с хавчиком у нас, конечно, туговато пока что. Потому что Та мені там я трошки лекарствами хватить. занимаюсь. Я вон пару цих яєць з беконом з'їм. Ага. Окей. Ну і все, хватить. Контролируй костер, короче. А де в нас пісок лежить? Слухай, а чо ти... В тебе тут 4,5 тисячі дерева, серий. Я знаю. І що? Я його встак. Короче, Андрюха в різне 4 положив гриби, черніку, воду, селітру. Ні, то я. То не Андрюха, А, то ти? положи на місце. Все, понял. Я Ти б думаю, сказав. думаю, нахуя я сюди прийшов? Я ж за этими. За булыжниками прийшов. Так куди пісок дівати? Давай мені скинь. Я його весь пісок в бетон перемалюю. Блядь, ну цей топор це піздець. Стальний. Я попробую, наверное, асфальт сделать. Нахуя, що будем на Євротрасі їздити? Ну, не на Євротрасі. А ну-ка, як воно буде дерева рубати, зараз перевірю. Кстати, я ту двохстволку, що наверху лежала, я її вниз кидаю. Ага. Короче, щоб ти понімав, стальний топор 4 уровня бере 180 единиць, по-моєму. А, железний. Ну дивися, було 600, я ударив раз і тепер 419. Це у нас виходить, скільки він сняв? 180, правильно? Чи 181? 186. Чи 186.
Нихуйово так. А, пить ще хочеш, долбойоб. Стой, воду попий. Ти що робиш? Землю обкапуєш? Ну то вообще-то асфальт, но я не понял, хуя ли він травяний. То може потому що один блок, а не два. Тише, у нас немає матеріалів создати Що? ці кам'яні булыжники ці. У мене булыжники з собою, а що? Ні, ти не поняв. Я маю в виду ці кирпичні блоки ці, блядь. А в нас Що у нас 9 коли? кирпичних блоків. Всього. Тобі надо? Та не надо, мені надо їх більше, я просто хай, ладно, я потім тут пообставляю, короче, в округі, щоб вони, Я сука, не кидаю в ламали. нижній ящик цей блок. Бо я так поняв, ти там їх шукав. А сам пішов чинить недочинені эти. А, я понял, ти уїхав. А що? А, думав сказати контроль воду. Та вона вже перекипятилась, наверное. Да. Так що можна її. Короче, усиленным ударом 2 раза и дерево падає. 2 удара. По 600 получается. Не, по 300. 300 з мелочью. М. Ну от у мене дерево 600 единиць, я б'ю усилений удар і остається 291. Угу. О, тепер можна. А нет, не можна. Думав, що вже урожай можна собирати, но ще не доросло. Чуєш? М. А я не помню, можна 2 одинакових модифікації дібашить Нет, чи ні? не можна. Ні, не можна точно. Знаю, того і кажу. Ні, їбать, тобі цей топор треба побачити однозначно. Слухай, Ще четвертого уровня сразу сходу, так ти поняв. м, Я недавно, короче, після того, як твій стрім на твічі подивився, короче. Там стрім чийсь попався по 7-дейки якоїсь тёлки. Єбать, у неї там скільки всього, це пізда. то ти розказував. 6 уровня, там такі, блядь, там все в неї 6 уровня, короче, там. Інтересно, я, конечно, тут двері поставив. Я в ахуї. Де? Пиздец, конечно. Що там? Де ти поставив А двері? так поставив двері, конечно, що дверна рама, блядь, чисто на стенке лежить повністю, ну, з одної сторони. А коли, А, ну, по факту, коли відкриваю двері, то вони закриваються, а не відкриваються. ти на башні? Не, я за этот, за забор, оцей бетонний, ну, каменний. Ну, я сейчас приїду гляну. Сама рама, блядь, А ти його бетонірувати собрався? да. О, це буде вообще імба. Хватає бетона в тебе? Нет. Надо камней дохуя.
Ага. Понял, да? Це ж вообще пиздец. Китайці тільки так роблять. Качественно. Блядь. Тобто, по суті, коли ти його хочеш закрити, ти по суті відкриваєш. Да. А коли відкриваєш, воно закрите, виходить. Да, типа, Прикольно, да. это Куру стройка. нема. Піду я тоді камні надовбу трохи, якраз там і уголь подовбу. Все одно ти скоро стрім будеш заканчувати. Угу. Якраз недалеко від хати буду. Бать, у тебе тут цілий город. Фабрика, йомаю. Та там ж скоро созріє. Усе. Не, ну це з дверми, конечно, пиздец. Повний, я б сказав. Ти в себе хоч восстановив ті стінки? Походу нет. Кого? Там, де кам'яні стінки. Восстанавливав. І Коля тут я бачу 2 побитих, одне нема вообще. То, мабуть, уже там попадали. Бо я коли встановлював було нормально, то може приходили туди вже. Тільки вопрос, чого вони ще тут ходять тоді. Ну, може просто рандомно йшов і упав. Буває ж таке. Нам треба буде в следующем стрімі зайнятися чисто строго-настрого іменно самим камнем. Щоб хоча б стак був камінь. Та тоді Бодя прийде, тоді я думаю ніхто камнем займатися не буде. Наоборот, чим більше, тим лучше. Запрягти. Прикинь, в 4 скільки це ми зможемо надовбати. Ну, Бодя не факт, що прийде, так що давай почнемо з цього. Андрюха стопудов, хоча я отак уверен, що він не прийде. То хто, Андрюха? Угу. Да так, не інтересно, или ще щось. Ну да, йому По-любому мені кажеться. якусь хуйню сморозить. Та знаєш, з одної сторони, мені вдвох даже лучше. Ми вже просто знаємо, що де і як. Сработана команда. Да, якщо б починали з самого начала в 3, тоді друге діло. Поняв, А, про що все, я, да? бетон тютю. Закончився. Ти, Ага. мабуть, там і половини, мабуть, не зробив, да? Ну, 35%. Ну нічого. У нас ще до цієї до ночі. І я там один. Ну ладно. Скільки? 35-й день, да? 3 дня ще в нас. Може 2, я б сказав. Угу. Тільки бетону треба наклепати. А воно не так, то швидко. Камней теж треба наклепати. І гвоздомет почти не сломався. Це, я не знаю, це Що? така удача знайти його була вообще. Подожди. Ти... Та це так само, як стальний топор. Да. Це ж сокровища оті прокачані ті, що. Угу. Що я туплю? У нас же ж є цей механізований цей мод. Він Яке- виносливість не А тратить. він бензин, это. Ні. О. А ти Ну, ж уверен, тоді що без нам бензину. цього, ну, мощніше буде? Молот? Угу. Він виносливості не тратить. Ну то хіба що як видохся, чувак. Тоді. О, і ще один мед за дерева. Так, де він у нас? Да, грибов не напасешся, конечно. Блядь, їбать, я прокачав щас дробовик, він, блядь, коли стріляє по зомбаку, він йому конечності нахуй отриває. А тепер ще вспомнив за влучення, яке 20%. Угу.
Та я тут, короче, Таке на поставить обрезі- там вообще, блядь, наверное, полтела Я- розносило. я на обрез добавив, короче, це, як його називається. Чок для дробовика уменьшает разброс оружия. И модификация охотник, плюс 25% по всем животным. Ага. Не знаю нахуя. О, зомбачка йде. Привет. Блядь, ебать, без перезарядки прийшов. Ого, что-то двойный опыт дало. Так я зомбачку вбив. Так, обычно 300 с хером давало. Сейчас 674. Ой, Довгенько він довбе. и по скільки? Ща. Дивись, 402 зараз. Оп, 380. 358. 336. Короче, по 20 з мелочью там. Чепуха, Небагато. якщо чесно. Ну, виносливість не трати. Зараз я просто буду довбати кіркою, коли закінчується виносливість. Хіба що так, да. І время не тратиться, і робота йде. Що пише? Ага. Я ніхера не понял, для чого він, ну, написано. Может быть, вы не сильны в кулачном бою, зато разбираетесь в технике, его можно установить на земле с помощью дополнительного действия. Ремонтируется с помощью ремонтного набора. Разбирается на роботизированные части. Що? Та це же ж молот. А, в натурі його можна поставити. І що ти будеш делать? А в мене є догадки. Слухай. Поставить лестницы. Там, де в тебе стеночка. Ага. Опа. Улучшить лестницы до железа. І там, де оця лестниця, поставить цей молот, хай зомбаков збиває вниз. Подожди, він щось крутиться в округі. І в нього лазер світиться. І він нічого не робить. Попробуй поставить цей молот возле зомбака. От єбать, що-то я догадуюся, що він може бути нам єбать таким полезним. Ну він медленний. Но удари в нього хороші. Ну, зомбака з лестниці збити зможе. Ти типа хочеш поставити лестницю до мене туди на камінь, щоб вони лізли по одному і він їх вбивав? Типа збивав з Збивав, лестниці? да. Чо, не ідея? Ну, ідея, то тоді треба просто там, де лестниця, короче. Переделать трошки. Ні, знизу поставити тоді металічні колья, щоб вони на них падали. Тоже варик. Дерев'яні швидко сламаються. Или там вони это будуть- чуешь, О, сделать, левел апнувся. сделать а-ля мост. І щоб ти, типу, перейшов через нього. І у цих роботів поставив, а потім вони по мосту йдуть і їх збиває оця хуйня. Ну мост з одного блока Можна. чисто. І Ну да. цих, як я роботизованих этих, як я знаю, молотов 2 у нас сейчас. Ну да, я, кстати, можу создати. І оце представ. Все, вдупляєш? Да. Темка, думаю, А я- охуєнно. А я б ще по-другому зробив би, создав би цих молотів, поставив би вокруг камня. Ну, Да. на подході, блядь. А там уже экспериментируй как хотишь.
А я ж так думаю, щось не то, щось він не цим должен займатися. Идея хороша, я думаю, даже отлично. Походу тут угля конца краю не буде. А ні, я до железа вже просто дошов. Угу. Каже, кінця краю не буде. І, кстати, железо хорошо тим, що далеко бігти вже не треба. Ночь, если что. Угу. Ну, я зараз попробую вилізти і попробую його десь на вулиці поставити. Як він себе поведе, мені аж інтересно. Да, у нього світиться лазер. Блять, Ха. нахуй громок стало. Так, а ну-ка я зараз даже проїдуся раді поиска зомбака. Мені пізда, як інтересно, що з ним буде. Блин, хотів би рядом з тобою бути час. Та я до тебе зараз туди кудись і під'їду. Де ти там? Та я вдома. А, ти дома. Ну, я ось возле дома поїду зараз кудись. Призови до Десь. себе зомбака, блядь, поставив робота, блядь, і все. Як, вистрілами чи що? О, я можу 22 таблетки создать. Круто. Но создам, наверное, пускай сначала 15, потому что семена гриба, чтобы не пропадали. Так. Сука, от коли зомбі надо, їх нема. Коли не надо, вони є, блядь. Ну пиздец. Єгегей, чепушили. Ау. Єсть. А, це олень, блядь. Задавив. Великом. Короче, я создал еще один, короче, этот Кого? ящик, в який я буду сложувати матеріали для создания медикаментів. Ага. Туди буде входити селітра, Угу. буде входити вода чиста, гриби, хризантема. Ага. Щоб у нас був запас для создания антибіотиків. Камінь довбу щас. Цей здоровий, що в сторону города дивиться. Ага. У мене вже 1256 угля. Пороха нас создаем. У нас там уже 800 с чем-то есть. Ебать ти хуяриш, там я злякався. Та нормально. Да, роботизированный мод, це, кстати, ти прикольну ідею таку придумав. З лестницей це прикольно. Но, я думаю сделать по-другому трошки ту лестницу. Поставить, короче, ладно, я потом покажу тобі. Я зроблю, покажу, як, щоб ти поняв, як буде. Блять, Это- вообще. Інструменти Геніально. я переношу в другу сторону. Куда? Зачем? Я переставив, короче, ящик медикаментів і інструменти містами. Чуш, а скільки тобі камня надо? Землі зараз більше треба. Це для чого? Для бетону? Камня і землі. Ні, землі це для
стали. А для бетона камня дохуя. Дохуя. Камень в кузню, камень в Подожди. песок. Землі, що ти кажеш, що землі? Землі і камня для сталі? Да. Земли... Ну, у нас- Не, камня для бетона. Земли Угу. и железа для стали. Угу. Для бетона там дохуя надо. Це, я ж тобі говорив, камінь переводиться в пісок. Камінь Ну я думаю, в стака печку. хватить. Нет, Мало. 3. 3 стака? Да. Ні, ну тут я сам не справлюсь, тобі треба буде допомагати Я мені. понимаю, поэтому я на тебя сейчас сильно не давлю, я сейчас перефасовываю эти все, блядь. Нахрен я старые материалы с собой в руки взял. Бо в мене ще тільки 1200 камня. Я понимаю. Селитка сюда. А уже потом, як я качну все-таки до нормальних антибіотиків, тоді вже оця вся хавка буде использоваться. Ну та, що іспорчена, типу як. Понял? Угу. Сука. І назло зомбарей нема. Ні одного, ні душі, сука. Як не надо, їх як говна сейчас було. Та да. Кстати, знаєш, що предлагаю? А. А вони електричество жруть или ще щось? Що з ними там? Просто так запускаєш і все? Кого? Оці молоти. Ну да, просто береш в руки. Нажимаєш на кнопку, він їбаше. Береш, нажимаєш на праву кнопку, він його ставить. Він розряджається? Та ні. Ну в нього ж, блядь, Я- цей. Сер. Ремонтировать. М. Ти ж там насчет колії переживаєш. Обстав просто вокруг ними. Та ну це дохуя надо буде желіза і прочі хуйні. Щас я гляну, скільки його создать. Це Зато надо часті роботизованої пушки, перше. Слиток железа 40 штук на одного. Клейка ленти 10, синтетичного мусора 10, пружини 10. Зато ніхто нічого не сломає. Кстати, сейчас мои Часті роботизованої блоки пушки. докрафтятся, я посажу и буду завершать стрим. Ага. Це так, попереду. Та я якраз недалеко від хати довбу камні. Це ти спеціально шмаляв, щоб знайти зомбака? Ага. Ті- Думаю, може зараз побіжить десь зі сторони города. А давай в хату якусь зайти, чуєш? По-любому в якоїсь хаті сидить. Ну пішли, якщо хочеш. Я з тобою зараз іду. Ось рядом. Доставай молот. Давай ось налево сразу. Так, сейчас Все, выдохну. виносливість кончилась. Это такая самая залупа. Там ми, мабуть, зачищали вже колись. Да я тут сам ходил, тоже черпок один. Сейчас мы такие беспечные ходим, потом гопа желтоглазый и выебал чисто на одном черпе. Ага. Кис. Чуешь, десь орёт. Не? Та Или не мне вроді. показалось? Или это ты такой шустрый? Це я хекав. Бать, ты хэкаешь, конечно. Ні, тут уже зачищено, тут їх не буде. Next хата. А, кстати, мы давно не были в доме на колесиках. Согласись. Да? Наверно. Погнали. Бать, ти шустрий, ти вже там? Подтягивайся сюда. Я поки велик ставив. Там, мабуть, нема нікого опять. Та я його давно не лутав, ти сказав.
Ти що, там є що лутати? Пусто, пусто, пусто. Не, унітаз, он, бачиш, не пустий. Мгм. Е-е-е. Не успів. Там було є електрик написано. О, так дай, я почитаю. Так, а я ж- прочитав. Блін. Я електрик Ти б сказав. качаю. Ти в електрики тепер собирати? Да. О, печка, ось гниль тут. — 44 уровень тепер у мене. У мене 35 тільки був. О, металлический слиток. Ой. Стальний. А ну сейчас гляну. Слухай, а кликни на этот, на навыки. Угу. Там этот, есть такая вкладка с книжками. Ну. И есть вкладка «Везучий искатель». Вниз, там корзина такая. Посередині, считай. Вкладки з книжками. Ну. В тебе ну. скільки томов відкрито? 5 із 7. А який не відкритий? Другий, третій. У мене третього нема. Ви знаходите більше латунів в добичі, і в другий ви знаходите більше боєприпасів в добичі. Короче, мені тільки Ага. третього нема. Я нашов этот. Ой, ще один електрик. Короче, нашов 5-й том. Можна буде продати Ага. або засейвить. Сделать свою библиотеку. Для боді давай книжки соберем. Для боді нахера. В смислі? Щоб він прийшов такий. Ну, ці книжки, вони один раз читаються. Оці іменно. Просто хто знає, чи він буде з нами далі грати, чи не Ну буде. давай все одну библиотеку устроим. Як хочу. Хочу. Так, ну что-то я тут зомбаков вообще ноль на массу, нахуй. Піздець, скажи. Повимирали чи що, блядь? То О, є. Де? Є! Де? Ура! Де? Ось тут ходить за вийду. забором. Де я вийду? Жовтоглазик. Ой-ой-ой, Давай. біжу. Хай ламає забор. Мась, бач де я? Та біжу. Що він крутить не в ту сторону вообще? О. Работай давай. А тут зомбак вообще може и обойти, поэтому я бы опасался на том месте. Я Ну, у бы мене, обо- якщо що, двохстволка є. Я бы обосрался на том месте. Ща він он ламає. Давай, виходь. Та мені кажеться, цей робот ніхуя йому навіть не зробить. А ты отойди. Він же вообще круте вліво-вправо. Отойди. Мені кажется, все-таки зробить. Не зря ж у него этот указатель. Да. На нахуй. Ти бачив, як я його откинув, блять, наверное, на 5 блоків. Давай. Іди сюди. Не, то надо вот так вот. Давай. Оп! Ой-ой-ой. Щось він медленно На нахуй реагує. в стенку. Да, трохи. То надо несколько ставить вокруг. На нахуй. Мы тупо издеваемся сейчас над зомбаком. Давай. Нахуй. Перезарядка. Ебать, ця тема. Перезарядка. Блядь, ну И. На нахуй. Ты прям, ну урон, конечно, мизерный. То я, кстати, насчет шипов, вот эта тема хорошая. Так ти ж не поняв, це ж спеціально він, короче, відвлікає, вдруг в чого він його відбиває від тебе, поняв? І ти його можеш добити. Хватит его мучить. Ну, короче, Бля. ты не зря там лазер. Ты просто несколько ставишь, чтоб один пока на перезарядке, второй пикал. Так їх треба создати. Там- Несколько. Нет, я скажу ще желтоглазики, походу. Де ви там, Да нахуй? вон, блин. Поставь, наверное, этот на прикрытие. Угу.
Ну нахрена? Ти ще ж всіх призовеш. Или ти цього добивався? Блядь, надо буде ще як мінімум 2 штуки создати. У нас буде 80 слідків металу. Метала Угу. можна создати? Блядь, ти шо? Прикинь, я знаю даже як я сделаю. Це ти шо буде вообще? Я... Одна голова хорошо, а дві лучше, не зря кажуть. А, я таку схему придумав, ти не представляєш собі. Я радий, що ми до цього додумались. Хітмен, блін. Тут теж хтось що-то ломав. Он біжить, біжить, біжить. Ой. Давай, давай, давай. Давай, посраться, бей, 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 бей. На нахуй, лежать. Лежать. А мені походу лічитися пора. Диви, він добив її, прикинь. Красавчик. Коротше, вертаємося додому, бо він у мене їсти ще хоче вдобавок. Завершати надо стрім. Да, точняк, ти правий. А я лівий. Так, Да. книжні полки сюди. Каже, дрочит правая рука, дрочит левая рука. Давно я Ёбнута не чув. пісня. Поки лазили, мені зомбак пізди дав один раз. А я вже додому поїхав. О, я забори ламаю великом. Єбать, я в яму упав опять. Та ёбаний в рот, надо їх чимось позаставляти. Бля, из глинистого грунта создай это, грунтовый блок. Я знаю. І все, і діло в шляпі. У мене до цього руки ніяк не дойдуть. Та я теж їбав це бігать, блядь, і ями засипай, хай зомбі туди падають. Так, блін, а я ж хотів піти это. Ні, я ще не закончив. Хорошо, подожди, ти мені даси булыжники у нас есть? Есть. Булыжники дома в 18. стройматеріалах. Побачив, Так, я так, поміняв так. містами. Да. Я думаю, нормально буде. Нічого ніхто не запутається. Сейчас якраз перевірю, що у нас по глині. Надо ще собирати чи ні. 6000 угля, серьезно? Нормально так. А я там дальше на кузницу поставив. Подожди, откуда у нас взялося 2 стака дерева? Ого. Потому що я зверху приніс 3000. Що в тебе? Слухай, Так, а- тик-притик! Все, глина... Ой, гнилье больше не надо, все. Прям тик-притик, в блоки прям чітко. Ни одного блока не осталось, всі стоять. Так то ж хорошо. Ідеально. Чуєш, Костя, у нас уже 546 цих Я слідків. знаю. Фу. Чуєш? М. Костя, а що ти тупиш? Пізда тупиш. Чого? Ти бачив, скільки в тебе в цьому, блядь, в кузниці камней? 24 874. А я, блядь, нахуя закидаю туди його. Так, Пока а воно нахуя ти його плавиться. закинув? Глянь сюди, в хімлабораторію, глянь. О, чиназис. Просто дивися, це же ж камінь. Ти ж, блядь, його і можеш использовать. Чого ти його не используєш? А кажеш, Я ще вообще-то камінь сюди 2 стака заплавив.
Так 2 стака це 12 тисяч. Я а його там на 24. От дивись, я зараз на цемент клікаю, і там 2000, це 207 блоків. Точніше 200 блоків. І Ага. все. І камня як і не було, корова слизала. Я серйозно ти. Того я і кажу, що треба камінь. Поняв. Я ж пока создавалась сталь, я ж якраз і Бачив, що там 15 таблеток накрафтив. Ну да, нормально. Це уже ніхіхіра себе. Так, а ну-ка, де роботизирована пушка? Я щас піду одну херню сделаю. У мене, блядь, така геніальна ідея, поки не забув. Бо на следующем стрімі вже не буде цього. Вилетить з голови, відвічаю. Я тобі про це напомню. Так мені вже не прийде та геніальна ідея, яка щас. Я вже щось друге буду думати, тоді, навірно. Так, ще один сюди. Погнав я поки що. Ні, подожди, ремонтний набор, мені цей другий треба отремонтувати. Думаю, нахер мені надо, вони ж херня якась. Сейчас я по-быстрому и завершаем стрим. Та ще не завершаємо. А, ти ще там зайнятий поки? Угу. Ну скаж, коли вертатися. Угу. Бля. Це ж вообще буде єбать. Слухай, Сірія, у мене вопрос. А, Все, Кажи, кажи. вопросу нема, все. і що це було? Та я просто подумав, може нам двохспальну кровать создати. Нахуя? Та я ж потом думаю, а воно буде работать як спальник для двоїх чи для більше. Та якось воно звучить стрьомно. Мам. Секасом будем заниматься. Ага. Я якось проти. Ти там дивися, щоб жінка щас тобі мінус зуб не зробила. Так, це убираємо. Неправильно я зробив. Блин, шукаю як сделать шкаф, пока що успехов тю-тю. Я ж пока не посажу, я хер успокоюсь. Так. Так, кого я пока могу не садить. В принципе, это уже хорошо. Головне, що ти можеш создавати ці фіолетові таблетки. Да, Тому що зараження вже і нам здихати не прийдеться. я серьезно, уже все, уже с этим все покончено. Сейчас бы найти это. Большой книжный шкаф.
О, я могу создавать стальной блок. 10 стали надо. Ого. Ловушка с дротиками. Могу создавать. Надо 31 слитка железа, электрика, машины масла и механические детали. Надо. Що? А ловушка с клинками могу создавать. Хм. Це там, де на подході. Короче, вокруг, в принципе, можно поставить. И подключить к электрике. Дело в шляпе. Правда, роботизировано. Пушку. Пока что не может создавать. Я можу. Пушку? Да. Оцю ще щас вона стоїть ось. Так, це пушка получается. Робот. Молот даже. Роботизированный молот. Блин, а есть якийсь, блядь, шкаф нахуй для книжок, а? Что за пиздец? На. Єбать! М, Ти шо нахуй? Це охуєнно. Що таке? Якщо б ти зараз прийшов би глянув би, ти поняв би мій посил, мою ідею. Ну, з цієї сторони це в принципі охуєнно. З одної сторони ще, блядь, ще одного не хватає з тої сторони поставити. Отута. Бля. Кайф нахуй, ти шо? Ну ладно, шкафчик є. Там не годиться така херня. М. Ну ладно, сейчас посмотрим стройматериал, конечно, да. Короче, сделал 9 бинтов. Угу. Ебать, я уже не туда кидаю. Блядь, де моя кирка? Надо камня чуть-чуть. Ебать, тема. Мені интересно, що ти скажеш. Кстати, ці роботи ще й на карті отображаються. Нихуя себе. Круто Я вообще. нашел книжный шкаф. Короче, есть шо? формы и тумбы, понял? А сложить можна туди книжки? Да. Ебать. Потом на стриме побачиш, як я це сделал.
Хорошо. Не... Ебать, класс. Сейчас таких понаделаю, наверное, 4 штуки. И буде у нас тупо книжный шкаф. Бля, де там ті? Не до тумбочки. Шкафчики і буфети. А, ні, 6. Бля. Це вообще тема. Короче, пока тут тумбочки создаю, я Чуєш? пойду А, посажу. Ти прийди до мене глянь, що я зробив. Чуєш? А щоб зробити, ти кажеш, стальну лестницю, там до хера сталі надо? Железную. Не надо стрелять. Аж. Ти ж сказав стальну просто, я ж і Да, попитав. тут, блядь, нахуй ти ще сталь будеш переводить на це. Ну да. Блін, бінти зробив, а не перемотався. Ну, І ще одного не хватає. І тут вообще іменно по цьому мостику буде круть. ти учти, що вони з другої сторони можуть зайти. Тобі надо, знаєш, як зробити? По периметру наставить. Тобі надо зробити так, щоб... Ну дивись, допустим, Д- вони залазять Серий, сюди, серий, да? серий, Я серий. стою ззаді. Дай я скажу. А, короче, тобі надо сделать мостик висотою в А ну. 5 блоків. Лізь до мене, а цей хуй хай залізе. Тебе мостик надо в 5 блоков сделать. Нахуя так високо? Почему? Щоб вони не напригували друг на друга. Це раз момент. Вторий Він момент. все одно, він все одно збивати їх буде. Серий учти, вони можуть просто там перелізти друг на друга обратно же і сюди прийти. Так, це понятно, я ж тут їх ждатиму і так. А ну щас. Кис-кис-кис, нахуй. Кис-кис-кис. Хай лізе, хай лізе. Кис-кис-кис, блядь. Ой, сейчас мене сожруть. Ёбаный в рот. Нет. Нет. Ебать, я аж срака чую, як він близько підходить. Блядь. Нет. Ой. А. Де. Один пропустив що-то, і другий пропустив Вообще що-то. похую. А ну-ка сюди. Не, вони снизу, походу. Значить їх знизу. О! На нахуй його. А ну я ще раз наверх полізу, може вони Ай-яй-яй. тормозять тут. Не вбивай, Вибач, тікай. я там колія сломав. Та то не страшно, в мене є дерево щас. Хай лізе до мене. Єбаште, То ти то, що слишком близько поставив до этого, до там, де лестница. Плохая ідея, надо поставити дальше. Ага. Надо тут, щоб вони стояли. Да, я на дорогі їх і поставлю, я ж сквозь них ходити можу. Все. Угу. Так. В чому проблема? Ні, він навіть йому пройти Ти не їх дає. з обох сторон постав просто і можеш ходити туди-сюди, вони будуть збивати. Все, сказав аляулю. Я проголодався. Да, це хорошо, що ми його приманили, я хоч зміг. Та я теж пить хочу. Що я хотів? А, я пішов садити. Виноград. Сюди. Сідай, сюди, хавай. Юля. Не хоче, як хоче. Надо. Помий, пожалуйста. Я для цього вибрав, щоб сьогодні його употребити. Ти так його ховати собралась? Так, гриби. Черніка. Тепер у мене там повноцінний сад буде. Почув? Бать, у мене така ідея созріла, що це пиздець. Тобі осталось її на следующем стрімі доработать, та для цього є цілий тиждень. Мені не вистачає 2 роботизованих молота.
І ти можеш тупо вокруг себе поставити чисто башенками. Да. Вони йтимуть, вони все одно не всі будуть, навіть якщо проходитимуть. Я уверен, що там будуть проходити. Я просто Та буду по-любому вже будуть проходити. Ти знать. просто. Ото то, що ти поставив прям де этот, де Ні, я по-другому. збоку, то проблема. Так ти хоча б перевірив, що то воно так не працює. я вже по-другому зробив. Ти вже собрав урожай? Я його сажу. Ні, а той, що був. Да. Просто дивися, я його поставлю зараз по периметру всього цієї хуйні. Вокруг камня на свої кріпічні блоки. І коли вони будуть іти, навіть по лестниці залізти, йтиме, він уже зможе зреагувати. Просто бачиш, він коли по лестниці залазить, цей робот не успіє реагувати. Бо він уже заліз, типа, блядь, і він вже кудись вниз дивиться, знизу він їх ловить. А так його зараз трохи далі поставлю, і він буде бачити, як зомбак іде по дорожці до нього. І це буде геніально. Ну я дорожку зроблю тільки з одної сторони, хватить. Або якщо з усіх сторон лізтимуть і буде стояти робот, то він тільки там на одного, на двох може збити, а остальні будуть просто бігти на мене. Короче, гниль можна вже не собирати. Хватає. Да. Надо тепер яйця собирати. Угу. Так, мені надо ремнабор. Ры-ры-ры. Все. О. Стальний. Проігнорив мене. Я почув стальний. Опор. Я Обыскать книжный. О, книжка. Ха. О, подожди, сейчас я її покажу. Короче, дивися, заглянь в верстак. Ага. Бачиш там у тій полочці. Шкафчики, буфети, ну. Короче, возьми одну полочку. Зачем? Сейчас будем вместе делать, и ты поймешь. Одну тільки. Допустим. Взяв? Дивися, тепер вибираєш її. Так, зажми R. І не відпускай. Вибери форма зверху. Угу. Бачиш перечень? Ну. А тепер Книжний шкаф. вибрав книжний шкаф і закривай. Escape. Тепер обратно зажми R. І там, де знизу під прямим углом. Так, Ага. ти ще не ставив нічого. Поставив. Поняв, як воно працює? Угу. Єбать, у нас тепер тут, а чуєш, точно Skyrim, блядь, алхімія, вся хуйня. Да. Ну, я тобі скажу, у нас тепер трошки приукрасився він. Чуєш, так що, може кузню создамо ще одну? Та куди її поставити, оце думаю. Може сюди Ось її. тут Ось сюди, ось сюди. Ось сюди. Вміститься? Куток. У куток. Міститься, ні? О, в мене ще тут асфальт. Ти знаєш, жалко, що бетономішалку нельзя з собою брати, ставити де хочеш. От я тільки оце хотів перемістити її в куток. Було б охуєнно. Чуєш, а ти в курсі, що ти тут бетоном на весь підвал заділав, кстати? Не виходить. Да? Кузниця Я не в дає. курсі. Да. А там є цемент, може я попробую? Там є. Нема. Нема. Там є нема. А скільки на блок надо? А, так є, він ось крафтиться ж. Бетон
Да. Хіба бетон крафтиться у нас зараз? Ну, цемент. Так я ж не цемент. Так, надо ще 2 блока этого. Ні. Кузня ось уже 1000 цемента скрафтилось. А, так то... А, ну окей. Як успехи? Та нормально. А ну-ка, сейчас я вернусь по-быстрому. От і камня нема. А ні, ось. Бля, я вже так привчився сквозь цих этих кольїв бігати. Що вже знаєш, як марафонець хоч Ти не закритими один глазами. такий попригун. Андрюки, конечно, сьогодні трохи не фартануло. Та мені поначалу я- теж не вертило. Я бачу, ти чисто перед і верхні блоки, да, поки обставив. Та щас ще 2 поставлю. Угу. Та хер з ним просто. Єбав довго морочиться з ним. А, так це треба відро для нього, да? Для чого? Для цемента. Нет. Ну воно показує типа відро. Та бетон. Чи що? А. Фу, блядь. А бетон робиться з камня, піска і цемента. Understood? Тут. Не, я потом все-таки, я ж кажу, обставлю тут околья полностью. Ну, одинарной стенкой хотя бы. В 2 блока висоту. Бать ти асфальтом тут обставив, щось він ніхера не асфальт. Та, блядь, трава. Не трава, ніхуя. Не, асфальт ззаді тільки видно. Чув. М. Так, пойду сейчас семена посажу и все. О, у мене, прикинь, коли я нажимаю Caps Lock, у мене світиться кнопка, короче, на клавіатурі. Не кнопка, а лампочка збоку, Caps. Написано. Нажимаю, включається. Вот это феноменально. Блядь, я тільки замітив. У мене сейчас Так. уже наоборот капсулок не работает. Так, А що значить изредка. кнопка скрол? А? А в Скролл? тебе клавіатура з підсвіткою, ні? Да. За скільки брав? Да, я тоді ще в Конотопе этот комплект там брал, там 600 вместе с мышкой. Не, я отдельно мишку, отдельну клаву брав. Ну, я ж кажу, комплектами шо. Я теж хотів комплектом, але я тоді якраз в магазині, да, я в цьому був, як його, не в Фокстроті, а... Эльдорадо есть. Да, Ельдорадо. Ельдорадо я там брав. Хотів монітор, но монітор тоді за 10 тисяч предлагали, ні, кажу, не надо. Это, блядь, пиздец. Так, Дякую. все посадил. Так, все. Оп. Блядь, ну это із продуктивний і цей стрім навіть видався. Та да. І медикаменти надибили. Хавчика, правда, тусковато було. Ну да ладно. Ну шо? Ща їду додому. Давай, давай. Їду додому. Прискорюйся. Ебать, у мене сьогодні несколько раз таке було, що я їду на міні-байки, поняв, нажимаю на це, несколько раз пригаю, і він у мене чисто стає на переднє колесо, так носом уже до землі касається, поняв, тоді так круг делає і становиться на заднє колесо. Мгм. Я, блядь, думаю, пиздец, що за глюки такі. Так, чик-чик-чик. Трошки не доділили то, що я двері відкриваю, двері ще не встигли відкритися, а я вже вибіг сквозь них. Ось, і з цим так само.
прекращайте Давай. телепаться. Заканчивай стрим. Этот навыки, это... Быстрее всех перезаряжаться в любое. Так, навики апнув, в принципі. Ну що, дякую тобі за гру. Ці вихідні були Напевно. дуже продуктивними, як я скажу тобі. Хоч я і на півгодини затримався, але дякую вам за перегляд. На цьому стрімчик буде завершено. Записи минулих стрімів зберігаються на моєму YouTube каналі. Та тиждень зберігаються на Twitch каналі. Тому до наступних стрімів. А щоб не пропустити їх, натисніть на сердечко. Пока. Ти піздюк, блядь, нахуй бетон ламаєш. Случайно нажав. Чи іди пішов чинить його. А, то там тільки 6 единиць. Давай бетон, і ти бери чини. Ти издеваешься? Ти хоч би попадати навчився. Сука Сосямба, така. блядь. Та хуя ти мені оце експу забрав, блядь. Нахуй ти тут бетон ламаєш, я тут старався і башив. Це мені Та я опять на случайно кран ставить нашел. эти ресурси. Так нахуя, якщо в тебе ж є уже. Піпець, тепер 100 метрів оце бігти до рюкзака. Надо воно мені оце. Пиздуй. Скільки я тобі хоч попадав по тобі? По пів хп він я тобі скажу. Що, добить? Попробуй. Ще й колья мені поламав, йо-маю. Коля ти ламав. Ні, тоді я... Воно ціле було. Опа, ще, блін. Ну що, пішли. Доб'ю тебе. Чи тебе тут добить? Ой-ой-ой, жопа горить, Сука. жопа горить. Ба, это пассивно уничтожаю. Добить? Так. Чини. Скільки блоків надо чинить? Де тут? Раз. Два. Куди сьобуєш, а? Я по тобі стріляти щас. В себе пальни. Ти ж мене вбив, моя очередь тепер. А якщо я по тобі щас стрельну, воно зацепи блоки, ні? Да. Думаєш? Сквозь Я тебе? не думаю, я знаю. Ну, була, не була. Чинить хочеш? Ні, ти ж мене вбив. Ікспу мою забрав. Ну пішли файтиться на вулицю. Сейчас, да, я отремонтирую сначала. Потом, давай дуэль на луках. Та ні. Мені інтересно, що тобі мій обрез зробить. Бля, недавно броню починив. Виходи. Сейчас. Так, вроде бы. Ти це стрімиш ще, ні? М? Ти це ще поки стрімиш чи ні? Чуть не випав. Или вже виключив?
Та виключив. Ти босий. Ох, єбать, я даже не встиг прицелитися нормально. Один шот, блядь, ти поняв? Ніхера.